Салям алейкум, сайгала телесерджилермыз, эфирде бүгін яйны. И я рада приветствовать гостей, и я рада приветствовать зрителей нашей программы, ну и нашего гостя, конечно же. У нас сегодня в гостях известный украинский востоковед, кандидат исторических наук, исследователь Фрайбургского университета, автор книги «Философская думка Крымского ханства», о которой мы будем сегодня говорить. И гость нашей программы — это Михайло Якубович. Салям алейкум. Алейкум салям. Вы один из первых, кто начал исследования в направлении философской мысли. Расскажите, как произошло знакомство с философией Кримського ханства? Це надзвичайно цікава тема. До мене писали дещо про це, і багато кримських авторів, в тому числі взагалі. Свого часу чимало біографій кримських мислителів реконструював Абдалла Сойсал і друкував їх в журналі «Емель» відповідно. Потім відомі праці Нарімана Абдельваапова, ще деяких авторів кримських, які віднаходили ці біографії, переважно в османських джерелах, і ось про них писали. Але мене що цікавило, мене свого часу в Саудівській Аравії, коли я переглядав деякі рукописи, зацікавило таке ім'я автора Ак-Кірмані. І мені здалося, що він має якийсь стосунок до півдня України, до Ак-Керману. Ну, а потім, уже коли я почав знайомство з його творчістю, це вже було років з 10 тому, то, власне, виплили і кримські автори. Тобто ті, хто походив з Кримського півострова або із там дещо більш північних регіонів, хто походив із Кафи, із Леву, із Бахчисарая і з усіх кримських міст. Тому до цієї теми я прийшов, можна сказати, випадково, хоча на певному етапі це вже перейшло в такий свідомий інтерес, просто з'ясувати, яким чином мислили кримсько-татарські автори тих часів, і що писали, які проблеми їх хвилювали, і яке це значення має взагалі для розвитку інтелектуальної традиції в Східній Європі, пов'язаний передусім із ісламом, тому що ця тема не дуже вивчена, навіть серед турецких авторів чи західных авторів. А как зарождалась философская мысль в Золотоордынском Крыму и вообще какие народы влияли на формирование философской мысли? Це для багатьох відкриття стає з одного боку. З іншого боку, насправді дивного чогось тут немає. Чому? Коли в Криму почав поширюватися іслам на офіційному рівні, тобто остаточно став, назвемо це, державною релігією, а це було за часів хана Узбека, хоча мусульманські громади в Криму були і до того, і вже в 13 столітті, в тому ж самому Ескій-Кериму вже фіксуються автори ще до хана Узбека, які писали різні праці наукові і мали відношення до Криму. Але найбільш такий зрілий період вже пов'язаний із 14 століттям. Це коли виникає медресе в Ескій-Керимі, і коли з'являються ще нові і нові школи, і Крим відвідує дуже багато вчених, передусім із Середньої Азії, із Персії тодішньої. Ну і так само чимало кримчан відіграють дедалі більш важливу роль у мамлюцькому султанаті, тобто на теренах сучасних Єгипту, Аравійського півострова, Сирії. Тобто були вчені, які приїздили до Криму в зв'язку із значним культурним піднесенням, були вчені, які виїздили з Криму, відбувався такий трансфер знань. Наприклад, що цікаво, відвідував у 1402-1404 роках конкретно Ескій-Керим відвідував такий учений, як Хафіз ад-Дін ібн аль-Баззас. Це був вчений ханафітського мазхабу, релігійно-правової школи, яка і досі домінує серед тюркських народів. І ось він викладав свої праці, і збереглися документи, дипломи, які він виписував кримським студентам, які ті студенти виписували вже іншим людям. І дехто з них продовжував кар'єру, зокрема, в Османській імперії. Тобто ці речі дуже цікаві. Можна сказати, що вже на початок 15 століття, на кінець 14 вже була певна навіть спадковість. Тобто одні вчилися в інших. І серед предметів, які викладалися, це була арабська мова, це була логіка, це було ісламське право, зрозуміло, тафсір, хадіс,
Ну і що важливо, це був також калям. Це мусульманська теологічна традиція, яка містить чимало в собі і філософської складової. Зокрема, от була така книга, значить, Аль-Гаді фі іль-Калям, путівник в науці каляму, і він викладався в Криму вже на початку 15 століття. Тобто, якщо відкрити цю книгу, там можна побачити, наприклад, відчуття людські, що таке виникнення стосовно світу, що таке вічність світу. Ну і дуже багато різних філософських проблем, які були притаманні для середньовіччя. Це також вивчалося в Криму, і більше того, потім, якщо проглянути ось на праці учнів цього Ібн аль-Базаза, Шараф-ад-Діна аль-Керемі, Ахмеда аль-Керемі, то в їхніх працях ми бачимо вже поєднання цих речей і навіть їхнє продовження. Бо вже в 15 столітті у нас в Криму з'являються такі зрілі філософські праці. А що стосується народів, ну, складно сказати, бо етногенез націй відбувався на теренах навіть Східної Європи переважно в 16-17 столітті. Тобто в Криму в той час були різні народи, але якщо взяти, як ці народи сприймалися іншими мусульманськими, то означали їх, простіше кажучи, словом татар. Тобто все було пов'язано із формуванням кримсько-татарської традиції. Хоча, очевидно, серед них могли бути люди із змішаною кров'ю, там, наприклад, єврейського походження, вірменського походження, ну а що досить важливо, і українського походження в тому, що особливо, що стосується вже не Криму, а, наприклад, сучасних Єдісану і Буджаку. Тобто там, де знаходився Керман, бо, наприклад, в османських реєстрах тих часів зустрічаються цікаві люди, наприклад, із начебто такими мусульманськими приписками, там, такий-то там Ібн Алі, Кермані, а з ім'ям Іван, Богдан і так далі. Тобто бувало і таке, бо в той період просто релігійна ідентичність значила дещо більше, ніж національна ідентичність. Угу. Вам удалось реконструировать биографии выдающихся мыслителей Крымского ханства. Кто были эти деятели и чем была примечательна их деятельность? Ну, всіх, зрозуміло, важко тут так щось важливе розповісти за одну хвилину. Я би зупинився, мабуть, на двох постатях, надзвичайно цікавих постатях. Перший – це Ібрагім бін Хак Мехмед аль-Керемі. Взагалі в нього була одне з його імен, топонімічних, ніс, була Ад-Дешті. Тобто він походив з Дешті Кипчаку, це або Степовий Крим, або сучасна Херсонщина, Миколаївщина. Ну, сказати важко, бо ж терени Кримського ханства в 16 столітті вони виходили далеко за межі Криму. І він народився в родині там одного досить знатного чоловіка, якому наснився сон, що ось йому на живіт кладуть Коран і забирають цей Коран. І один із суфіїв йому розтлумачив, що в тебе народиться дуже значимий син. Потім він став, Ібрагім аль-Керемі, радником Девлет-Гірая. Але згодом, після смерті Девлет-Гірая, відбув у Софію, в сучасну Болгарію, османська територія, де, власне, вчився в учнів Балі Софіалі, такого суфія хальветійського тарикату. Я сказав би, це такий тарикат, який велику роль зіграв дуже в Криму, завдяки, власне, діяльності таких значимих особистостей, передусім з теренів Азербайджану, бо цей тарикат в Крим прийшов з території Азербайджану. Але далі він опинився в Стамбулі, і тут, власне, навчався у Мусліх ад-Діна або Меркеза Ефенді, який був наставником Сулеймана Кануні, султана. Ну і згодом сам Ібрагім аль-Керемі був вхожий до Мурада III султана і навіть певною мірою вважав себе його шейхом. І в деяких, власне, джерелах того часу османських написано, що він був шейхом Мурада III. Тобто він піднявся дуже високо в цій ієрархії, написав декілька праць, запропонував дуже цікаву градацію буття, запропонував ідею такого сакральної історії своєрідної. І що ще в нього цікаво, навіть коли його ховали, це сталося вже в 1593 році, то серед стамбульців йшов такий, поголос, що помер муджадид, людина, яка приходить раз на 100 років і оновлює релігію. Цікаво, що попри його такий суфійську афіляцію, він був пов'язаний з тарикатом,
в його працях постійний заклик до слідування сунні, шаріату, неухильному дотриманню ісламських норм різних. Але, очевидно, він навіть був в певних військових походах разом з Муратом III. І в його баченні оцей такий хальветійський тарикат – це був спосіб ще і нав'язування такого османського імперіалізму на сході імперії. Бо в той час відбувалися війни з кизилбашами, з персами, так називали персів, кизилбашами, або радше азербайджанців, які були на стороні Персії. І от в цій політиці він грав досить важливу роль. Очевидно, що був одним із таких навіть перемовників там на сході імперії. Навіть йому належать такі слова, що джихад воїнів залежить від джихаду вчених. Чим більше будуть працювати вчені, тим більш успішними будуть воїни. Причому не в такому якомусь сенсі, що ці вчені будуть стояти і молитися 24 години на добу, але от працювати з людьми, писати свої праці, розвивати науку. Досить цікаво. А друга постать – це Абуль-Бакр аль-Кафауї, який користувався патронатом Мустафи Паші, уже 17 століття, і він походив з околиць Кафи, і написав дуже цікаву працю, яка називається «Кулліят». Тобто це словник, навіть енциклопедія філософських понять, понад 3000 термінів. В тому числі дуже багато там науки тогочасної, дуже багато питань з лексики арабської мови. І це є найбільш цитована праця кримського автора. Автор був сам то дуже цікавий. Автор, власне, жив свого часу там в Кафі, потім в нього навіть батько Муса Кефеві був будівничим відомої мечеті Феодосійської чи Кафійської, а потім він знову опинився в Болгарії, в місті Філібе або Пловдів, і останні роки життя провів в Стамбулі. В той час це ще не був Стамбул, містечко Істінія, зараз район Стамбула. І там він користувався патронатом Мустафи Паші, який був Кара Мустафа Паша страчений за невдалу облогу Відня. І буквально в один рік вони померли. Тобто, очевидно, Абуль-Бакр аль-Кафаві дуже тяжко його смерть пережив і десь відчував, що сам може опинитися в немилості через це. Але праця його зберіглася, і навіть зараз її дуже багато дослідників цитує, коли треба подивитися, що в арабській не просто мові, а в арабській традиції культурній означає те чи інше поняття, звертаються і цитують саме Кулліят Абуль-Бакр аль-Кафауї. Є критичні видання, є фрагменти перекладів, є навіть коментарі до окремих частин. І ця праця так само була відома в Криму, як і праці Ібрагіма аль-Керемі. Причому, мушу згадати, в Ібрагіма аль-Керемі був ще, наприклад, син його і онук. Вони повернулися до Криму і були поетами. Абдул-Азіз аль-Керемі. І учні його там були. Тобто вони, ці дослідники, чи учені тих часів тримали зв'язок з Кримом. Бо є дискусія, наскільки ми можемо вважати їх кримськими авторами, оскільки вони виїжджали в Османську імперію. А Абуль-Бакр аль-Кафаві взагалі походив з Кафи підконтрольної Османом. Але вони тримали зв'язок з батьківщиною, в них були послідовники, учні, родина їхня потім тоді поверталися. Тому очевидно, що для них цей ідеал Криму мав певну роль в їхній біографії. Я би сказав, роль навіть визначальну. Тому з цих двох авторів можна вважати такими з найбільш значимими. Хоча є ще з десяток тих, які лишили праці і суфійського, і навіть антисуфійського значення. Є багато авторів різних коментарів і самостійних текстів. І, в принципі, зараз завдяки оцифровці рукописів ці всі речі вже є доступними, і залишається лише чекати перекладів, нових видань і досліджень. То есть философы вмешивались в политические процессы и играли такую немаловажную роль? Справа в тому, що в ісламі ж, як говорить відома приказка, релігія і політика – це брати-близнята. І це дуже гарна ілюстрація, біографія цих учених. Тобто в той час, як власне розвивалася ісламська наука чи освіта, вона або була зосереджена в медресе, або була зосереджена
власне, в суддівській сфері. Ну, а як говорить, знову ж таки, відомий переказ, кого призначили суддєю, того зарізали без ножа. Що це означає? Що суддєю бути дуже важко, Кадієм, бо ти постійно опиняєшся на перетині різних інтересів, і сьогодні ти Кадій, а завтра тебе десь посадили і так далі. Більше того, ця адміністративна робота вимагала величезної праці. А оскільки від природи кожна людина прагне до певної кар'єри в науковій сфері, а в Османської імперії, ну і за аналогією в Криму це була ціла ієрархія, то медресе потребувало певних покровителів. Тобто це були вакфи, які або відписувалися цими родинами, і роль вчених була, цих улемів була дуже високою. Від того, що вони могли озвучувати якісь меседжі потрібні владі, чи навпаки не потрібні владі, бо це ж проповідники, які працюють з людьми. Той же самий Ібрагім Аль-Керемі, наприклад, був певний час імамом мечеті Джерах-Паша в Стамбулі. Тобто уявіть собі імам великої мечеті, як він говорить, так як і зараз, так як можна подивитися навіть на пострадянський простір. Є зв'язок між будь-яким релігійним авторитетом і владою. І тому вони були пов'язані з політикою, а особливо з випадку з Ібрагімом Аль-Керемі, оці сунітсько-шиїтські війни, чому цей хальветійський тарікат себе так позиціонував? Тому що в них було теж шанування Алі, імама Алі. Вони мали таку певну лояльність, і вони якби показували, що дивіться, ми суніти, але ми не проти культу Алі. Тобто так як суфії і ханафіти, вони пропонують широкі бачення різних там адатів місцевих, тобто місцевих звичаїв, говорили, добре, тобто ви можете залишатися на своєму шиїзмі, ніхто вас не зачіпає, але ж треба визнавати амір аль-мумінін, тобто повелителем правовірних, чи еміром султана османського. Тобто будьте собі в Османській імперії, ніхто у вас вашого не забирає. Тобто була така спроба такої використання м'якої сили. І насправді політики дуже багато в цих речах. Те, що було притаманно і для європейського середньовіччя, ми бачимо навіть, як події, поява протестантизму, як вона повпливала. Так і в ісламському світі ми бачимо, що влада і біля неї завжди була дуже велика релігійна ієрархія, яка могла виконувати різні функції. Але для того, щоб зробити в Османській імперії якусь кар'єру, однозначно потрібно було належати до певної родини, бо патріархалізм ніхто не заперечував. І часто бачимо, що батько там був на якійсь посаді, син був, онук і так далі, чи походив з такої-то родини. Навіть в біографіях було написано, значить, він бейт аль-ільмі валь-фадлі арабською, тобто походив з дому такого доброчесності і знання. Що це означає? Це означає, що якась родина мала владу, і вона тримала з покоління в поколінні певні посади. І ясно, що вони, так як і династично передавалася влада султанська, то вони тримали відповідні зв'язки, і ці патронати, їх ніхто не скасовував. І з іншого боку бачимо, що ті чи інші вчені могли потрапити в немилість. І так як, наприклад, той самий Абуль-Бака Аль-Кефеві в Пловдиві, в Болгарському, він там видав, коли б його поставили кадієм, він там видав одне рішення, яке не задовольнило місцевого пашу, і там почалося таке, що його хотіли ув'язнити, аж за нього вступився кримський хан. І він відбув назад до Криму, а потім влаштувався в медресе в Стамбулі, і до суддівської практики він більше не повертався, тому що в нього був такий негативний досвід. Це були живі люди з їхніми емоціями, з їхніми амбіціями, і ці біографії також цікаві тим, як відбувалося це в ті часи, і якщо подивитися, то відмінності між тими часами і сучасними було не так уже й багато. А що можна почерпнути сьогоднішнім політикам із прошлого? По-перше, минуле вчить тому, що воно нікого нічому не вчить. В випадку з Кримом це, по-моєму, вже регулярно і постійно. А якщо подивитися на минуле конкретно цих вчених біографій, то ми просто побачимо, можна подивитися, як дійшло до цієї кризи, внаслідок якої, наприклад, державність Кримського ханства була втрачена. І чому? І можна говорити в більш широкому дискурсі, чому мусульманська традиція, яка дала світу Ібн Сіну, дала Аль-Фарабі, дала Ібн Рушда, дала Аль-Біруні, раптом в 17-18 столітті вона перетворюється
в якийсь набір текстів, який читає дуже обмежене коло людей, і втрачає свій вплив аж настільки, що приходить Захід, перебирає всю владу, приносить технології, і відбувається модернізація, вестернізація, приходить колоніалізм, мусульманський світ взагалі як концепція починає переходити в якийсь інший стан. І навіть зараз, якщо ми візьмемо, наприклад, україночців Золотої Орди, і терени України, якби, скажімо, золотоординську, да, частину України, і візьмемо там ті ж Руські королівства, Галицько-Волинське князівство, подивимось розвиток науки, освіти там і там. Мусульманська частина нічим не поступалася християнській, просто історично. Навіть дуже багато, навіть ця традиція зберігалась аж доти, що візьмемо того ж самого Григорія Сковороду, так? Ну, почитати Григорія Сковороду, скільки з нього не намагалися зліпити західного філософа, ну це суфізм чистої води. Ну подивитися, перекласти будь-яку його працю арабською і от показати досліднику суфізму, ну скаже, ну це якийсь із османських авторів. Чому? Тому що десь зберігалася ця південноукраїнська традиція і десь його відчуття, воно було ближчим до Сходу, ніж до Заходу. Просто, що воно було вже викручене чи інтерпольоване в такий православний контекст. Але ж європоцентристська парадигма, яка говорить, що Схід темний, відсталий, його треба нав'язувати йому певну культурну парадигму, вона про ці речі забуває. А якщо зараз подивитися навіть те, що відбувається в сучасному світі, європейська цивілізація взагалі вона проходить складний період свого розвитку, і дуже багато східних цивілізацій, називаємо в такому загальному сенсі, піднімаються, і, можливо, багато концептів треба переосмислити, навіть геополітичне. Як би там не було, та ж сама Туреччина залишається єдиним в тому регіоні послідовним союзником України, на відміну від багатьох інших країн, які теж історично мали зв'язки. Тобто, просто ці речі потребують якоїсь такої виваженої стратегії, і в своїй основі десь треба бачити якусь культурну компоненту. Але ж справа в тому, що історія не читається, вона твориться. І творять її люди так само, як і в минулому, часто керуючись такими стихійними уявленнями, але ризикованими, не боючись брати за себе відповідальність. Тому тут є з одного боку такий романтичний образ, але з іншого боку часто всі ці міркування нариваються на жорстокий реалізм. А як происходило познання Всевишнього? Цікава тема взагалі в ісламській традиції, тому що є різні підходи, тому що Всевишній з ісламських, якщо виходити з ісламського бачення Корану, він відкриває себе в Корані, говорить, що він настільки це як він, да? Тобто взагалі є позиція, що ми не можемо про Бога сказати нічого, крім того, що він Бог, наділений атрибутами. Але тут варто згадати одну історію, яка трапилася з видатним богословом мусульманським Фаграддіном Ар-Разі. Його знайомили з одним суфієм, і він запитав: Суфія, який у тебе даліль на існування Бога? От що ти скажеш? От подивися, в мене 35 аргументів, там, чи скільки, в нього багато. Якщо почитати його Тавсір, Мафатихуль Гайб, ключі до потаємного, то там дуже багато таких аргументів сховалося. Чому Бог існує, Бог як першопричина, Бог як першодвигун, з античною філософією пов'язане. А той суфій каже, в мене немає аргументу. Він каже, а як же ж, який в тебе іман, яка в тебе віра може бути, що ти навіть не можеш аргументувати існування Бога. Він каже, мені Бог дав такий нур у серце, що цей нур, світло, стало таким бурганом, таким доказом, а бурган – це найвищий рівень доказовості в арабській традиції філософській, що я більше не потребую нічого. От мені Бог відкрив своє існування, я його відчув все. А в Криму, якщо брати кримську філософську традицію, то позиції надзвичайно різні. Від того, що говорив Ібрагім Аль-Керемі, що людина проходить 7 ступенів сходження до Бога. Вона починає з темної душі, потім душі, яка ганить, потім, значить, душі, яка вже отримала божественний натяк, і нарешті душа задоволена Богом, яка знає, що ля мавджуд ілляллах, не існує нічого крім Бога, вона гине в Бозі.
І тут починається найбільш цікаве. Тобто, як може, крім Бога, ще щось існувати? Ну, хто я такий, щоб існувати, крім Бога? Все, існує тільки Бог. Але потім вона йде ступенями донизу. Називається уруч і нузуль, тобто підйом і сходження. І коли вона починає сходити донизу, то вона починає знову якби повертатися в своє тіло, але в неї чітко закарбовується відчуття єдності Всевишнього, що існування всього ілюзорне, існує тільки Бог і нічого крім нього. Бо якщо допустити існування ще чогось, це вже язичництво. Ну, але це така радикальна позиція, яка мало які висновки дозволяє дати. Тому що насправді, якщо світ ілюзії, а справжній лише Бог, то хто тоді цю ілюзію створює в нашому образі? І це велика проблема всіх таких, наївно-романтичних бачень того, якоїсь всеєдності, того, що існування лише одне, воно є божественне, Бог є абсолютом і все. З іншого боку, були позиції, взяті із перської філософської традиції, із неоплатонізму певною мірою, які пов'язані були із тим, що є градація буття, є необхідне Бог як необхідне існування, це позиція Ібн Сіни, а людське існування – це можливе існування. От. І можливе існування походить від обов'язкового існування. Ну, а залишається лише неможливе існування, так його і не існує. Це чисте небуття. І оця позиція Ібн Сіни, вона міцно так увійшла в ісламську теологічну традицію, аж допоки в 20 столітті не прийшов такий напрям ісламу, як салафізм. Маю на увазі, прийшов в Європу, який, спираючись на інші середньовічні тексти, говорить, що Бога можна описати лише так, як він описав себе в Корані. Значить, Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахім, Аль-Кудус і так далі. І все. А що це означає, ми не знаємо. Тому що Бог такий, в нього є така-то властивість, але як це може бути? Ні, тому що це відомо лише самому Богу. Хоча ці дискусії тривають, і навіть зараз між мусульманами, наприклад, можна побачити різні теми на тему того, що таке трон Божий, що таке обличчя Боже і так далі. Хоча певна ще частина умми ісламської говорить, покиньте це, ви все одно цього не дізнаєтесь, і ваше час і існування обмежені, займіться краще чимось більш корисним, ніж, власне, продовжувати середньовічні речі, які мусульманський світ частково, вплинули на нього, не знаю, чи більш позитивно, чи негативно. Тобто це таке примітивне бачення цих теологічних питань, воно теж часто перетворюється в такий модерновий догматизм. Тому тут позицій насправді дуже багато. Философы Крымского ханства, они были в основном все сторонниками суфизма, то есть суфизм это была неотъемлемая часть их деятельности. Тут треба побачити, що тоді про суфізм трошки не так розуміли. Тобто суфізм – це не був якийсь особливий напрям ісламу. Якщо взяти будь-яке навіть османське кладовище, подивитися на могили людей, дуже часто можна побачити такі, тюрбани суфійські на могилах. Чому? Тому що людина могла там не бути носієм всіх тих ідей тарикату, але вона могла мати до нього певну приналежність, і часто це була навіть данина моді. Але річ в тому, що ангажування певне в суфізм, воно було. Хоча, наприклад, ось Абуль-Бака аль-Кафаві не мав суфійських праць. Я не знаю нічого, він писав про ханафійські праці, власне, справа ханафійського, причому в нього теж там зустрічаються речі, врахуємо, це 17 століття, наприклад, він пише рецепт, як боротися з вампірами. Що треба робити з вампіром по ханафійському мазхабу? Це є одна дисертація, захищена в Туреччині, і там цитуються ці речі. І в той же час він писав багато речей, пов'язаних з аристотелізмом, з неоплатонізмом, з філософським. Тобто суфієм він не був. Ібрагім аль-Керемі, там хальватійський тарикат, він був шейхом, мав відповідну сілу, тобто список передавачів цього знання суфійського. Якщо брати пізнього автора, одного кримського,
Кутбаддіна Аль-Керемі, який намагався осмислити падіння Кримського ханства, пов'язати його передусім з гріхами людей, що це, мовляв, кара Божа звалилася на них, то він писав взагалі, що ці суфійські зіярети він прирівняв до алкоголізму і перелюбу. Що оце в один ряд поставив суфіїв, людей, які чинять перелюб, і тих, які вживають спиртне. Уявіть собі. Тобто він мав явно антисуфійську позицію. Інші ж, якщо брати от просто праці, які вивчалися в медресе, там Менглі Герай медресе, або як його називають Зинджерли, хоча назва Зинджерли, вона досить пізно з'явилася, так там вивчалися праці з логіки, з того ж самого Каляму, і суфізм як такий він не був представлений, що це обов'язково вивчати. Тому я би сказав, суфізм він грав певну роль, але сказати, що він був абсолютно визначальним, ні, навряд чи. А вот интересно, суфизм, мистицизм. А есть в трудах сегодняшние дни? Это же связано все-таки с мистицизмом отчасти. Говорили что-то вот о будущем? Что-то было связано с сегодняшней действительностью? Такі предсказання. Так. Були передбачення. Ібрагім Аль-Керемі вважав, що існує цикл приблизно в 12 століть, і що Османська імперія досягне розквіту в 17 столітті, а вже в 18-му вона почне занепадати. Чи так відбулося, чи ні, якщо брати історично, можливо, він і не помилявся. Тобто 12 століття хіджри – це буде століття від переселення пророка, алейхіссалату вассалям, це буде уже ера кризи. Тобто виходить за його логікою, зараз знову десь скоро почнеться підйом, і підйом поступовий. Інше питання, що, мабуть, час зараз звузився. Далі дуже часто намагалися віднайти дату кінця світу, це було для середньовіччя типове таке уявлення. Але от з таких передбачень якраз від суфів вони в основному йшли. Тому що це там різна нумерологія, потім як бачити в різних аятах Корану, як їх там в різні цифри переводити і тому подібне. Такої літератури теж вистачало в Криму. І на рівні популярному, і на іншому. Хоча чимало таких авторів зрілих ставилися до цього зі скептицизмом, бо коли навіть в Корані говориться про час, то сказано, що «ля ялямуга іллаллах», ніхто його не знає, крім Бога. Тому будь-які передбачення майбутнього в такій ханафітській традиції, я назву її зрілій, очевидно, що вони вважалися гріхом, вважаються досі. Але на рівні популярної свідомості і окремих таких діячів ці речі траплялися, та і, певно, трапляються досі, бо ісламська релігійність, вона не стоїть на місці, вона, як і в інших релігіях, постійно набуває все нових і нових форм. А чи сприймати їх, чи ні, тут уже питання до самих вірян. Расскажите о интеллектуальных традициях. Что мы утратили, что нужно возродить? Якщо говорити чесно, то така складова, вона втрачена, але вона втрачена не тільки власне в кримсько-татарському середовищі, вона взагалі втрачена практично в усьому ісламському світі, за виключенням, можливо, Ірану, де оця середньовічна ісламська філософія розвивалася, і є ще кола тих, хто займається цим містицизмом перським і має, такий вчився в когось, то ще в когось. Тобто ця традиція не переривалася, але знову ж вона набула змін. І навряд чи, як ставити зараз до того, що називається там, певно, арабською турас або тюркськими мовами мірас, спадщина, це питання. Чи треба тягнути це все старе, і от ми ж не можемо жити 16-17 століттям. Чи навпаки створити якийсь новий калям, або нове щось, метод джадідів, Ісмаїла Гаспринського того ж самого, джадіди проти кадімів, так званих старих, це теж умовно, але ті, мовляв, на старому, ці на новому. Чи можливо якось це переосмислити? Тобто, простіше кажучи, кому ця вся старовина може бути цікава і корисна, крім там науковців, дослідників філології, історії, філософії. І насправді може бути, якщо підійти до неї з таких вибіркових позицій, тобто речі, які можуть бути сприйняті сучасникам, речі, які пов'язані, наприклад, зі сферою ахляк, етики, а в ісламі це не просто повчання, як жити, це дещо більше. Це, власне, настанови, як діяти, в тому числі
як реалізовуватись людині як такій. Тобто прагнути те, що є завданням віруючого в ісламі, значить, щастя в обох світах. Тобто як цього досягнути? І, наприклад, я пригадую ось праці Хіджабі Баба, автора Бахчисарайського, який останні роки життя провів в Анатолійській Амасії. В нього ця робота його називається «Зубдетуль Іслам», тобто якби жмення ісламу чи короткий виклад ісламу. Вона дуже цікава в цьому плані. І ще є багато такого, от таких невеликих трактатів, невеликих текстів 17-18 століття, які, наприклад, якщо взяти Селіма Диване Кремли, то його праці перекладені турецькою сучасною з, османської. Чем примечательно? Расскажите подробно для наших зрителей. Чим вони цікаві? Вони цікаві стилем, стилем викладу. Тобто не факт, що якщо вони цікаві турецькому читачеві, вони будуть цікаві, наприклад, українському читачеві чи навіть кримсько-татарському читачеві. Але вони цікаві викладом. Вони цікаві поетичністю своєю, тобто це ще і цікаве таке читання, естетичне задоволення людина отримує, їх читає. Вони цікаві його міркуваннями про те, що він виводить концепцію життєвого розуму. Що от філософська традиція пропонує якийсь теоретичний розум, практичний, а людина функціонує як особистість з життєвим розумом. Акль і маіши він його називає, від слова мааш – жити, проживати, заробляти на життя. І от що цей розум насправді керує людиною. І він дає дуже багато там цікавих таких поетичних формах, практичних настанов, звертається до читача як до індивіда, не просто, значить, маса людей, чи віруючі, ви повинні те, ви повинні все. Ні, він каже, ти, значить, там, дорогий брате, я тобі хочу пояснити те і те, що ти можеш бути так. Тобто це, певною мірою, психоделічне чтиво. Тобто, якщо людина перебуває в якихось кризових ситуаціях, з точки зору ісламської психології, а це цікава галузь, яка зараз розвивається, воно досить цікаве. І з іншого боку, тут треба поставити питання, кому можуть взагалі зараз бути цікавими філософські тексти. Тобто ми можемо говорити про європейську філософію, але дай пересічному німці феноменологію Гусserля чи там «Буття і час» Хайдеггера, не думаю, що більшість буде її залюбки читати. Тому це досить елітарна річ. Але попит на ці речі є зараз, є попит на видання, є попит на переклади. Тому тут не варто просто зациклюватись на тому, що це кримсько-татарське, тому його треба, бо це кримсько-татарське, і незалежно від того, яке б там воно було. Так, як це українське, значить. Питання в тому, що це є цікаве сучаснику, і, наприклад, виготовлення тих самих там видань двомовних, чи якась популяризація в рамках різних таких проєктів мультимедійних, вона би дозволила глибше в ці речі зазирнути. Тобто контенту там вистачає. Так, інше питання – засоби, якими би цей контент міг би бути донесений до сучасника. Тому що навіть якщо ми візьмемо, чи хтось зараз із релігійних авторитетів кримсько-татарських цю традицію представляє, мені здається, ніхто. Тому що всі говорять так, як склалося в ісламській традиції пострадянського простору. Там орієнтуються на шейхів десь із Саудівської Аравії, з Туреччини, із Середньої Азії, звідки завгодно, але вся ця спадщина, вона лишається так відсунутою, що воно, мовляв, воно було добре, але популярно десь на хутбі навіть, в мечеті, почути цитату кримського автора, я не знаю, можливо, хтось і чув із глядачів, було б дуже добре, але все це якось залишається. Я думаю, будет повод задуматься после нашей программы. Некоторым религиозным деятелям все-таки задуматься, есть свои традиции. А если говорить расскажите, знаете, о архитектурных традициях, которые сегодня сохранились и связаны с суфизмом, мистицизмом, говорить о памятниках. Что-то сегодня сохранилось в Крыму? В Криму багато збереглося, від мечетей до азізів і різних тюрбей, і вони відповідають тим традиціям, які були загалом в тюркському світі, зокрема в західній його частині. Дещо зберігалося навіть
у татар Великого князівства Литовського, хоч в такому набагато скромнішому значенні. Але ці речі є. А не менш цікаво, це і в Анатолії зберіглися речі, пов'язані з кримськими авторами, конкретно в Туреччині. А навіть в Палестині є, наприклад, мечеті, і цілий квартал в Єрусалимі називається Хай аль-Керемі, тобто квартал, де був похований Мухаммад аль-Керемі, там є його мечеть, є його тюрбе. Він, до речі, був суфійським шейхом і певний час виконував роль імама мечеті Аль-Акса. Интересно, а местные люди знают, что это наследие Крыма? Очевидно, знають, тим більше там трошки така складна ситуація між єврейською і арабською громадою, бо там є проблеми відносин конкретно в Єрусалимі, в тому числі, але ж у нас мало про це знають. І такі речі є, вони трапляються, навіть автори, деякі рукописи, деякі, тобто інколи ти стикаєшся з тим, що з кримських авторів згадував хто-небудь десь дуже далеко, десь в Марокко, в Тунісі. Наприклад, ось минулого року до мене звернувся власник однієї бібліотеки із такого, скажімо, пустельного регіону Алжиру. Він віднайшов один рукопис з молитвами татарською мовою, причому що татарською, османською, таке тюрки, яке дуже схоже на кримсько-татарську, називаємо це так, хай вибачать філологи. Але аналоги зберігаються тільки, саме суфійська молитва, до речі, аналоги зберігаються в Польщі і в Білорусі. Як цей рукопис міг опинитися з таким ідентичним текстом, бо в інших частинах ісламського світу, я назначав, в тому Алжирі, в пустелі, я не можу собі уявити, звідки він там узявся, бо даних немає. Але такі речі є, і навіть деякі, так як в бібліотеках Єгипту багато там різних рукописів. І багато навіть речей, які не те, що були вони засновані кримськими авторами, але пов'язані з ними. Наприклад, деякі ханаки, так звані суфійські обителі, школи в Мамлюцькому султанаті, де викладали кримські автори, вони збереглися в Єгипті. І ще чимало таких цікавих речей, від архітектурних пам'яток до рукописів. Просто коли ми говоримо про кримсько-татарську спадщину, то Крим і все. Конкретно Крим, більше все за межами Криму, воно якось так згадується дуже побічно. А навіть та ж сама Добруджа в Румунії, там були медресе кримсько-татарські. Тобто це речі, де йшла продовження, де ця традиція вийшла за межі Криму в силу певних подій, але вона продовжувала розвиток там. Інше питання, що вся ця зібрання, каталогізація, тобто мав би бути якийсь один реєстр пам'яток кримсько-татарських, в тому числі рукописних. це завдання, яке потребує величезних вкладень, і людських сил. Проєкт, який би мав розтягнутися на 5-10 років. Якщо справді говорити про збереження кримської спадщини, а не просто час від часу займатися політикою навколо цього. Щось, мовляв, там щось поруйнували, будемо голосно про це волати. А те, що десь щось можна було б змінити, тут уже питання. Вы часто сегодня вспоминали Ибраима аль-Кереми. Что лично для вас было примечательным? Расскажите о этой личности. Біографію я його вже згадував, і в його останні роки пройшли в мечеті Кочук-Ая Софія в Стамбулі. Похований він був на цвинтарі Едерне Капи теж в Стамбулі. Правда, не вдалося його могилу досі відшукати. Але праця його, ця Маваги Бер-Рахман, дарунки чи дари всемилостивого Бога, вона була переписана ще за його життя. Причому там, в цій Кочук-Ая Софії, де було медресе. Але мені особисто було цікаво бачити, як він в таку цю історію, власне, викладення суфійських своїх поглядів, бачення своє власне філософське, як він туди вставляє свою біографію. Він дуже багато пише про сни. Це зараз цікаве дослідження, оці суфійські записи снів, як їх сприймали. Причому завдяки його снам я його біографію реконструював. Він пише: я був такий-то число Рамадана,
значить, в мечеті такий-то, такий-то. Я був з такими-то людьми, і мені наснилося, як в молодості, наприклад, в Улакли, в Криму, я викладав в медресе. Тобто це сон, але завдяки цьому сну ми бачимо, що він був пов'язаний з тим і тим. Тобто, чому я так говорю зараз про суфізм от в такому ключі? Ці праці, їх дуже цікаво читати, бо там є особистість індивідуально прописана. Коли ти читаєш трактат, якийсь навіть, ну, от береш звичайний тафсір чи трактат з фікгу, особистості автора немає, бо ісламська концепція передачі знання говорить, як закінчували всі рукописи. «Катаба аль-абдуль факир іля рахмати раббігі». Написав раб нужденний в милості Господа, грішний, хай Господь його простить. Рятуй Боже, десь щось про себе згадати. Це ж. А в суфійських працях вони пишуть про свої особисті, вони бачать про свої якісь видіння. Інколи читаєш, ну те, що він там описує, це десь на межах божевілля. Але ж, це авторська концепція. Можна побачити, наприклад, він пише видіння, які були пов'язані із битвами, із конкуренцією за владу між Іслям Гіреєм і Саадет Гіреєм. От він описує ці речі, це події 1584 року, літа, і там він пише бачення якихось людей, які то відбувають в Черкесію, то відбувають кудись на Русь, як ці люди приходять. Потім він описує якісь великі військові табори, якісь події, бачить якісь дерева, які його підносять на небо, звідки він спостерігає цю картину битви. Я фрагменти перекладав у своїй філософській думці Кримського ханства, але ж ясно, що там набагато більше. Тобто йому бачаться якісь видіння, і причому він ті видіння потім інтерпретує в такому політичному контексті. Тобто в нього був неабиякий письменницький талант. Писав він зрозуміло арабською, хоча вставляв туди, як в той час водилося, це поезію перською і османською. І от читаєш ці речі і бачиш його життєвий досвід цієї людини, його таку відданість тим подіям, які він спостерігав. З іншого боку, намагання десь і вихвалити владу конкретно. Він був таким послідовним пан-султаністом. Тобто, якби його запитали, підозрюючи, Кримське ханство було окремою державою, то, мабуть, він би сказав, що є Османська імперія, є султан, є емір, от і все, і треба на нього рівнятися. Тому, власне, він і в конфлікті між Іслам Гіреєм і Саадет Гіреєм займає таку просултанську позицію, як він її описує. А взагалі таких багато речей, спогадів, мемуарів, того, що цікаве, як зразок літератури тих часів. Навіть якщо ми візьмемо Абдельгафара Керемі, історика, Умдет ат-Таваріх, його праця, або Різа Ефенді, Саба Сеяр, «Сім планет», то там теж дуже багато особистісного. Оце особистісне, воно цікаве. Тобто особисто те, як людина себе представляє в цій літературі, ще й в тих умовах, коли саму особистість не виділяли, коли те, що ти думаєш, вважалося таким собі грішним. Це можна було відсунути, ти мав відповідати якомусь авторитету. А тут ішли проти цього. Тут було таке, певною мірою протест, що ось я так бачу, мені так наснилося, а ви ж не будете сперечатися з сном. Чому? Тому що це ільгам, тобто від Бога, натхнення. А коли особливо він бачив пророка, в багатьох снах він бачив пророка Мухаммада, алейхіссаляту вассалям. А є хадіс, який говорить, що якщо людина побачила у сні пророка, то це був сам пророк, тому що шайтан не може йому уподібнитися. І люди цим жили, люди про це говорили. І хто його знає, можливо, в цифрову епоху якийсь аналітичний розбір цих речей, він комусь так само буде цікавий. То есть сны играли очень важную роль вообще в жизни. Абсолютно. Вся ісламська традиція, ви ж скільки написано великих сонників, навіть в самого Ібрагіма Аль-Керемі є рукопис, який, на жаль, не вдалося віднайти, але книга називається так «Таабір наме». А таабір – це мистецтво тлумачення снів в османській культурі. Це ж досі лишилося. И то есть и правители могли обратиться к суфию и сказать там вот...
Ну, абсолютно. І перший приклад описаний першим тлумачем снів в самому Корані був пророк Юсуф, алейхіссалям, Іосиф, як коли фараону наснилося, як він звільнився із в'язниці. Тобто ця історія стала таким прикладом для багатьох мусульманських авторів, що ось в тлумаченні снів є певна доля пророцтва, тому що це від Бога тлумачення снів, тому що це можна робити і це дозволена практика власне шаріатом. І цим зараз багато людей займаються, і дуже багато мусульман, прокинувшись і щось побачившись, бере отой тафсір снів Ібн Сіріна, наприклад, такий відомий, і дивиться, що ну, правда, в цих снах теж і в цих таких сонниках описується переважно, там людина побачила мечеть, почула азан, побачила те, побачила це. І ну, це в такому мусульманському світі. Да? Тобто якісь сучасні феномени там не описані, але це не заважає багатьом людям досі ці сни тлумачити. Ну, це частина психології, власне. Щось можна з цього відкидати, як якісь популярні, наївні уявлення, щось, можливо, і ні. Але це цікавий феномен культури. Мгм. А за что их критиковали? Вот сегодня, если, допустим, да, какой-то религиозный деятель будет продолжать эти традиции, ведь он столкнется с критикой. А в те годы Дуже просто. В 20 столітті прийшло дуже багато мусульманських діячів, які почали говорити: ісламський світ перебуває в занепаді, його треба реформувати. Давайте будемо реформувати. Приходять одні, говорять, у мусульман неправильна акида. Мовляв, акида не така, ось вони вірять не так, як треба, ось треба вірити в ці-то принципи, і все буде добре. Інші кажуть, ні, от треба політичну організацію мусульманську створювати мусульманську державу. От все. І вони приходять з цією однозначністю, і навіть на пострадянському просторі з кінця 80-х, початку 90-х років оця традиційний іслам почав асоціюватися з чимось явно негативним. Що, мовляв, це ті мусульмани, які дозволяють собі багато речей грішних, які тримаються якихось місцевих звичаїв, які етнічне підміняють релігійним. Тобто людина, власне, має на першому місці стоїть національне, а на другому релігійне. Тобто вона в першу чергу там азербайджанець, татарин, аварець, а вже потім мусульман. А раньше как, кстати? Ну, раніше так, очевидно, не було. Наприклад, ніхто в 18-18 столітті не звертав увагу на тему мови, на те, що деякі мови приходять, інші уходять. Розумію, не розумію. Вивчив арабську? Добре, добре вивчив арабську. Знаєш таку? Добре. Тобто освічена людина вивчала мови, але це не вважалося якоюсь рисою ідентичності. Те ж саме нація, національна ідентичність, як така, вона не була така важлива. Була важлива, з якого роду ти походиш, до якої родини ти належиш. А в ситуації міжкультурного діалогу, то релігійна ідентичність чи міжрелігійного грала першу роль. Громада мусульманська, громада така, громада така. Але в деяких народів, так як, от, наприклад, в польських татар, у них збереглося уявлення, що татарин і мусульманин – це взагалі синонім. То вони можуть сказати, що там, наприклад, татари з Індонезії, татари з Судану, татари з Марокко, що це мається на увазі. Тому що єдиними мусульманами були татари, відповідно, от склалося таке уявлення. Але це радше вже 19-20 століття. Ну, але ранньомодерне суспільство, воно таке, в ньому от релігійна ідентичність. І тому зміна релігії, так, чому часто питають, іслам так ставить, що хто зрікся релігії, тому там покарання, хоч ханафітський маскат говорить, що, мовляв, треба людину іншими методами виховувати. Тому що це зрада державності. Тому що релігія асоціюється з державністю, з певним ладом, і це якби людина свідомо заперечує закон і все, що діє. Тобто за це вона несе відповідне покарання. Але це не питання особистого вибору, бо так само Коран говорить «ля ікрага фід-дін». Немає примусу до релігії. Тобто не може людина, тому що те, що людина робить під примусом, вона за це не несе відповідальності. Тому тут от ця ситуація, вона була дещо іншою, ніж зараз багато хто хоче нам показати. А как передавались суфийские традиции? Их преподавали в медресе или из поколения в поколение? Зазвичай від шейха до шейха. Наприклад, в Берліні свого часу я читав цікавий рукопис
такого автора, як Абу Бакра бін Расуля Аль-Керемі, і він пише, що його праця написана в обителі Ханака, ну, там, де, скажімо, такий, я не назву це монастирем за аналогію з християнством. Це радше таке, ну, скажімо, використаємо такий західноукраїнський термін, як згромадження. Тобто це з місця, де мешкали суфії, часто з родинами, де вони вели певне навчання, і там у них могла бути мечеть, могли бути якісь медресе, але в основному це не було класичне медресе, це там займалися, ну, наприклад, переписуванням книжок. Часто з того жили, бо це була прибуткова професія. Ну і так само отримували пожертвування, бо можна було вакф, пожертви дати на цю ханаку. Так от він пише в цій ханаці, в такому там 1612 році, маючи іджазу, тобто дозвіл, від Ібрагіма Аль-Керемі. Ібрагім Аль-Керемі вже помер в той час, але, очевидно, цей автор або був в нього в Стамбулі і повернувся в Крим, або він ще його навчав, коли в Криму жив. Тобто потрібно було вчитися у когось. Наприклад, Ібрагім Аль-Керемі вчився в Муслі Діна, той вчився у Балі Соф'ялі, і там так далі з покоління в покоління згадуються різні видатні суфії, такі навіть як Ібн Арабі, великий шейх, і аж до самого пророка, алейхіссалату вассалям. Чому? Тому що вони вважали це знання, яке йде від пророка, а не просто там, як зараз пишуть, комусь явилося якесь містичне откровення. Бо це вони вважали це інтегральною частиною іслама. Інше питання, що сучасний суфізм – це вже відмінна річ, це часто з нього роблять політику, ідеологію, але так само, як і з інших ісламських рухів, з того ж салафізму, так само роблять політику, причому вже ділять там салафіти такі, сьогодні так, завтра інакше, бо король сказав так, король сказав інакше. Тому А раніше так не було? Абсолютно було всі часи. Наприклад, спочатку вважалося навіть взяти абасидський халіфат, свого часу мутазилізм, на який потім так багато всього поганого понаписували, хоч це був перший ісламський раціоналізм, він вважався канонічним напрямом ісламу. Той самий Ахмад ібн Ханбал був ув'язнений за те, що відмовлявся визнати створеність Корану. Тобто, здається, влада. І тут питання створеності чи нествореності Корану. Ну для чого це? А для того, що це маркер лояльності, бо треба було відсунути одну групу, привести іншу групу, залучити якомога більше іноземців, бо абасиди орієнтувалися як династія на персів, на тюрків, і так змінилася мусульманська цивілізація, вона пішла в іншому напрямі. Але так само і зараз ми бачимо, що, власне, то вживався термін, що акцентували увагу в деяких країнах Близького Сходу на ось правильність акиди ісламської доктрини. Зараз уже говорять про поміркованість. Чому? Що змінилася політика, змінилася влада. Або той самий Афганістан. Дуже часто західні сили позитивно сприймали джихад, боротьбу з радянським вторгненням, це вважалося джихадом. Тут раптом в 90-х роках уже слово «джихад» набуло негативних конотацій, бо виявилося, вже джихад проводять не проти тих, проти кого треба. І все ці речі змінюються, особливо зараз, коли, власне, мусульманські держави, ну, майже всі тією чи іншою мірою залежні від Заходу, за виключенням там декілька. Ну і чим актуальна філософська мисль Кримського ханства і для 21 века? Мені важко сказати, чи вона справді актуальна, чи взагалі якась філософська думка для нашого світу сучасного постнормального актуальна. Але мені здається, що сучасний читач, чи український, чи кримсько-татарський, він, познайомившись з цією частиною історичного досвіду буття і українського, і кримсько-татарського народу, він краще зрозуміє сам себе. Ось мені так здається, принаймні. Тому раджу тим, хто міркує чи не, чи якось хоча б один крок назустріч цьому зробити і поцікавитись все-таки його зробити. Чох Сагулнос, щиро вам дякую за такую интересную беседу и за ваши труды, за то, что исследуете, сделали большой труд в исследовании философской мысли Крымского ханства. Сагулнос. Сайгала телесерджилер, дорогие наши зрители, мы заканчиваем наш эфир. И я напомню, гостем нашей программы был известный украинский востоковед, кандидат исторических наук, исследователь Фрайбургского университета и
автор книги «Философская думка Крымского ханства» Михайло Якубович. А мы заканчиваем наш эфир. А далее продолжат наши эфиры мои коллеги. Будьте с АТР. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесіміле ерлайымче ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Йоқ олacak. Қачар, бақыр, борудан. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Латин әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlанып, Москвада Бутырка апсханесінде вахшиже öldürüldü. Аметхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında ise 2 defa қараман oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetке қаршы isyan etip, ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır.
сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп бақаларны тұтқан. Көзлерімні жойғаныммен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқан. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кебі турам епта сырықта. Тікі клебнің еплеріні кесмейіп, ерттыларда. Сачақланды дудақлар. Көкте ұчқан рухлар. Қабыр ташлары. Omuzuma қона. Еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім. Юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні. Көрдім көзі көрген соқыр миллетні. Қабырташтан қопқан парчаны уфатып мен сілдім ертық лебіме. Сырықта кемекті бірден жанланды. Бегерлешті чықмыш ері қалбіме. Айды кеттік деген сеслер чалынды. Эйран олды дымма сағыр құлағым. Атеш яна дерсін дүл-дүл ялыны. Эйран олып, оксыз қалма. Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар. Сайглатар телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве невбеттеке 5 саатны бұл студияда сізлерле бірабер кечірежекміз. Студиямызға тешриф бұйрajақ я скайп, еда вайбер вастасыйле бағланajақ мұсафирлерімізле біз чешет түрлі тіллерді юз берген хаберлеріні мұзакире етежекміз. Күн девамында ве Қырым татарларының ишғал етілген Қырымда вазиеті юз берген дешетлі адиселер алып барылған, қанунсыз шекілде алып барылған махкемелер меселелеріні еле алажақмыз. О себептен сайғылар қадашлар мен да бір керек қатырлатам ке, біз жанлы яйында чалшамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз вақтынжы телефон номераларын тағзим етелер. Шымды оны көре білесін 067-63-46-130 вайбер бастасыйлы яйнымызға қошылма имканына сайыпсыныз, яда скайп адресімізні қоллана білесіңіз. atr.tv. Бұйырныз, бізлерге телефон ачыңыз, сізін сесіңіз бізлер үшін чоқ мұйым. Бұның әле бераберлікте ATR телеканалына маневи дестекіні YouTube сайфемізге бұне оларақ керчеклештірме имканына сайыпсыңыз. YouTube сайфемізге кіріп ATR латин уруфаты еле язғаныз вақыт бізім сайфеміз чықави, анда бұне олма бөйле бір нұқтасына басманыз керек. Сіз үшін бірше олмаса да біз үшін бір дестектір. Умуми бізім Қырым татарларымыздың милли әрекетіне Украинаның шымдыки Қырым қайтырылып өңелішінде япқан фаалиетлеріне біле ярдым ете біле деп айтмаға мүмкін. Чүнки малым олғаны кебі 21 асырда савашның, женкнің чешет түрлі ұсуллары бар ве бойле
Украинаға қаршы алып барылған саваш усуларından бірі әлбетте ки bu информацион саваштыр ve biz de bu kuryaşının içerisinde bulunamız. O sebepten ne kadar çok insan bizim sayfamızga abone olsa o kadar çok diğerlerinin Kırım ve Kırım'da yüz bergen dehşetli hadiselerinin hadiselerden haberdar olmakka yardım edecektir. O sebepten bizlerge abone olamağa unutmanız. Bununla beraberlikte ATR telekanalına destekni, maddi destekni Patreonumuzga abone olarak gerçekleştirmeye imkanınız var. Bu bizlerge informasyon savaşta kuryaş alıp barmağa yardım edecektir. Zira malum olğanı ki Ukrayna hükümeti tarafından bir müddet evvel ATR telekanalına binaen mali problemler meydanğa getirilgen edi. Onların bir kısmı çözülse de kenedi global şekilde, büyük şekilde birçok meseleler çözülmeye kala. O sebepten bizlerge ayakta durmağa yardım etken sizin desteğinizdir. Bu sebepten sizlerge teşekkürlerini bildiremiz. Tünevin ise saygılar kardeşler, biz yayınımızda sizlerge vade etkenimiz gibi Dilar Hanım Setveliyevaның bu meseleni müzakere etkenimiz vakit Leyla Hanım Yaşlavskaya'nı bağlayacağımızını yayınımızga aytkan edik. Zira malum olğanı ki bu Milli Meclis Reisimizin birinci muavini Nariman Cilal'nın apellasyon yani şikayet davası bağılğanı vakit mahkeme binası o günde semedeşlerimiz onu destek etmek için toplaşkan ediler ve yani o gün geçken hafta işgalci polis xadimleri toplaşkan insanlarga karşı baskı yapmağa başladı. Pasaportlarını göstermege ve teşkeri faaliyetlerini kanunsuzca teşkeri faaliyetlerini yapmak teşebbüsünde bulundular ve buna binaen bu kanunsuzca yapılan hareketlerge Leyla Hanım Yaşlavskaya özünün işte iznini vermedi dep aytmağa mümkün. Çünkü ona karşı bu baskı pasaport gösterip gibi talaplar seslendirilgen edi ve o buna işte cevap vermeyerek özüne karşı yapılan bu kanunsuzluklarga işgalci polislerinin dikkatini ve diğerlerinin dikkatini celp ederek ona karşı işte baskı yapıldı ve Erli Ahmetçit'nin polis bölüğüne alıp kettiler. Biz çok müddet devamında o gün bunu yayınlarımızda anlatkan ve aydınlatkan edik. Zira advokatlarının da ona geçmesine yardım imkan verilmey edi. Sonra neyse advokat kırıp oldu ve bu yüz bergen hadiselerini ilk nutuktan dinlemeye teklif ettim. Telefon vasıtasıyla Leyla Hanım Yaşlavskaya bize şimdi canlı bağda. Kelin sana selamlar. Leyla Hanım selamun aleyküm, merhaba. Aleyküm selam. Sağ olun. Leyla Hanım, sizlerge karşı böyle bir baskı yapılgan edi. Benim yukarıda aytkaным ki biz bir müddet sizge karşı işte anda nasıl bir işlemler alıp barılganını bilmeydik. Çünkü advokatlarını sizge yollamaydılar. İşte o an ne olup geçeydi polis bölüğünde bizlerge en baştan anlatınız lütfen. Ne için sizni aldılar? Ne için alıp gettiler? Anda hangi bir kabahatlavlar, bilmeyeyim hangi bir narazılıklar sizge karşı seslendirildi? Özünüzünü nasıl alıp bardınız? Biliyorsunuz mu biz kabahatlı olup bizim kabahatlı insanlarımızın alsaydınız alsaydılar onların hapishaneleri boş olur idi. Çünkü kabahatsız insanlarını diyelim. O konu 1. Oktyabr günü biz geldik. Apellasyon neticesini bilmege elbette. Biz hükümetten yaxşı şey beklemeyik. Ama etdi destek ko'rsatmege, birligimizni ko'rsatmek için keldik anda. Bu politsiyalar biz elbette kullanmağa tırıştılar. Biz keç çekildik çünkü binanın karşısına durmağa da şer'i yok edi. Ondan da gayrı ova da açıklanıp ana birleri bir maratondan başladı polisiya formasından başladı gelip vesikalarımızın bakmağa. Tek Kırım Tatarların vesikalarını soradı. Birisinin, ikincisinin en başladım soramağa. Ya bizim bir kabahatımız var mı? Ya da ne için bizim vesikalarımızın soraysınız? O dedi onun akı varmış boş yerde insanların vesikalarını gelip sorup bakmağa. Ben bileyim onun akı öyle şey yoktu. Onun için pasportu vermeye. Hem o de onu anlattım.
Butun men delesem o bizge karşı çıkanları bizimizin bozmagan. Birincide özlerinde de o yoktur. Bizde de olmasın diye tırışalar. Biz birbirimizge destek olganımızı istemeyler. Birbirimizge kol uzatmanımızı istemeyler. Onun için beni de okuna aldılar. Beni aldılar polisiyaga, alıp kettiler arabanya. 2 saat yanıma hiçbir ev gelmedi. Oturdum onların koridorunda, da bayağı soğuk. Ben delesem, ben biraz hınçılık duyğanım için öyle yaptılar. Son başladılar, çağırdılar bir kabinetke, bir odağa başladılar yazmağa. Ne oldu, nasıl oldu? Ben anlattım bütün olganını. Dedim bu insan Kırım Tatarlarına o kadar nefret etti ki, çünkü başka insanlar, başka milletleri başka insanlar seçken söylerinden birisinden vesikası olamadı. Tek Kırım Tatarlardan soradı. Onun için ben öyle fikirge geldim. Her bir şeyim yazdılar. Bizim taraftan, Kırım Tatarların tarafından hiçbir haber yok idi. Maskalarımız var idi. Aramızda 1,5 metre var idi. Ne bir şey çırıp anda etaydık. Toplen toplanmaydık. Bunların kanlarına koruyor. Bizim haberimiz şu dakikasına yok idi. Onun için bunlar hep planированы, поэтому da aldı. Hepsini anlattım. Ben denedim, bir protokol yazacaklar. 3 saat andamında yürüp çapkaladılar. Ama sonuna bir anlatıp объяснение desem, öyle bir fiyat çıkardılar. Ben advokatım var geldi, yüveriniz bana desem, onu yollamadılar bana. Ama doğrusunu aytsam, bir taraftan istemedim advokatlar o işlerinin taşlap bana gelgenlerini. Çünkü o günü bizim Kırım Tatarlarına karşı çok sınav nabo ştraflar 4 sentyabr'de olan şeyler için ştraflar yazaydılar. Anda yardımcılar tek gerek edi. Onun için bana gelgen soyu anda işin taşlap gelecek edi. Ama çoktan daha olsunlar. Hep bir çare tapıp Hatice Tadam Mamutova çapıp geldi. Emil Kurtbüdzinov. Advokat İslam Velilayev telefondan akıl verdi. Danıştım, onunla ettim. Hüseyin Kamilov. Hepsine pek minnettarım. Leyla Hanım, öyle bir şey ondan sonra yüverdiler. ya sonuçta hiçbir protokol, hiçbir memuri protokol tüzülmedi anlağanıma göre. Tüzülmedi. Ben de şaşıp kaldım. Onlar yazdı. Sonra verdim ana baksam объяснение dep yazıldı. Ben şurada kasa soramadım. Ya bu nasıldır bu объяснение? Sanki ben bunda ozun geldim de ozumdan bir объяснение yazacak olduğumu dep. O dedi benim şimdi protokol yazma nasıl dedi? У меня нет оснований сейчас составить протокол. Ben öylesem ana o объяснение degen kağıtında yazdım. Мне мой процессуальный статус не был разъяснен. Advokata ко мне не допустили и протокол не составили. Kalganı yazganları edip men aytkanımны yazdılar, o doğru yazılgan. Yani bunda böyle bir neticeye gelmek mümkün ki aşikar bir netice benim fikrimce eğer ki sizni tutmak için esasları olsa ve memuri protokol tüzmek için esasları olmasa bunun sadece sizlerini ve diğerlerini andan çekmek, mahkeme binasında o günden çekmek için yapılgan bir baskı hareketi degen mantıki bir neticeye gelmek mümkün sadece. Belki de öyledir. Men delesem onlar aslında bizim korkuzmağa isteyler. Bizim içte gelmegemizni isteyler ve böyle yapkanda elbette nasıl diyeyim korku belki büyük korku yok çünkü bu hükümetten bekleyeceğimiz belli. Yaxşı şeydir beklemeyi. Ama hep burada insan nasıl diyeyim böyle alga düşmeyi pek istemesin diye yaparlar.
Эле ханым, умумен алганда бу сонки вакытлары юз берген репрессиялар далгасыны сыз шахсен өткөрүлгөн Кырым платформасы эле баглайсыңызмы? Яда бу садеже иште ишгалчыларынын сонки 7 жыл ичерисинде алып барган бу Кырым татарларга баскы саясети ve стратегисине кирген bir hareketler, мында яны bir şey yok. Ben belirtsem hiçbir yanı bir şey yoktur. Olacağı kete ve o belliydi. Eğer kun bekleyip biz bir yaxşı şeyden de bu 7 yıl içinde daha bir yaxşı şey görmedik bu devletten. Onun için hala daha yaxşı şey beklemek. Belki Kırım platforması biraz daha çok nervalaştırılarını ama o olmasa da onlar hep bir kıdralar manaçı. Bundan en aktif insanlar ketkenlerini, oturganlarını. Ben devletten buğularını istekleri. Büyükten büyük teşekkürler. Çok sağ olunuz Leyla Hanım, yayınımızga bağlanğanınız ve suallarımızga cevap bergeniz için. Milli Hareket iştirakçısı Leyla Yaşlavskaya bizle canlı bağda Siz de çok sağ olunuz. Cümlemizden razı olsun. Bizle canlı bağda edi. Keçken hafta yüz bergen deşitledisler hakkında bizlerge tavsiyatlıca tarif ettim. Hatırlatam ki Nariman Bey Celal'nın şikayet davası keçken hafta bakılgan edi ve işgalciler ona birinci instansiyanın çıkargan kararını değiştirmeme kararını aldı ve hapishanede kalması ile bağlı hukumunun devam ettirilmesi için karar çıkardı ve o gün Nariman Bey Celal'ını ve diğerlerini destek etmek için kelgen semetdeşlerimizge karşı işgalci polis hazimleri tarafından bu gibi baskı hareketler gerçekleştirildi. Semetdeşlerimiz mahkeme binasında toplaşmasın, bir olmasın, hiçbir destekini göstermesin ve diğerlerini ilham dep aytmağa da mümkün olmasın degen işte bularının olmaması için bu gibi hareketlerini gerçekleştirdi ve hukuki cihetten bu gibi hareketler ne kadar esaslı keliniz Hatice Hanım Mamut'tan sorayıq. O bizle şimdi Skype vasıtasıyla bağlandı ve Leyla Hanım Yaşlavskaya'na da o gün destek etti, yanında bulungan da. Hatice Hanım, selam aleyküm, hayırlı günler. Aleyküm selam. Selam saygılı телеканалымыздың көрермендері. Хатиже ханым, нашымды Лейла ханым Яшлавская алып барган субъектimizni dinledik. Siz de o gün yardımga kelgensiniz Leyla hanımga. Aslında nasıl nege esaslanıp işgalci polis xadimleri onu tuttu ve bu umumen alganda yapılganга siz şahsen nasıl kıymetkesiniz? Олар өз жүйесіне біздің қорчалаған ve бізге ақ берген қанун бар. Полиция hakkında kanun ve onun 13. maddesi boyunca bizim hakkımız var. Her bir insanın yanına yakınlaşıp ondan vesika yani başka bir malumat sorap, talep edip uzun göster, ellerini göster, nasıl vesika ile özünü bildirebilirsin, tanıttırabilirsin demeye hakkımız var deyip böyle anlatalar. Lakin şu 13. maddeni işletmek için polislerge elbette bir esas gerek. Siz doğru aytdınız, esas gerek. O esas ise nege işte neden ibaret? Bu insan bir cinayetçiye, bir suç yapan insana o şayda bu yerde cinayet yapıldı, bir haksızlık dünya yüzüne geldi ve bu insan mesela bu işte iştirak etkendir deyip şüphe var ise buğa oşağan bir vaziyette gerçekten de polislerine hakkı var. Vesikat talep etmeye, özünü bildirtmeye, tanıttırmaya, insandan öyle talepler almağa mümkün. Biz bilgen hadisede, Leyla hanımın olan vaziyette belli ki işte bir cinayet olmadığı yerde adamlar öz işlerinden yürüp kim mahkemeye geldi, kim anda asıl öz işinden turaydı. Birisi polislerin başka bir kısmı gibi karavuluk yapaydı ve ilahi. Bizler ise öz istediğimizden şu mahkeme günü Nariman kardeşimizin üstünde onun hapse alу mahkemesinin şikayeti bakılacak buna
kelip özümüzün kol tutkanımızın, özümüzün ruhi manevi yardımımızın göstermek için geldi. Ve Lila Hanım ben büsbütünlüğü razım. Aytkanı gibi polislerge ve öyle emir verildi ve içtekileri bunda unutmayın, içindekileri olan duyguları nefret ile bizge yanaşkanları mında büsbütünlüğü aksetildi. Yani adamların dar kalganını istep adamlar korksunlar, başka böyle bir nelerge gelmesinler, yakınlaşmasınlar, özlerine ruh verip de kol tutkanlarını göstermesinler dep birine alayıp da korkutayık, yaxşı edip polis bölügüne alıp barayık, bir protokol tüzeyik, son istekleri belkim eksilip dep kule maksatnen Lila Hanım'ın yanına yakınlaştılar ve dağlarını açılattırgan. Belli ki Lila Hanım adliyeci ve pek muvaffakiyetli oz vaktinde çalışkan bir bölgün nesiydi, hadimiydi. Onu hürmet etkenler, onun çalışkanlar, işbirlikte olganlar, değil tek bizim milletimizin azaları amel gösterdi ki şu Kiev rayon polis bölügünün yol başçısı da onu pek yaxşı tanıyor eken. Ve benim böyle bir daha fikrim var. Lila Hanım her şeyini doğru anlattırdı ve esas olman için şu protokolun tüzmediler ve onu içte bir kanuna karşı yaptığım bir hareket dep kabatlamadılar. Bu birinci. Lakin menimce bu şahsi münasebet, bu insan onu tanıgan için, özü anladı kim için laf albarlar, kim getirdiler şu polis bölümüne. Ve en azı Lila Hanım'ın o günde özünü bir itibarını mı joyutmamak için özünü öyle albardı ve menimce o bizge böyle bir söz aytdı. Şimdi dedi ben anlaşayım dedi. Sizin daha çok vaktinizi almamak için siz düşününüz Lila Hanım bu vakit gece endi 4,5 saatten ziyade o polis bölümünde buna Memuri Kodeks boyunca 3 saatten ziyade tutmamak gerek insanını. Bir karar almak gerek onun üstünde. Bu garip kadın 3 saat değil 4,5 saatten ziyade tutulağında yakalandı mı yok mu nasıl aldı nasıl statusta sonra yol başçıda çıkardı dedi sizin daha çok tutmamak için ben barıp anlaşayım ne yapmak mümkün da demek özünde o serbestlik yani bir müstakillik yok onun hareketlerinde onu elinde oparacak akıl tanıyacak ruhsat alacak ve bu Lila Hanım'ın ne yapmak mümkününü öğrenecek son bir karar çıkaracak. Menimce o zavallı bargandır laf etkendir ve en yukarı töpeliklerde laf etip bekim ozun boyuna da bilmem nasıl borçlar algandır. Men sizlerinkin daha bir yerden daha kurtararım ama bu kadını ciberiyik bırakalım serbest kaldıralım dep öyle de olgandır. Dese belli bir böyle bir laflar olgandır. Çünkü bu olarga has değil böyle hareketler. İnsanı sen aldın da yakaladın da getirdin bir polis bölümüne ve bir şey onun üstüne çıkarmayı böyle serbest bıraktın. Şu cümleden menimce hürmetli Lila Hanım öz noktardı okunu. Özünü bu akılından, fikirden, bilgisinden ve olgan itibarından, oğa olgan hürmetinden değil tek aytan da bizim milletimizin azaları onu bir taraftan bilgenleri, onu yaxşı mütehassıs olganını bilip tanıp onun yanında galiba biraz da çekingendir bu insan. Herhalde bu hadise hayırlısının bitti. Emin olsaydı her bir adımımızda böyle bir yanımızda karşımızda akıllı fikirli ya da hiç olmanın tekrar vicdanlı söyleri çıkarlar diye. Ama ve lakin öyle değil. Bu sefer böyle oldu.
Bunun ile beraberlikte Hatice Hanım malum olğanı ki bu Kırım'da şimdi 4 sentyabr günü memuri davalar açılgan semedişlerimizge karşı mahkemeler bakılmakta ve para cüremeleri cezaları şimdi çıkarıla ve Tunev'un Milli Hareket iştirakçımız Kazim Ağa Ametov'nun da bu gibi mahkeme davası bakıp geçirilgen edi. Siz onu imaye ettiniz bu sözde mahkeme davası boyunca. Tavsiyatlarını tarif ettiniz lütfen aslında nasıl bir imaye korçalaf argumentlerini siz seslendirdiniz. İşte kadılar aslında bunların eşitmege isteyedi mi ya da işte Kazim Ametov'ge 5000 para cezası verecekmiz degen böyle hukum endi çoktan çıkarıldı. Bilesizim, zaten bir hukum çıkarılacağı ve Kazim Ağa ve başkaları hepsi 57 adam kabatlı çıkacakları ve sebelli onlarda bir emir var ve bu emir boyunca insanlarını hepsini kabatlayacaklar. Üstlerinden hüküm karar çıkaracaklar ve bir cezaga çekilecek bu insanlar. Farklı olabilir fakat şu cezanın kolemi. Mesela ne kadar biz anlatmasak Kazim Ağa kabatsız. Bu yerde Kazim Ağa'ga kalganda Gülsüm Hanım da bir şeyin kaydetmeye mümkün ki Kazim Ağa, Şevket Ağa Kaybulayev, İbrahim Ağa Çizdirtma, Limar Ağa Yunusov, onlar hepsi bir araba içinde oturaydılar. Onlar elbette anda kol tutmağa, malumat öğrenmeye, advokatların haberini bekleyip oturaydılar. Elbette onlar balların böyle bir hırsızlanıp da bir yerde saklap oturalar bu FSB ve polis hadimleri. Bu belli, bu malumatın öğrenip bunlara karşı çıkıp öyle niyetin geldiğinde o gerçek. Lakin bu şimdi protokoller boyunca onların hepsini nereye kabatlaylar? Dilersiz insansiyonirованный, izinsiz bir aksiya yaptınız, miting yaptınız. Bu şimdi Covid devrinde bu kanuna karşı siz şu tehlikeli zamanda özünüzü doğru alıp barmadınız. O için Memuri Kodeks'e karşı çıktınız, öyle bir suç yaptınız. Anda adamlar bazıları sokakta duraydılar, bazıları yürüyediler, kumlak edip oturaydı. Bunlar ise araba içinde oturaydılar. Endi dıştan baksan bile bu nесанкционированный, izinsiz bir miting değil. Araba içinde. Araba içinde. Yani onların arabadan çıkardılar mı? Yani nasıl oldu Arabadan elbette. Arabanın yanına yakınlaşıp onların mecburen çıkınız deyip baskı yapıp onların çıkardılar ve onlar getirgen, polis getirgen bir otobüs kallarını yüklep oturtup poliske alıp bardılar. Şu cümleden bu araba içinde oturganların himayecisi men edim. Limar aytan da çıkartma İbrahim Ağa'dan başlap o birinci zaten proseslerin birinci edi. İbrahim Ağa, Şevket Ağa, Limar Ağa, endi Kazim Ağa. Şu cümleden Kursiyet Ağa Abdullayev'dan da edi. Onun başka bir arkadaşımız himayecilik yaptı ona. Lakin aslında böyle Hatice Hanım Ahmet Akay şakasına benzegen bir şey. Hakikaten işte böyle ilan mı berek arabada 4 kişi oturmanız miting sayılacak deyip. Ya elbette. Bu istesen kul istesen ağla dediğim gibi. Bunların hepsini cezaladılar. Hepsinin üstüne ştraf koydular. Ceza 5.000, Beklim Arağan'ın üstüne 8.000 koydular. Elbette biz anlattırdık. Onlar oturaydılar. Miting ya da başka bir nede iştirak etmediler. Ama akılları da var eden de gelmeye. Onların akılları var eden böyle sorular vermeye. Advokatların beklemeye. Kadılarının bu argumentler, bu ispatlar işte asıl meraklandırmay. Onlar sağ olsunlar, dinliler, sözün bölmeler, talaplarımızı, hadataystva diler, resmi ricalarımızı.
yerine getirmeler şu cümleden biz savcını çağırayır deyimiz. Çünkü olsun bir böyle bir sestizательность ve kanununu nasıl kanunga nasıl netkenimizin bakkanımızın siz taraftan biz taraftan savcı da gelip baksın. Çağırayır şartlarını çağırmaylar. Nakazim Ağa'nın davası biraz farklıydı. Çağırdılar şartını geldi İbrahim Ağa çekirtme. Şu arabanın içinde bulunğanı. Onu yaşatıp dinledi. Kadı lakin dedi şart bergen anlatılarga biz emniyet vermemelimiz. Çünkü o da o arabadaydı, o da cezalandı. İşte şikayet verdi o kararga, lakin hepsi bunlar birleşip anda oturaydılar. Ve daha bir meraklı bir şey ayıptı kadı. Galiba o da anlap biraz ne kelidi. İşte tokalca bu kabatlap da ve onlar arabaya kırıp isindiler çünkü hava biraz salkıncaydı. Yani o zaman uydurmalar yaparlar. Yani anlap olan biraz onlarda da olaysızdır. Ama unuttular 4. sentyabr öyle bir soğuk gün değildi ve arabaya kırıp mahsus bir isinmek ya da o maksatla böyle mitingde iştirak etti, lakin arabaya isinmeye girdi deyip öyle bir uydurma da oldu. İşte bu kadar. Çok bizim ayrıca kaldırgan ya da tacip ettirgen bir şey aytmadık kadı. Ozun yapacağım yap. Мына білгенімізге көре, что чоқ енді семейдештерімізге қаршы бұл көбі пара жазалары шығарылды. Асылда мұндан evvel айтыла еді ки халық böyle бір дестек кампаниясына başlatacak ki көрген едік кеченлері кенде böyle 10 рублелік пара топлайлар ve bankқа алып барып bu 10 рублелік пара жүремелеріні төлейлер. Şimdi бұл көбі практика тенденция devam ettirile mi? Elbette. Biz onu belli bir sebepler ile geliniz toplayıp anda getiriniz deyip olamayız. Anlaysınız ki biz bazı şeylerini balalar oyununda gibi Arap yazına aytmayız, kim olganını bildirmeyimiz, lakin yapacağımızı yapamız. Bu aksiya gibi bir hareketler yapamız en başladık. Ve elbette bu insanlar siz tahmin ettiniz 57 insan cezalanacak şimdi aşağı yukarı 15 ya da 20 bin ruble her birisine gelip düşse birisine 5 birisine 30 mesela. Ortalama desek 15-20 bin. Ortalama elbette 15-20 olacak. 57 insan o 1 milyonga aman ya da belki de artkaç olur kim bilir. O için insanlara mutlak yardım yapmak gerek. Kesin kol tutup bu cezalarını ödemek için yardım etmek gerek ve onu yapacağız. Hacı Hanım şunu soramağa isteyeyim. Belki de böyle felsefi bir sual olacaktır ama bana yine de meraklımna. Siz çok ömrünüzün büyük bir kısmını adliyecilikке, advokatlıkka bağışlagan insansınız. Şimdi de çok faal bir şekilde kardeşlerimizle, semiydeşlerimizle horçalaysınız mahkemelerde ve elbette ki hiçbir illüziyaları yoktur ki hem sizde hem de diğer advokatlarda hukumunun menfi olacağına. Çünkü hiç kimse bugün böyle müsbet bir neticelerini işgalciler tarafından hususan mahkemelerde beklememekte. İşte mahkemede bulunup advokat olup ki hiçbir kabahatli olmayan insana karşı kabahat hukumu çıkarılacağını duymak, hissetmek nasıl bir his? Ve bunu aslında nasıl kabul etesiniz? Mahkemeye ne sizge beri ilham ketmege netice menfi olacak olsa? Gülsüm Hanım, şahsen bana kalganda ben size böyle diyeyim. 2014 senesi bütünlüğü nasıl illüziya, nasıl bir himera degen şeylerini ben bugünden silip alıp gitti de ve gösterdi. Yaşayır böyle olacak şimdi. Seçim pek böyle bir keng değil. Ya? Yaşayacaksın, bu şeylerini bileceksin. O günde olgan seçimini bilesin, oğa göre iş tutacaksın.
Gerçek aytsam, meni hatta biraz taciplendirir. Ne vakit insanlar, vay baksanız da bunu yaptılar. Vay görüyorsun da böyle bir nege bizi soktular. Sokacaklar, yapacaklar, daha beter yapacaklar. Çünkü onların maksatları öyle, bizim maksadımız başka. O için biraz bu emosiyalarını, biraz içimde ne kadar bu kaynap netip durgan olsa bile bastıracaksın onu da ve elinde ne var ise nasıl edip karşılığını gösterebilirsin ve sağ kalasın. Böyle bir sırazmeriniz, öyle bir ne tapmak gerek bir orta yol. Çünkü hepimiz barayık da ateş içine sokulayık da yanıp gidip o da doğru değil bütün hanım. Biz Kırım'a yaşamaya geldik. Kırım'ı güzelleştirmeye geldik. Biz devlet kuracağımız, kısmet etse bulacağımız devletçilik elbette. Bunun beraber bu hareketlerimizin hepsini şimdi biz bilemiz. Nasıl alda yaşayımız, o alnın adını bilemiz. Ve ona göre iş tutamız. O için ne yapamız? Bilemiz kanunlarını. Kanunlara esaslanıp, onların kanunlarına esaslanıp, onlardan o kanunlarını yerine getirmeyi talep etmeliyiz. O için beni işte bir asıl rahatsız etmiyor. Baydamına böyle yaptılar. Yapacaklar elbette. Ceza koyacaklar. Daha ziyade, daha bilmeyeyim kimlerini yakalayabilirler. Allah saklasın da yemesinler, dokunmasınlar. Asıl da Allah onların kara niyetlerini gerçek etmesin. Lakin her şeye hazır olmalıyız. O için bana biraz ne diyeyim sizge böyle şeyini bilip şu 8 yıl olacak. Ben özüm her vakit böyle soğuk neden tutmak tırışam ve ne oldu ise nasıl bir ne çıktı ise ben birden düşünüyorum ne yardım etmek mümkün ne var elimizde ve birden şu hareketlerge geçmeye tırışam. Büyükten teşekkürler sizlerge. Çok sağ olunuz faaliyetleriniz ve yayınımızga bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için. Hatice Mahmut advokat bizle canlı bağda edi. Sevgili arkadaşlar, biz ise bu programımızın siyasi kısmından ve işgal etilgen Kırım'da yapılgan zulüm ve adaletsizlikten diğer meselege geçemiz. Malum olğanı ki bu bizinde birkaç müddetten belli ATR telekanalının yayınlarında Kırım Tatar tilimiz için mühim alıngan haberlerini müzakere etmektemiz. Malum olğanı ki bu geçenlere Ukrayna Nazirler Şurası hükümet seviyesinde 2025 senesine kadar Kırım Tatar tili elifbesinin Kiril urufatından Latin urufatına geçmesi gerek olğanı ile bağlı karar kabul etti 2025 senesine kadar. Fakat bu senege kadar Kennedy işte omurge bu 3 yıl devamında birçok demek hareketler bu mesele etrafında körsetilmesi beklenilmekte ve biz hocalarının yayınımızga bağlangan tilşinaslarının bu gibi değişmelerinin yani doğrusunu aytacak olsak gayradan tıklenuvlerinin Kırım Tatar tilimizin inkişaf ettirilüvü, kengleştirilüvü ve gayradan tıklenülüvü yönelişinden gibi yardımlarını vereceği akta müzakerelerini alıp baramız. O sebepten yayınlarımızın bir kısımlarını bu meseleye de bağışlamak doğru olganını düşünüyorum. Çünkü bizim informasyon sağıştan ve cinkten gayrı yapkan mühim hareketlerimiz sırasında ve yapılması gerek mühim hareketler sırasında bu şüphesiz ki Kırım Tatar tilinin teşvikatıdır. Çünkü halkını halk yapkan şey, halkının menligini meydanga getirgen şey bu elbette ki tildir. Ne vakit ki til joyulsa halkta o vakit halkının umumen alganda joyulması başlamakta. İşte biz bunun o günü aldırmak için beraberlikte tilimizni korçalaf yönelişinde hareketler alıp barmalımız. Çeşit türlü sahalarda biz jurnalistler olarak yayınlarımızda Kırım Tatar tilinde ne kadar çıkılaf etme imkanlarını yaratmak gerekmiz. Halk olarak o Korantada evde etrafta Kırım Tatar tilini teşvikat etmek ve hocalar tarafından ise ilmi faaliyetler alıp barılması zarurdur. Bizle şimdi canlı bağda Kırım Tatar tili hocası Sabriye Hanım Troş var. Keliniz ona bu gibi suallerini seslendireyik. Biz ne işte galiba Sabriye Hanım, selamun aleyküm, merhabanız.
Алло. Алейкумселям. Алло, алейкумселям. Я сізні іштем. Біз де сізні ешітмектен мемнунмыз. Сабре ханым, Қырым татар тілінің Кирилл уруфатындан латин уруфатына кечмесі сізін фікіріңізде анги бір тіліміздің ғайрыдан тікленулігі ве кеңлештірілігі үшін ярдымлар бағышлайжақ. Яғни бұл кебі деңішмелер біздерге анги бір имканлар оғымызды açacak. Evet, men belesem bu esas bir vakit, bu vakitlar, bu yıllar, bu gelecek 5 yıl devamında biz geçecekmiz inşallah o Latin urufatına. Ve men belesem bilesiniz, şimdi men eşitken edim sizin kanalında, siz ayttınız, bana 91. senede o kabul etilgen edi, doğru mu bizim Latin urufatımız? Tünevin müzakere bu mesele. Evet, o nasıl aytayım, büyük bir ilimler tarafından kabul etilgen edi o vakitte. Ve şimdi men 91. senede bana 3 yaşında olgan edim. Şimdi menin de 31 yaşıma geldim. Ale da bu nasıl aytayım, sual mesele çözülmedi. Men belesem bizge de ketmek gerek Latin urufatına ne için? Çünkü bu birinciden bizim tilimizni, bizim halkımızın medeniyetini, o bütün Türk dünyasına karşı getiriyor ve anlata ve bütün bu sesler, Kırım Tatar tilde olan sesler, onlar Latin urufatı onu yaxşıca gösteriyor Kirill urufatından. Onun için menimce bizge tek alğa bağlarmak ve bakmak gerek. Ya bu Latin urufatında şimdi hangi bir yanı arifler meydanga gelecek Kirill urufatında olmagan? Bakınız 5 yıl devamında birinciden şimdi urufatını kabul ettiler, oyunda kabul edildi ama dan çalışmak gerek onun hakkında. Son imla lügatlara çıkmak gerek, o ikinci bir iştir ve sonra bu Kirill urufatında olan malumatlarını çevirecekmiz Latin urufatına. Ben öyle bu işini göreyim. Ama siz aytayısınız Kırım'daki malumatlar hakkında nasıl olacak? Men arifler hakkında aytam. Yani Kirill urufatında olmagan veya böyle kalka edilgen hangi bir arifler peyda olacak Latin urufatında? Latin urufatında onlar Ü, Ö ve K, G arifleri Latin urufatında olarlar. Onlar barlar. Ama mana bu Kirill urufatında olar nasıl biz onu gösteremiz? K iki arifnin o nasıl aytayım yaxşı şide değil. İki arifnin bir sesini göstermek. Ya umumen alganda sizin fikrinizce Kırım Tatar tilini hangi bir urufatnen öğrenmek daha yengilce, daha kolayca? Kirill urufatı mı, Latin urufatı mı? Çünkü men eminim ki siz de aynen men gibi mektepte Kirill urufatında tilini öğrengen ediniz. Bizde işte o programlar var da kitaplar hepsi Kirill urufatında edi. Yani bizge Kirill urufatı da kolay görünüyor dep aytsam yalan olmaz şimdi. Ama herhalde belki de Latin urufatı daha da kolaydır. Ama biliyorsunuz, bana biz üniversitemizde çalışamız nasıl? Biz Kırım Tatar tilini çetel til gibi alıp veremiz. Demek ecnebi til. Ve bana siz doğrusunu ayttınız, biz mektepte, üniversitelerde biz Kirill urufatıyla çalışan edik. Bana da o kolayca olgan edi birinciden. Ama studentlerimiz onlar Latin urufatıyla tezce okurlar ve tezce öğrenebilirler Kırım Tatar tilini. Son bana da men belirttim Latin urufatıyla çalışmaya yengilce. Bana menin de 5 yıl devamında o çalışan tilinin ve Latin urufatıyla. Men tez ona geçtim. Ama studentler, bizim studentlerimiz var daha tezce onu öğrenebilirler. Okurlar. Onlarga Kirill urufatı pek ağır geliyor. Menimce. Şimdi onu bileyim o. Şimdi Nazirler Şurası'nın kayıt etkenine göre 4 yılımız da var. Yani 2025 senesine kadar Kırım Tatar tili öğreniliği Latin urufatında işte geçmesi gerek. 4 yıl var. Üniversitelerde olsun, mekteplerde olsun ve ilahri. Siz bu geçiş müddetini nasıl görüyorsunuz? Zor olacak mı? Kolay olacak mı? Çünkü benim anlaganyma göre şimdi Kırım Tatar tili ve edebiyatı kafedralarında zaten Latin urufatında dersler verilir ve bu hiçbir zorluklar yaratmaz. O üniversitelerde o demek Latin urufatıyla çalışamaz ama o akademik sırası. Mektepler için aynı olacak ama bilirsiniz büyük işler onlar adi olmaz.
tabii olmazlar. Men bilsem o zor bir işti ama onu başlamak gerek. Çünkü ne vakit bitinde başlayacakmış? 30 yıl devamında bekleyen edik. Neni endi beklemege. Men bilsem şimdi endi gerek başlamaya ve bakarak ama evet o zor iş. Birinciden o para meselesi. Çünkü hükümetten çok para verilecek galiba bu işe. Çünkü bütün malumatlarını çevirmek gerek. Sonra yanı usul şınaklık kitaplarını neşir etmek gerek. Ve çok iş var. Ama birinciden bu ruhsatı, ikinci bu imla lügatı. Hala da bizim doğru imla lügatımız yok. Yazık ki Latin ruhsatına Koreya bu sonu yapacağımız inşallah. Bütün tilşinatlarımızla hem bilesem kılımdaki de tilşinatlarımız, dostlarımız da bizge koşulur ve bu işini inşallah bir gün biteceğimiz galiba. Men öyle düşünüyorum ki. Амин, иншалла тезден olur. Ve daha bir sualim var Sabriye Hanım, bu yumuşak H arifi şimdi көрсетilecek mi yani elifbege ya da yok? Çünkü malum olğanı ki bu yumuşak H arifi vakit geçtikçe çok joyulgan ya da misal biz ayat sözünü kullanamız fakat o iki manada kullanıla hem koridor anlamında hem de ömür sözünün sinonimi olarak fakat hakiki yani doğru şekilde hayat deyip aytmak daha doğru olur edi. Bu gibi joyulgan H arifi sizin fikrinizce gayradan tıklanılmalı mı? Yok, bu ruhsatında bu yumuşak көрсетmeyecekmiz ama şimdi yok. Nasıl ben onu görgenedim. Kabul edilgen soyu, kabul edilgen ruhsatında. Ama o imla lügatında bütün bu kanunlarını biz yazacakmız. Ne vakit yumuşakça biz okuyumuz, ne vakit biz onu öyle aytmayımız deyip bütün sözlerin imla lügatında yazmak gerekmiz. Ama bu ruhsatında bana bu yumuşakı yok. Çok sağ olunuz. Çok sağ olunuz bizle bağlanıp sorularımızga cevap berip birçok meselelerge aşikarlık getirgeniz için. Kırım Tatar Tili avcısı Sabriye Hanım Troş bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, men size bu programmanın nevbetteki bölügünü Ukrayin ve Rus tilinde alıp barmağa isteyim. Çünkü nevbetteki yayınımızga koşulacak online şekilde musafirimizden Ukrayin olğanı sebebinden çeşit diğer meselelerini onun laf etmege isteyimiz. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте, пожалуйста, подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя, который присоединился к нам по скайпу. Это Владислав Фарапонов, политолог-американист, аналитик Интерньюз Украина. Пане Владиславе, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер, витаю. Да, нашу беседу я бы хотела начать со следующей новости, которая прошла вот буквально в течение последнего часа. Президент Украины Владимир Зеленский на совместном брифинге с президентом Израиля Ицхаком Герцогом заявил, что до конца 2021 года Украина внесет на рассмотрение Генеральной Ассамблеи ООН обновленную резолюцию по Крыму. Он сказал следующее, цитирую: «Мы благодарны Израилю за принципиальную поддержку Украины нашего суверенитета и территориальной целостности. Рассчитываем, что эта позиция будет сохраняться и далее, в частности в рамках ООН, где до конца этого года Украина внесет на рассмотрение Генассамблеи обновленную резолюцию по ситуации с правами человека в оккупированном Крыму и милитаризации полуострова». Если я не ошибаюсь, это будет 5-я или 6-я резолюция по нарушениям прав человека и милитаризации Крыма, которая была принята и будет, я надеюсь, принята на Генеральной Ассамблее ООН. І що ж вона нам дасть? Ви праві, що насправді питання дійсно не у кількості резолюцій, а у практичних кроках. Тому тут знову ж таки в мене є певне таке в принципі застереження від того, що можливо під цією резолюцією не буде так багато підписів. Є в принципі як під першими резолюціями ми бачили, тому що знову ж таки, коли ми так доволі наполегливо питаємо саме у
апарату навіть ООН, чому не було в принципі не було жодних представників саме з організації на Кримській платформі, то мені здається, ми так чи інакше підриваємо в принципі довіру до того, що те, що ми робимо по деокупації Криму, в принципі є дієвим інструментом. Тому подивимося, скільки буде насправді підписів цього разу, але знову ж таки, питання, знаєте, не у кількості підписів під резолюцію, а у реальній боротьбі, зокрема, по треку, насправді, Кримська платформа. Тобто, як на мене, той факт, що було представлено більше ніж 40 держав, міжнародних організацій, насправді є більш промовистим фактом, якщо можна так сказати, підтримки міжнародної спільноти для України у цьому напрямку, ніж те, що тому, в принципі, звертатися до органу, який, чесно кажучи, те, що говорив президент, в принципі, є правдою, що певною мірою ООН спить, і так чи інакше це вже давня проблема, скажімо, коли ми говоримо про такий складний орган, у системі якого є, в принципі, Рада безпеки, де існує досі право вето, тобто в цьому, мені здається, не треба сильно сподіватися на, в принципі, якісь такі миттєві, насправді, кроки саме на рівні різних комітетів ООН, чи на уже наступній, в принципі, Генеральній асамблеї, то, чесно кажучи, мені здається, не треба сильно покладатися на цей трек, а набагато ефективніше і, як на мене, в принципе, просуватися саме по треку, насправді, Кримської платформи. Так, а если мы говорим о том, что такая международная структура, как Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций, об этом Зеленский в своем выступлении говорил, что вот эта структура уже превращается в супергероя на пенсии, тогда на что, в принципе, мы можем рассчитывать? На какую международную структуру еще можно рассчитывать, которая бы своими действиями вернула страну-агрессора, в данном случае Россию, в международное правовое поле? Потому что, если посмотреть на то, что сейчас происходит в мире, и на неспособность Генеральной ассамблеи ООН решать важнейшие какие-то вопросы, это ставит под сомнение в принципе эту мировую эффективность мировой безопасности и в целом миропорядка. Так, тут я абсолютно погоджуюся, але знову ж таки, насправді це питання не вчора виникло, це роками, і в самому процесі створення ООН була закладена така можливість, що, в принципі, навіть не стільки саме Генеральна асамблея, а більшою мірою, в принципі, саме Рада безпеки, може все ж таки, і це було і до, в принципі, часів закінчення Холодної війни, рекордсменом по використанні права вето був СРСР, на другому місці були Сполучені Штати. Тому тут навіть справа в тому, що це практика, вона не вчора розпочалася і вона, на жаль, продовжується. Але знову ж таки, ви абсолютно праві, що тут, на жаль, у нас не лишається так багато міжнародних організацій. Я би все ж таки більше робив акцент на, якщо ми говоримо саме про наших партнерів, то це дійсно Сполучені Штати, це Велика Британія, хоча нам, можливо, здавалося, що після Брекзиту, нібито Велика Британія може свій вплив у світі, у Європі втратити, хоча ми бачимо, що у нас посилюється двостороннє співробітництво, насправді, з Великою Британією, саме у сфері сектору оборони і безпеки, тобто це треба однозначно посилювати, і, можливо, тут, знаєте, як у міжнародній політиці все дуже багато чого пов'язано, тобто, коли ми співпрацюємо по одному напрямку, це підвищує наші шанси започаткувати або продовжувати двосторонню співпрацю по іншому напрямку. Тому тут однозначно треба і в цьому напрямку думати. Але если мы говорим... тут є дуже важливий аспект. Коли ми говоримо про міжнародні організації, то мені здається, треба робити акцент також на Європейському Союзі в цілому, тому що є питання тих же санкцій, які продовжуються і чи вводяться нові, в принципі, консенсусним рішенням держав-членів ЄС. Тобто тут треба працювати як з інституціями Європейського Союзу, так і з окремими державами-членами. Але знову ж таки,
Ми бачимо навіть по тій же в принципі конкретній ситуації щодо Північного потоку-2, що поки що для Росії нічого немає більш такого суттєвого, ніж американські санкції. Тому знову ж таки треба і цей напрямок діалогу не забувати насправді на високому рівні організовувати. І тобто, знову ж таки, це не провина України, що у нас так стається, що ми не можемо сильно розраховувати на ті чи інші міжнародні організації. Так, в принципі, складається, станом на сьогодні, і ми, на жаль, опиняємося, в принципі, заручниками цієї ситуації. Тому треба думати, як з неї виходити. І, як на мене, треба більш конкретно співпрацювати з окремими державами. Це Сполучені Штати, окремі держави-члени ЄС, і тому у цьому напрямку треба рухати. Ну вот если мы говорим про Соединенные Штаты Америки, мы увидели выход США из Афганистана, за что администрацию Байдена очень сильно критиковали ее партнеры, в частности Германия, за то, что это было сделано очень резко, спонтанно, без предупреждений, без какой-либо подготовки в вопросе эвакуации тех людей, которые в ней нуждались. Мы в дальнейшем увидели критику со стороны Французской республики из-за оборонного соглашения между США, Британией и Австралией, в результате чего Франция осталась без контракта по вопросу подводных лодок с Австрией. Складывается такое впечатление, как говорят многие аналитики, что вот Соединенные Штаты Америки слишком уж уже зациклены на противостоянии с Китаем и строят сейчас свою политику, международную политику на основе региональных договоренностей и отводят на второй, на третий план других важнейших своих партнеров и те угрозы, которые представляются им со стороны другой страны-агрессора, такой как Россия. Вам так не кажется? Ви знаєте, я, якщо можна, почну так... Пригадаю, да, я понимаю, очень обширный такой вопрос, но... Да. Так от, ви знаєте, мені дуже приємно, насправді, як аналітикою, що прогнози, озвучені рік тому, що напередодні виборів тоді ще, вони справджуються. І справа в тому, що дійсно, коли ми чекали, або з якимось оптимізмом дивилися на прихід Джо Байдена до влади, в цілому прихід демократів до влади, адже вони зараз контролюють і Палату представників, і де-факто Сенат, хоча там теж є окремі питання, то ми бачимо, що насправді зовнішня політика Штатів не змінилася де-факто після приходу Джо Байдена до влади. Те, що критикували Трампа за те, що він хотів, як людина з бізнесу, укладати угоди з окремими державами, давайте подивимося, власне, що робить Байден. Оця ж угода, те, що ви говорили правильно, з Австралією, з Великою Британією, це є стейтмент з Німеччиною щодо де-факто Північного потоку-2. Тобто він також напередодні саміту Великої Сімки з Великою Британією окрему угоду уклав. Тобто, насправді, методи де-факто одні і ті ж. І тут, знову ж таки, питання в тому, що ми розуміємо, що Америка стає більш, скажімо, сфокусованою на своїх власних проблемах і не буде такого детального залучення. Тому тут абсолютно погоджуюсь, що дуже глобально вони насправді підійшли до протистояння з Китаєм. Дійсно, у заручниках, знову ж таки, опинилися ми, Східна Європа в цілому. Я думаю, що і, в принципі, європейці, і Європейський Союз також очікували більш конкретного розуміння їхньої двосторонньої співпраці вже на цьому етапі, тому що вже все ж таки пройшло майже 9 місяців після того, як Джо Байден став президентом. Тому, знову ж таки, у цьому аспекті мені здається, що, можливо, були просто нас усіх, тобто це не тільки в Україні, по всьому світу, були певною мірою завищені очікування від адміністрації Байдена, і ми бачимо, що певною мірою ці завищені очікування поступово починають не справджуватися, тому що ми не бачимо якихось конкретних кроків по зміцненню цієї, в принципі, трансатлантичної єдності, як прийнято часто говорити, і в цілому безпеки у Європі. Тому що, знову ж таки, оці ідеї Байдена про те, що він є лідером демократичного світу і буде організовувати саміт демократії, це поки що більше мірою на словах. Знову ж таки, так,
дійсно є, знову ж таки, є закрита частина дипломатії, яка є непублічною, да, але знову ж таки треба пам'ятати, що ми і в цілому, да, і європейський континент очікували на більш конкретні пропозиції від Джо Байдена, да, яким чином Східна Європа в цілому може бути цікава для Сполучених Штатів, особливо з огляду на інфраструктурні проекти, на інфраструктурні так чи інакше вкладення фінансові з боку Китаю і так далі. Тобто, насправді, мені здається, що можливо, поки що, я дуже хочу насправді помилитися в цьому, що поки що ми не бачили цих конкретних кроків від команди чинного американського президента саме по напрямку Східної Європи, але цей регіон дуже важливий для них. І поки що от ці такі різнобарні, я би сказав, акценти у зовнішній політиці Байдена, вони поки що дійсно виглядають так, що так чи інакше, принаймні станом на зараз, команда 46-го президента де-факто забула про те, що у них, окрім Китаю, є ще суперник Росія. Да? Те, що вони, можливо, не сприймають як таку серйозну загрозу, в принципі, своєму власному домінуванню, да? Це вже інше питання. Але так чи інакше, Росія як держава, в принципі, досі залишається загрозою як для Сполучених Штатів, так і для їхніх союзників, зокрема у Європі. Тому дуже би корисно було би, да, і під час цієї комісії з питань стратегічного партнерства, яка буде відновлена і буде проведено засідання, в принципі, як казав міністр Кулеба, на початку листопада або в кінці жовтня, да. І буде підписана, скажімо, буде підписаний новий статут стратегічного партнерства. Дуже корисно було б і Ентоні Блінкену про це нагадати. Хоча я особисто переконаний, що сам Блінкен, він насправді про це і не забував. Просто очевидно, що є різні, як то кажуть, знаєте, різні холми на капіталістському пагорбі, і так чи інакше, очевидно, що є люди, які більше принаймні пробують акцентувати увагу Байдена саме на Китай, а не на Россию. Пане Владислава, я знаю, что вам нужно бежать, но все же вот такой коротенький вопрос сформулируйте, пожалуйста, в 2 словах, что предусматривает статут стратегического партнерства между Украиной и Соединенными Штатами Америки? Ви знаєте, це насправді на сьогодні дуже складно визначити, тому що це частина діалогу, вона є непублічною, і тобто із того, що є в ЗМІ, можна це зрозуміти так, що Україна представить Сполученим Штатам своє бачення цього статуту, да, і вже під час першого такого засідання буде вирішено, чи це буде у цій редакції затверджено, чи будуть вноситися зміни і так далі. Але це, в принципі, скажімо, не стільки суттєво, що там буде написано, тому що цей документ буде, в принципі, як я розумію, subject to change. Тобто під час цих же, в принципі, засідань вони зможуть або внести зміни, або зрозуміти, в якому напрямку будуть рухатися. Але наскільки я розумію, то це буде дуже такий, я би сказав, різноплановий. В цілому комісія з питань стратегічного партнерства цього разу буде працювати доволі різнопланово, і, зокрема, з огляду на ті, в принципі, зустрічі Володимира Зеленського, які були під час в принципі, його візиту до Вашингтону. Тому я думаю, що знову ж таки очікувати насправді є на що. Подивимося на результати уже, я думаю, навіть не короткостроковій перспективі, а вже там через рік, через 2, і наскільки та комісія буде результативною. Дякую вам дуже, пане Владиславе. Чохсагому, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Владислав Арапонов був з нами на прямому зв'язку, політолог-американіст, аналітик Интерньюз Украина. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Оставайтесь первым крымско-татарским. Куршкенч.
Хакый dünya yaratılgan, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеже өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар olur, Раббimiz yaratқан dünya тұрғанжы. Башқа суларда чаяжа қолды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олajak күнге сақлады. Қалқымыз бар olur, Қырымда чоқрақлар қайнағанчы. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы.
Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии Юлия Смоловская, дипломат, эксперт з міжнародних питань. Пані Юлі, вітаємо вас. Хош келдіңіз. Здравствуйте. Я предлагаю наш эфир начать с такого информационного сообщения, которое прошло буквально час назад. Как известно, с рабочим визитом в Украине прибывает президент Израиля. Уже прошла встреча между Зеленским и Ицхаком Герцогом. И там по результатам этой встречи на брифинге президент Украины заявил о том, что к Новому году, возможно, Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций примет обновленную резолюцию по Крыму. Он сказал следующее, цитирую: «Мы благодарны Израилю за принципиальную поддержку Украины, нашего суверенитета и территориальной целостности. Рассчитываем, что эта позиция будет сохраняться и далее, в частности, в рамках ООН, где до конца этого года Украина внесет на рассмотрение Генеральной Ассамблеи обновленную резолюцию по ситуации с правами человека на территории временно оккупированного полуострова, а также ее милитаризации». Я так понимаю, вы меня поправите, это 5-я будет, либо 6-я резолюция, которая возможно, будет принято на Генассамблее ООН. И что же там принципиально нового может быть? Ну, смотрите, действительно, вы говорите, что это уже 5-я или 6-я резолюция. Это говорит о том, что каждый год с момента аннексии Крыма Украина старается не просто представить такой документ к рассмотрению на Генеральной Ассамблее, но она старается консолидировать как можно большее количество стран, которые либо являются соавторами этого проекта резолюции, и еще большее количество стран присоединяется к самой резолюции во время ее рассмотрения и голосования по ней. Тут вот буквально тоже свежая информация. Первый заместитель министра иностранных дел Эмине Джапарова как раз представляла очередную позицию по ситуации в Крыму на Генеральной Ассамблее ООН, и соавторами этой резолюции выступили около 40 стран. Что самое интересное, то есть действительно там сохраняются те же положения осуждения незаконной аннексии, состояния прав и свобод крымско-татарского населения, политические репрессии и так далее, известные нам позиции. Но, что самое интересное, под этой резолюцией стоят подписи таких, в соавторстве, стоят подписи таких стран, как Германия, как Франция, то, что мы привыкли считать страны, которые больше разделяют позицию относительно необходимости диалога с российской стороной. Да, но при этом они всегда голосовали за те или иные резолюции. Ну, не голосовали. Вот что для меня, допустим, было показательно, когда выступает представитель Франции при ООН и дает достаточно резкую характеристику осуждения действий Российской Федерации, в том числе, что касается насильственного изменения демографического состава Крыма. Это, я так понимаю, проблема очень понятная и близка вот вам прежде всего, да. Состояние политических прав и свобод, ущемление, политические репрессии, преследование крымско-татарского населения. Когда это говорит представитель Франции, я это воспринимаю как хорошую работу украинской дипломатии. Поэтому для меня было вот очень показательно видеть Францию в соавторстве вот этого документа, о котором говорила Эмине Джапарова. Ну а если мы говорим о предстоящем документе, который будет, в чем может быть новаторство, по крайней мере, по основным позициям тех инструментов, которыми Российская Федерация оперирует в Крыму и в акватории Черного моря, мы пока, слава богу, не увидели ничего нового, кроме того элемента, что были проведены выборы в Государственную Думу Российской Федерации, проводились они на территории Крыма, и, соответственно, представители как Российская Федерация считает, их представители вошли в состав этой Государственной Думы, что вызвало резкое осуждение большого количества стран, непризнание этих выборов как раз в части территории Крыма. Вот это тот элемент, который, может, будет освещен более подробно в этом проекте новой резолюции. И, соответственно, будут даны осуждающие оценки действий Российской Федерации. Будет более свежая информация о текущем состоянии
состояние дел по сравнению с тем, что было год назад. Ну и, может быть, какие-то еще вещи, которые президент и украинская дипломатия сейчас прорабатывают. Мы просто о них не знаем, поскольку идет работа с проектом документа. Она идет, во-первых, в обсуждении в соавторстве с теми странами, которые присоединяются к этому проекту резолюции. Ну и потом идет кулуарная работа с каждой из стран, представленных в ООН, для того, чтобы на момент голосования мы получили в хорошем, в оптимальном варианте не меньшее количество стран, чем те, которые были в прошлом году, поддерживали резолюцию. Ну а оптимальный вариант, самый лучший вариант, это, конечно, когда количество этих стран будет превышать количество стран, которые поддержали подобную резолюцию в прошлом году. А что по итогу этой резолюции, принятия этой резолюции мы ждем? То есть на что мы рассчитываем? Если вспомнить даже выступление Зеленского на Генеральной Ассамблее ООН, я уверена, что вы довольно внимательно его прослушали, там было очень много критики в адрес ООН, и, как говорят многие, справедливые критики, потому что, как Зеленский сам призвал в своем выступлении проснуться, наконец, назвал ООН супергероем на пенсии. И, как говорят, что это справедливо, потому что ООН действительно в последнее время превратилась в площадку высказывания недовольства или поддержки словесной. Ну, во-первых, уникальность, новаторство критики ООН не стоит приписывать нашему президенту. Подобные разговоры и оценки, и критика ООН как инструмента звучат уже даже не одно десятилетие с призывами реформировать Организацию Объединенных Наций. Чем речь нашего президента сейчас запомнилась дополнительно? Она очень метафорична. То есть действительно достаточно меткие были метафоры использованы, в том числе супергерой на пенсии. Вот. Но по большому счету, насколько это позволит проснуться, у меня большой скепсис на этот счет. Глядя на то, как 30 лет уже идут эти призывы к реформированию, понимая, где есть тупиковые требования, условно говоря, лишение права вето стран, постоянных членов Совета Безопасности ООН. Так эти сами страны не заинтересованы в том, чтобы их лишали права вето. Поэтому идет достаточно серьезное противодействие тому, чтобы эта инициатива была инкорпорирована. Потом большие вопросы до сих пор возникают вокруг того, расширять состав Совета Безопасности ООН числом постоянных членов, какие страны должны туда входить. Есть один подход, который говорит о том, что должно быть равное представительство всех континентов. То есть все страны континентов должны быть представлены в этом как постоянные члены Совета Безопасности ООН. Возникает вопрос континентов, да. А каких стран? Почему? По какому принципу мы будем выбирать ту страну, которая будет делегирована? Да. То есть все эти разговоры, они не первый год уже возникают, поэтому в этом смысле речь президента не звучала чем-то новым. Но тогда какие механизмы остаются у мира, если мы говорим о том, что такая площадка, как Генеральная Ассамблея ООН и ООН, она, к сожалению, не дееспособна в вопросах принятия и давления на какие-то страны, которые, в принципе, нарушают этот миропорядок, который строили те же страны, представители Совета Безопасности ООН. Знаете, здесь я отвечу, наверное, таким экзистенциальным пониманием того, как происходят какие-то процессы в международных отношениях. И, к сожалению, этот опыт говорит прежде всего о том, что разные периоды истории страны проходят либо волны повышенного сотрудничества, когда есть готовность стран работать вместе, искать вместе решения. И есть периоды, когда страны уходят в национальный эгоизм, определенного рода самоизоляцию, когда они думают прежде всего только о своих национальных интересах. Вот, к сожалению, крайние 2 года с эпидемией ковид, они обострили вот эти проблемы и вызвали как раз на поверхность, во-первых, дискредитацию международных институтов как действенных инструментов сотрудничества, потому что страны уходят в решение своих вопросов индивидуально. Национальные интересы приобретают приоритет над международными интересами. Исходя из этого, не только ситуация с ООН сейчас критически выглядит, выглядит даже критически ситуация с Всемирной организацией торговли. То, чего раньше мы не
наблюдали вообще. Казалось бы, такой орган, который деполитизирован, вместе с тем удалось за ряд посредних каких-то действий разным странам как раз принести этот политический конфликтный компонент даже в организацию Всемирной организации торговли. И она сейчас работает достаточно плохо. Механизмы по решению споров сейчас практически не отрабатывают свою функцию. Исходя из этого, как разрешаются такие вот тупиковые ситуации, когда международные инструменты не работают? К сожалению, как показывает история, они решаются через какой-то глобальный конфликт, когда организация просто рассасывается. Ну, принцип Лиги наций перед Второй мировой войной. Вот мы сейчас наблюдаем определенные признаки вот этой критической ситуации. Здесь требуется... Мы стоим на пороге широкомасштабной войны? Ну, скажем так, к сожалению, такой негативный сценарий может ускорить распад недееспособных существующих органов и привести к тому, что страны будут заинтересованы искать какие-то новые механизмы сотрудничества, которые позволят решать коллективно проблемы, которые касаются всех. Это один вариант. Но, конечно, желаемый вариант, и тот, к которому призвал наш президент на Генеральной Ассамблее, это включить эту политическую мудрость, которая, в принципе, есть у государственных деятелей, которые представляют свои страны, в понимании того, каким горьким уроком история может переводить, если нет готовности между странами искать совместное решение. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Сергея Пархоменко, директора Центру внешнеполітичних исследований АПАТ имени Олександра Некенерова. Пане Сергею, витаем вас. Ассаляму алейкум. Да. Пан Сергей, сегодня стало известно, что к Новому году Украина планирует внести на рассмотрение в Генеральную Ассамблею ООН новую обновленную резолюцию по нарушению прав человека и милитаризации на территории оккупированного полуострова. Что нового, на ваш взгляд, может быть в этой резолюции? Взагалі, я трошки не розумію логіку боротися з агресором шляхом резолюції. Це черговий документ, який піде в нікуди і який не матиме ніякого впливу на зміну ситуації в Криму. Те, що там можуть бути прізвища, зокрема арештованих нещодавно братів Артемових або Нарімана Джелялова, ну, скоріш за все, вони ці прізвища там і будуть. І українська сторона буде наполягати, щоб резолюція була прийнята саме з цими прізвищами, або, можливо, і деякими іншими тих осіб, яких засуджено на великі тюремні терміни, або, які, не дай Боже, можуть бути арештовані за той період, поки ця резолюція буде прийнята. Але я повторюю, що ми неодноразово бачили і резолюції ООН, і резолюції Європейського парламенту, і різноманітні відозви, заклики, рішення інших міжнародних організацій, парламентів окремих країн. І це ні до чого не призвело, тому що це не є інструментом деокупації або боротьби за права людини, тому що, як бачимо, в випадку з Російською Федерацією такі інструменти не діють. Ну, Росія подивиться, ну каже, ну і що, ну окей, прийняли резолюцію, ми і далі будемо ігнорувати. Ще й будуть сміятися за спиною всіх цих дипломатів європейських, там заокеанських, казати, дивіться, ми їх знов зробили як котенят, перепрошую. І ніхто нічого Росії не скаже. Я скажу відверто, Захід зараз дуже дає задню перед Російською Федерацією. Є великий страх, як мінімум опасіння, що буде ескалація конфлікту між Україною і РФ. І тому Америка намагається і не лізти особливо в справи європейських країн, які зацікавлені співпрацювати з Росією. Я маю на увазі і ситуацію щодо Північного потоку-2, і щодо контракту Угорщини з Газпромом в обхід України, постачання газу в обхід України. І взагалі є такі тенденції, що Америка просто усунеться від вирішення реальних справ, якщо Росія спробує здійснити якийсь черговий акт ескалації на фронті. Тобто це все будуть, знову-таки, це ж малоефективні, це дипломатично, а простою мовою взагалі абсолютно неефективні заяви, глибока чи не глибока стурбованість, чи там, перепрошую, стурбованість на півшишечки, які нічого не змінять. Тобто зараз політика більшості країн західного світу, зокрема ключових США, ФРН, це просто не спровокувати Росію на більш серйозні дії. Ну а как в таком случае тогда какие... Пане Сергей, чуете? Алло?
Так. Да. И какие тогда в таком случае должны быть действия Украины? Что нам нужно делать? Нам нужно региональные альянсы какие-то создавать со странами, нашими партнерами, которые прекрасно понимают, что и какие угрозы представляет Россия. Сегодня речь идет о балтийских странах, Польша, Грузия, Молдова и так далее. Какие-то новые региональные альянсы, нужно нам собирать союзничество, или что мы должны делать? Я думаю, регіональні альянси – це не зовсім той формат. Ми маємо інструмент, який називається Кримська платформа, і в рамках Кримської платформи здійснювати подальшу комунікацію щодо посилення тиску на Росію. Альянси реально нічого не дадуть, якщо у нас не буде сильної армії, якщо у нас не буде фінансування оборонного замовлення чи фінансування Збройних сил України. У нас ніякого ефекту альянси не дадуть, якщо не буде введено додаткових санкцій з боку Євросоюзу, з боку США. В таких випадках вони не діючі. І навряд чи, умовно кажучи, там, навіть якщо б ми створили якийсь військовий союз з країнами Балтії, Польщі, Словаччини, навіть Туреччини, я сумніваюся, що ми могли би акумулювати якусь серйозну військову потугу з громадян країн, з якими ми укладемо гіпотетичний альянс, щоб протистояти Росії. Це буде там декілька сотень добровольців, які ситуацію не змінять, тому що вони не є мотивованими воювати на чужій території. Це справа України. Якщо в Україні не буде сильного війська, сильної адекватної влади, професійної дипломатії, то ніякі альянси, союзи, меморандуми, резолюції нічого не дадуть. Україна повинна нарешті зрозуміти, що в нинішніх умовах її можуть залишити з Росією сам на сам і переорієнтуватись на зачищення української влади від російської агентури, силових структур України від російської агентури, збільшити фінансування Збройних сил, провести реформу Служби безпеки України, без якої буде дуже важко боротися з російською агентурою. І, звичайно, я думаю, треба змінити тих осіб, які опікуються дипломатичним напрямком, тому що дуже слабка дипломатична лінія. Замість того, щоб добиватися невизнання виборів в Державну Думу в цілому, не тільки по Криму, вони займаються участю якоюсь пікеріадою, вирішують і з'ясовують стосунки всередині, власне, монобільшості. Замість того, щоб, маючи певний ресурс, щоб приймати швидке рішення, посилювати комунікацію з західними партнерами, принаймні в напрямку невизнання російських виборів. Принаймні комунікувати в плані роботи щодо вимоги введення нових санкцій за порушення прав людини. На превеликий жаль, функції державної влади України часто підміняє громадський сектор, тому що державна влада України іноді виглядає більш слабкою і некомпетентною, ніж окремі громадські організації. Дуже прикро констатувати, але у нас в Україні, на превеликий жаль, є підміна іноді функцій, тобто держава не виконує свої прямі функції, натомість це покладається, як було в 2014 році, на волонтерів, на громадських діячів. Це дуже прикро. Тобто немає системи інтеграції найбільш професійних і зацікавлених осіб в органи влади, і ці особи могли б реально змінити трошки ситуацію на користь України. Чи це, можливо, міжнародний напрямок, тобто перемовини з західними союзниками, чи це напрямок національної безпеки, чи це напрямок реформування Збройних сил. Люди, які можуть, які хочуть не інтегровані, тому що влада не зацікавила в інтеграцію дійсно послідовних, патріотичних і професійних людей. Це дуже прикро, тому питання боротьби з Росією має вирішуватись в Києві. Воно вже не вирішиться в Вашингтоні, воно не вирішиться в Брюсселі, воно буде вирішуватись в Києві. Якщо ми тут зможемо провести необхідні реформи, побудувати ту систему забезпечення Збройних сил, систему фінансування Збройних сил, яка дозволить принаймні забезпечувати ту комплектацію нашого війська, яка може зберегти боєздатність армії, зберегти чисельність нашої армії, щоб протистояти Росії, тоді у нас є шанс. Якщо у нас зараз 40% недокомплект, якщо наші американські союзники не хочуть їхати на спільні навчання, вперше взагалі, мабуть, з року 15-го, коли американці дуже не хотіли їхати на спільні навчання з українцями на Яврі в вересні цього року, тому що вони бояться, що Росія нападе в Білорусі, бояться спровокувати своїм фактором своєї присутності подальшу агресію РФ.
Тобто, що залишається? Бачимо, союзники дуже обережніші до нас. Та й взагалі довіра до української влади серйозно упала через, зокрема, і скандали, які відбуваються перманентно в парламенті, через відсутність судової реформи, через корупцію, через офшори. Ну, вибачте, Захід не дуже хоче рвати Росії пику, тому що ми не демонструємо приверженості, такого російського слова, західним цінностям і тим принципам, і не виконуємо обіцянки щодо реформ, які вимагав у нас Захід. У нас спокійно собі корупціонери, різні Коломойські знаходяться, які знаходяться там під санкціями США, спокійно ведуть свій бізнес і навіть загрожують бізнесу західних новострілів в Україні. Про що можна казати? Тому питання вирішення, питання щодо деокупації Криму, звільнення бранців Кремля, протидія агресії – це питання має вирішуватись в Києві, в стінах органів влади, на Банковій, на Грушевського, в Кабміні, Верховній Раді. От коли ми будуємо сильну інституцію і можемо забезпечити наше військо, зокрема новими зразками озброєння, які до сих пір чомусь не поставлено на озброєння, от тоді це документ. Поки що інших аргументів я не бачу. Дипломатія, повторюю, дуже слабка. Дякую, Сергій. Пане Сергію, дуже дякую вам. Чухсалон Сергій Пархоменко був з нами на прямому зв'язку, директор Центру зовнішньополітичних досліджень ОПАТ імені Олександра Никинорова. Пані Юлия, вы согласны с паном Александром? Действительно, когда мы апеллируем к нашим западным партнерам, говорим об ужесточении санкций в отношении России, но при этом во многих вопросах, к сожалению, в вопросах судебной реформы, реформы СБУ и так далее, продвижений ярких нет, чего мы можем тогда ожидать? Ну, во-первых, я не согласна со многими оценками. Они были некорректны, не совсем точны. Например, если идет критика в адрес действий украинской дипломатии, причем здесь внутренние разборки монобольшинства в парламенте. Это не компетенция Министерства иностранных дел. Поэтому говорить о том, что тот путь, который предлагает эксперт, что мы должны усиливать себя, он правильный. Но у меня возникает вопрос. Для этих действий требуется время. Что мы будем делать это время? Пока придут результаты реформ, там, усиления боеспособности Украины. И потом все же познается в сравнении. Если мы сравниваем ситуацию по состоянию на сейчас и 2014 года, это все равно в разы более модернизированная армия, более подготовленная, более сплоченная, чем то, что было в 2014 году. Ожидать, что за один день произойдет чудо, и мы станем суперсовременным государством с лучшими технологиями, не приходится. Этот путь надо пройти так или иначе. И здесь возникает вопрос, что мы делаем вот в этот промежуток, пока мы наращиваем собственную силу. И вот пока мы наращиваем собственную силу, как раз и включаются вот эти факторы внешней помощи, сотрудничества, союзничества, если хотите, в определенных вопросах, которые позволяют держать этот баланс. И здесь международная поддержка, консолидация с позиции украинской стороны, она имеет большое значение. И вот как раз в чем роль этих резолюций, политических резолюций в рамках Генеральной Ассамблеи? Конечно, и вы хорошо это знаете, и мы неоднократно об этом говорили. Есть ущербность в том, что это не является инструментом прямого юридического воздействия на страну-нарушителя. Но есть такое понятие, как все-таки политическое давление, есть такое понятие, как международная репутация. И здесь Россия несет определенные репутационные риски, достаточно серьезные. То есть если мы посмотрим, как воспринимается Россия в мире сейчас, она не воспринимается как конструктивный партнер. Она, к сожалению, воспринимается как очень своенравный, задиристый член международного сообщества, с которым очень сложно найти общий язык, потому что он, в принципе, не готов сотрудничать. И даже те декларации, которые российское политическое руководство оглашает, они все равно не убеждают наших западных партнеров. И поэтому здесь очень важна эта поддержка. Если вы говорите о том, как мы можем апеллировать к
тому, чтобы вводились дополнительные санкции, к тому, чтобы было более жесткое противодействие Российской Федерации, и не приводим внутренние реформы, но это тоже подмена понятия определенная. Но даже не только внутренние реформы, мы же продолжаем торговать с Россией, правильно? Да, вот здесь это принципиально важно. То есть есть два разных процесса. Наши внутренние реформы — это наши внутренние реформы. Я сейчас была на одном форуме, задавала этот вопрос, что вы же, европейцам, вы же не готовы сейчас нам давать эту перспективу членства. Как вы думаете, насколько Украина может быть мотивирована двигаться дальше в этом направлении? Может, следует тогда открыто признать, что мы не видим вас среди членов нашей семьи, поэтому решайте свои вопросы геополитического существования самостоятельно. И тогда я услышала ответ, что мы все равно никогда этого не сделаем, потому что для нас важно, чтобы Украина все-таки сформировалась как демократическое государство, и мы будем все время помогать Украине на этом пути. О чем это опять же говорит? лозунг. Это не лозунг. Это не лозунг, потому что это все равно своего рода, если хотите, экспорт демократических ценностей, идеалов, расширение на территорию, которая выходит за пределы их клуба, а это дает определенную политическую стабильность и предсказуемость. У нас сейчас страна, конечно, не в таком состоянии. Мы не зрелая демократия, это понятно. И поэтому все вот эти турбулентности, которые происходят в обществе, они присущи и понятны, но это издержки трансформационного периода. Мы от этого никуда не уйдем. Но если мы прекратим движение в этом направлении, то у нас альтернатива очень нерадостная. Либо двигаться в сторону такого же авторитарного режима, который у нас есть по северо-восточному вектору, либо стагнировать и превращаться в государство failed state, то, о чем Россия очень много любит напоминать, что Украина не состоявшееся государство. Вот этих двух сценариев очень бы хотелось избежать. Поэтому поддержка нужна. Она есть. В плане сдерживания агрессии России она существует. Она, может быть, не такая яркая, как нам хотелось. Почему? Потому что этот уровень поддержки — это принцип общего знаменателя. Но у стран, тех же европейских стран, разная степень восприятия угрозы со стороны России. То есть то, что вы говорите правильно, наши страны, которые нас быстро поймут и готовы быть с нами союзниками здесь, это Прибалтика, это страны Балтики, это Польша, это отчасти и Румыния в том числе, потому что она понимает риски, которые сейчас возникают в Черном море. Это и Турция до определенной степени. Но это не Италия, это не Франция. Это, кстати, очень четко проартикулировал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вы знаете, что сейчас в Варшаве проходит форум по безопасности, где он находится. И там он сказал, что планируют они обсудить ситуацию в Балтийско-Черноморском регионе в рамках Варшавского форума по безопасности. Об этом он написал на своей странице Facebook. Давайте его послушаем. На Варшавському безпековому форумі будемо говорити про майбутнє Балто-Чорноморського регіону. Аби використати усі його можливості, Україна активно працює із сусідами над створенням поясу безпеки та процвітання між Балтійським і Чорним морями. За 1,5 року ми створили 4 нові міжнародні формати. Люблінський трикутник з Польщею та Литвою, асоційоване тріо з Грузією і Молдовою, квадригу з Туреччиною та Кримську платформу. Розбудова відносин добросусідства із дружніми сусідніми державами задля забезпечення миру, міжнародної безпеки і стійкого розвитку у Балто-Чорноморському регіоні є одним з пріоритетних завдань стратегії зовнішньополітичної діяльності. Вот те 4 формата, о которых говорит Кулеба, на ваш взгляд, помогут действительно создать этот пояс безопасности и обеспечить эту безопасность и мир в Балтийско-Черноморском регионе? Эти региональные альянсы. В краткосрочном эффекте, конечно, вряд ли. И тут справедлив аргумент, который говорил эксперт, о том, что суммарно по военной мощи такие небольшие альянсы вряд ли смогут противостоять России. Хорошо, ну, тот же Люблинский треугольник, понятно, но в чем здесь есть плюс? Эти страны, с которыми Украина группируется, такие субрегиональные альянсы безопасности по смешанному типу, где есть страны-члены и не члены НАТО. Во-первых, она формирует их с единомышленниками, которые
точно так же воспринимают и оценивают уровень угрозы и российской агрессии, как и мы. То есть эти проблемы им понятны. Вот мы сейчас будем наблюдать, министр сказал 4 формата. Я знаю, что уже выкристаллизовывается новая тройка. Румыния, Молдова, Украина. Тоже по вопросам безопасности в Черном море. Поэтому как промежуточный этап продвижения к более устойчивым большим структурам типа НАТО, на этом этапе, когда мы не можем получить стопроцентную поддержку всех стран-членов НАТО, вот такие вот небольшие региональные альянсы по вопросам безопасности, они могут формировать определенную почву, которая потом позволит Украине быстрее сближаться с НАТО и на каком-то этапе трансформировать эти отношения в нечто большее. А давайте попробуем понять, что из себя может представлять эта почва. Вот в рамках этого альянса какие может осуществлять проекты Украина? Вот мы вчера говорили с паном Андреем Ревой, министром социальной политики 14-19 годы. Он говорил, вот реальный альянс, который мы недавно увидели, это АУКУС, Америка, Британия и Австралия. Вот такой альянс военно-оборонный, он реально может обеспечить безопасность Австралии в том регионе. А как вот эти альянсы смогут обеспечить эту безопасность? Вот чем они конкретно должны заниматься? Какие проекты должны педалировать? Смотрите, у нас же в этих альянсах так или иначе Украина пока выступает партнером, который наименее всего в инфраструктурном, в технологическом, в экономическом плане развит настолько, чтобы составлять движущую силу этих треугольников. Наоборот, такие микроальянсы позволяют Украине с помощью этих партнеров быстрее выходить на уровни соответствия, скажем, модернизировать свою армию, обеспечивать уровень взаимосовместимости по стандартам НАТО с теми военными подразделениями стран, участников таких маленьких альянсов, которые уже являются членами НАТО. Те же страны Балтии, например. Вот в чем плюс этого Люблинского треугольника и существующей украинско-польско-литовской бригады, которая есть. То есть это пока те практические шаги, которые являются незаменимыми на пути к достижению большой политической цели. Я здесь всегда привожу пример того, как образовался сам Европейский Союз. Ведь была же попытка в 1952 году сделать сразу политический союз между странами, и она потерпела фиаско, потому что к такому политическому обязательству не были готовы все страны, которые приходили. И тогда было принято решение идти, это называется принцип интеграции сверху вниз, когда насаждается политический каркас, и под него подстраиваются страны. Тогда было принято решение идти естественной интеграции снизу вверх, когда сначала были интегрированы определенные стратегические секторы, это уголь и сталь, энергетические секторы, а потом уже стала возникать вот эта экономическая и политическая настройка в виде Европейского Союза. Вот здесь Украина идет правильной логикой. Просто мы хотим, знаете, как в кино, монтаж, и уже завтра у нас должно быть светлое будущее. Так не будет. К сожалению, мы должны пройти этот болезненный период. И, конечно, те политические руководители, которые попадают во главе государства Украины на этот период, они получают все эти политические риски, репутационные риски, которые неизменно будут сопровождать. Кто бы был на месте Зеленского, неважно. Все равно он бы получал ту же долю критики. Ну, может быть, с небольшой поправкой на государственный опыт, на персональный стиль управления и так далее. Но проблемы хронические у государства, они, по сути, такие, какие они есть. Человек, заходя на позицию президента, приобретает это в наследство, с которым он должен работать. Это данность, которая есть. Поэтому это просто вызов для тех людей, которые решаются на такие амбиции политические. Я предлагаю перейти к следующей, не менее важной теме. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что готов к встрече с президентом России Путиным тет-а-тет. Однако он считает, что окружение российского лидера против такой встречи, которая может принести неожиданный результат, сказал Зеленский. Вот его цитата.
Я хотів би зустрітися з президентом Російської Федерації. Мені зрозуміло, що у форматі тет-а-тет зустріч може бути достатньо предметною. Мені зрозуміло, що оточення президента Росії не хоче, щоб ми зустрічалися тет-а-тет, бо це може принести неочікуваний результат. Я готовий до будь-якої зустрічі, бо така зустріч допоможе Україні, допоможе розв'язати трагедію на Донбасі та питання Криму. Впевнений, що якщо Україна скаже, що давайте не обговорювати ті чи інші питання, то зустріч можна наблизити. Поки що ми такого дозволити не можемо, але не треба зосереджуватися нам на конкретній адженді, бо хто знає, як піде зустріч. З нами зараз на прямій зв'язі Андреас Умланд, експерт Українського інституту майбутнього Стокгольмського центру східноєвропейських студій. Пане Андреасе, вітаємо вас, салям алейкум. Добрый день. Да, добрый день. Как вы думаете, какова вероятность встречи Зеленского с Путиным, либо встречи в нормандском формате, на что рассчитывает Министерство иностранных дел Украины? На прошлой неделе Дмитрий Кулеба сказал о том, что было бы хорошо, если бы такая встреча состоялась еще до ухода фрау Меркель. Ну, эту вероятность я не могу оценить, но мне кажется, что эти встречи в нормандском формате, они имеют больший сенс и они более, ну, такие весомые, чем двухсторонние переговоры. Может, это тоже имеет смысл попробовать и посмотреть, как Путин на это среагирует. Но, честно говоря, я не ожидаю много от этого. Я думаю, что присутствие французского президента и немецкого канцлера придает весомость таким встречам, поэтому стоит предпочитать встречи в нормандском формате. Но, тем не менее, может быть, стоит все-таки тет-а-тет встретиться Зеленскому с Путиным. Ну вот, если мы говорим про нормандский формат, известно, что совсем недавно прошли парламентские выборы в Германии, и пока непонятно, кто станет канцлером Германии, лидер ХДС, ХСС Армин Лашет, либо лидер СДПН Олаф Шольц. И тем не менее, в зависимости от того, кто станет канцлером, как вы думаете, будут ли какие-то изменения в нормандском формате? Будет ли какое-то изменение внешнеполитического курса Германии в отношении Украины и нормандского формата? Нет, я не ожидаю каких-то изменений. В принципе, все центристские партии Германии имеют довольно похожие внешнеполитические доктрины, и есть тоже довольно широкий консенсус касательно нормандского формата, минских переговоров, аннексии Крыма. То есть эти все партии, которые сейчас обсуждаются в связи с созданием новой коалиции, они довольно близки друг к другу. И кто бы там ни стал канцлером и министром иностранных дел, я не ожидаю каких-то изменений. Просто будет другая персона, а подход останется прежним. А как можете нам, пожалуйста, раскрыть личности немного Олафа Шольца и Армина Лашета? Какие у них все же могут быть позиции по отношению России к Украине? Потому что недавно в нашей студии политический эксперт говорил о том, что чего можно ждать от Олафа Шольца? Это преемник Шрёдера, который сидит в Газпроме, да и Армин Лашет не очень-то и сильно отличался своей проукраинскостью. Ну, я бы так не совсем выразился, но оба они, скажем, делали в отношении России какие-то высказывания, которые настораживают. Там Армин Лашет призывал к тому, чтобы понимать Россию, а Олаф Шольц, конечно, как представитель социал-демократической партии, он этому курсу тоже обязан. Но, тем не менее, я не думаю, что из этого стоит следовать, что это будет какое-то фундаментальное изменение немецкой политики, когда будет новый канцлер, кем бы он ни был. И, скорее всего, как я уже говорил, будет преемственность как в отношении политики Германии касательно России, так и касательно Украины. Хотя нужно сказать, что и тот, и другой политик, как Лашет, так и Шольц, они не имеют пока четкий внешнеполитический профиль, они скорее региональные или местные политики и не профилированные во внешнеполитической сфере. Поэтому будет интересно наблюдать,
какая партия и какой политик, какая партия получит Министерство иностранных дел и какой политик будет новым министром иностранных дел. А какие сейчас шансы у Лашета и Шольца? Как мы увидели действительно по результатам выборов в Бундестаг такой фрагментированный парламент, и мы понимаем, что от решения зеленых и либералов будет зависеть, какая будет коалиция и кто станет канцлером, и все же у кого больше шансов? Ну, однозначно больше шансов победителя выборов Олафа Шольца, и он тоже, как бы, его лидерство не оспаривается. У Армина Лашета, который тоже смог бы создать при определенных условиях коалицию, которая бы набрала больше 50% депутатов или мандатов в Бундестаге, в парламенте. Более сложная ситуация, потому что он проиграл эти выборы, и его лидерство в своей же партии уже оспаривается. Поэтому, наверное, уже можно настраиваться на канцлера Шольца. И какая именно будет коалиция, еще не на 100% тоже ясно, но, скорее всего, это будет вот коалиция с теми партиями, которые вы назвали зелеными и либерал-демократами. Ну вот, кстати, интересно, кому могут примкнуть зеленые и демократы? Вот если мы говорим о зеленых, ведь по ключевым позициям, в том числе Северный поток-2, по этим вопросам они не сходятся ни с ХДС, ХСС, ни с СДПН. И все же на что они могут основываться и принимать решения? Ну, увы, вот эти внешнеполитические вопросы в целом, и в частности Северный поток-2, они играют решающую роль для создания коалиции. Там все-таки преимущественно обсуждаются вопросы внутренней политики, экономической, климатической политики и так далее. А эти вот внешнеполитические вопросы, они не такие важные. Я боюсь, что даже если вот зеленый политик, например, Анналина Бербок, ну, самая, может быть, сейчас известная представительница Зеленой партии, станет министром иностранных дел, это не приведет к изменению позиции Германии касательно Северного потока-2. Дякую вам дуже, пане Андреасу. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в ефір. Андреас Умланд был с нами на прямой связи, експерт Українського інституту майбутнього Стокгольмського центру східноєвропейських студий. Пани Юлия, вы как считаете, в зависимости от того, какой будет коалиция в Бундестаге, кто станет канцлером Германии, министром иностранных дел, будут ли какие-то тектонические изменения в нормандском формате или, в принципе, внешнеполитическом курсе Германии в отношении Украины? Я вам скажу так, на сегодняшний день даже немецкие обозреватели, те, кто отслеживают внутреннюю политику Германии, внешнюю, сами немцы, аналитики, не берутся давать прогнозы того, чем завершится коалиционное формирование и когда. То есть в любом случае сроки называются, что до Рождества точно будут идти эти торги, дай бог, чтобы они завершились в этом году. И здесь очень важно, я хочу тоже, чтобы ваши зрители понимали, вот вы говорите, насколько смогут зеленые или либералы разыграть свои партии в этой коалиции, потому что они по факту получили золотую акцию. Да. Конфигурация такова, что они могут создать коалицию и с социал-демократами, если там не договорятся, они могут создать ту же коалицию с Христиан-демократическим союзом, который тоже, Армин Лашет, был бы не прочь занять место канцлера. Поэтому... Это получается роль третьего жюри, да? Когда один за другой против, и ты принимаешь решение. Это получается ситуация, когда миноритарный партнер получает максимум в этих торгах, потому что оба больших партнера зависят от того, к кому он сможет примкнуть. То есть их политическое будущее зависит от того, сформирует с ними коалицию зеленая и либеральная или не сформирует. А это дает возможность, преимущество партии зеленых наращивать свои требования в торгах. И, по сути, играть, кто предложит лучшие условия, социал-демократы или Христиан-демократический союз, по их интересам.
Поэтому у них здесь хорошая ситуация, у зеленых. Но правильно сказал господин Умланд, во-первых, внешнеполитические вопросы не в приоритете в этих коалиционных торгах, а во-вторых, мы до конца, даже из избирательной кампании, не уверены, насколько для зеленых самый первый приоритет номер один — это Северный поток-2. Потому что мы наблюдали несколько эклектическое такое представление своих позиций. Там были даже очень радикальные идеи, например, запрет на лоукосты. То, что вызвало у студентов, допустим, большие протесты против того, что предлагала партия зеленых на выборах. Поэтому мы не знаем, насколько зеленые будут готовы бороться принципиально за вопросы по Северному потоку в этих коалиционных торгах. А теперь по поводу персоналей канцлеров потенциальных. Здесь тоже прогнозы строить дело неблагодарное, но я вам немножко дам фактов, которые позволят вам просто аналитически сложить картинку, что мы потенциально можем ожидать. Так, и вот по господину Шольцу. Олафу Шольцу, да, что очень интересно понять. Действительно, он не является преемником Шрёдера, но в момент политического формирования господина Шольца, у него политическая история достаточно длинная. Он еще с подростковых лет начал интересоваться и поддерживать идеи социал-демократов, и его мировоззрение формировалось как раз на примере персоналии такого политика, как Герхард Шрёдер. Насколько у них до сих пор персональная коммуникация существует, я не берусь судить, я не знаю. Но то, что господин Шрёдер оказывал определенное влияние на формирование ценностной структуры, политические ценностные структуры господина Шольца, это очевидно. Второй момент. Нынешний президент Германии, господин Штайнмайер, социал-демократ. Франк. Мы знаем все его формулу, украинцам она известна, как он видит решение российско-украинского конфликта и ситуации, которая сложилась на востоке Украины. Для украинской стороны это не очень приемлемая история. Но есть определенная преемственность. То есть представитель социал-демократов, президент, который предложил формулу, представитель социал-демократов в нынешнем правительстве Меркель, министр иностранных дел господин Маас, и господин Шольц был вице-канцлером, заместителем Меркель в ее правительстве. То есть, по сути, преемственность того курса, который исповедовала Германия по своему видению решения украинско-российского конфликта, она очевидна. То есть радикальных изменений здесь не будет. По господину Лашету тоже понятно. То есть, как представитель партии Меркель, который, тем более, действительно не делал каких-то ярких заявлений по внешней политике, кроме того, что он говорил по России, тоже дает возможность предположить определенную преемственность позиций. Теперь возникает тонкий момент проблемности самого нормандского формата и амбиций персоналей, которые туда заходят. Господин Шольц очень достаточно амбициозная персона, которая ориентирована на то, чтобы показать при своем правлении успешность политики Германии. И во внешней политике мы знаем четко, что его первый приоритет — это укрепление Германии как ведущей страны в рамках Европейского Союза, укрепление Европейского Союза в целом, укрепление евро как финансовой единицы Европейского Союза, укрепление трансатлантических связей. Ну а все остальные вопросы, они чуть-чуть дальше находятся, более производные. Поэтому в этом плане мы тоже видим, что господин Шольц будет склонен рассматривать, достаточно взвешенно относиться к существующим внешнеполитическим инициативам, которые могут принести определенные репутационные риски. Нормандский формат, к сожалению, даже на примере такого устойчивого политика, как Меркель, показал ограниченность ее возможности влияния на то, как эффективно будет работать этот инструмент. Поэтому для любого политика с амбициями, для Шольца или Лашета, вхождение в такой проблемный формат, во-первых, ему нужно еще наработать материал понимания ситуации, больше, чем есть. Во-вторых,
получает проблемный формат, где даже госпожа Меркель не смогла сыграть хорошо, эффективно свою роль. Заставит дважды подумать политика, насколько ему стоит брать такую историю приоритетной для своих внешнеполитических инициатив. Ну вот, кстати, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба считает, что Украина, что Северный поток-2, военная безопасность Украины, ситуация на Донбассе — это непосредственно связанные вопросы, поэтому он выступает за обсуждение этих вопросов в нормандском формате. Вот его цитата. Давайте вместе послушаем. Зараз переговори в нормандському форматі ведуться виключно на рівні радників-лідерів. Після візитів Меркель в Москву і Київ відбулося 2 раунди консультацій, 2 відеоконференції. Тема газу на них не обговорювалася, але вона безпосередньо тисне зовні на учасників переговорів. Україна вважає, що Північний потік-2 і військова безпека України, ситуація на сході України – це безпосередньо пов'язані питання. Тому ми виступаємо за ув'язку цих питань і їх обговорення. Вот в такой конфигурации, с такой повесткой, такая встреча возможна вообще? Почему лидеров нормандского Почему министр сейчас так говорит? Да. Поскольку у нас есть прецедент встречи предыдущей в нормандском формате, единственной. В 2019 году. В 2019 году, где параллельно было достигнуто соглашение о продлении контракта на транзит российского газа украинской территорией. И если вы посмотрите, со времен всей независимости Украины вопросы безопасности всегда тесно сопровождались вопросами энергетическими. Например, было ли это соглашение о разделе Черноморского флота в середине 90-х. Там параллельно шел вопрос решения газовых поставок и тарифов и цен, по которым Украина будет закупать газ в Украину. Оно решалось параллельно. Продление, так называемые Харьковские соглашения 2010 года, то же самое. Там параллельно шли эти вопросы. Но что здесь важно понимать? Это Россия, которая заинтересована увязывать эти 2 вопроса, потому что она в обоих этих вопросах обладает преимуществом. Если мы сейчас вводим еще одну проблемную историю в нормандский формат, мы, по сути, делаем себя еще более зависимыми, потому что по обоим вопросам Украина имеет более слабые позиции, чем Россия. А Россия получает маневр влияния. Поэтому такое совмещение вопросов, оно может быть для нас непростым, и поэтому здесь нужно очень хорошо продумывать стратегию, которую Украина может играть в этом вопросе. Поскольку Германия не является нашим союзником по Северному потоку-2, как мы увидели. Франция сейчас вообще будет не особо до этого. Она не видит таких рисков от Северного потока-2. Здесь Тем более у них там выборы. Да, скоро. Здесь мы опять упираемся в проблему восприятия этих рисков от России, которые воспринимают наши европейские партнеры. Они не видят эти риски так, как видим их мы. И поэтому у нас есть вот эта проблема. А как можно не видеть эти риски, когда сегодня искусственно создан дефицит газа на территории Европейского Союза, и за 1000 кубометров газа сейчас им приходится платить почти $1000. Как это можно не видеть? Вы знаете, для меня это тоже очень большой вопрос, потому что я ожидала, когда цены на газ, нынешние цены, начали расти в такой геометрической прогрессии. По этому же совместному заявлению американского президента и федерального канцлера Германии было положение о том, что они готовы рассматривать вопрос введения санкций против России, если они будут видеть, что Россия использует газ как свое оружие. Как оружие, да. В данном случае вы правы абсолютно, это очевидно. Она использует этот газ как оружие, но уже не по отношению к Украине, а по отношению к Европе, таким образом заставляя их принимать решения по поводу Северного потока-2, которому часть этих европейских стран сопротивляется. И это очевидные вещи, на которые мы не видим реакции ни Германии, ни Штатов. Где заявление о том, что уже Россия использует газ как оружие? Они же это не делают. Поэтому они пребывают... Просто не было четких определений, что они будут считать давлением, да, либо политическим оружием. Об этом с вами говорили, но здесь есть другая проблема, больше психологического характера. Мне кажется, что наши западные партнеры пребывают в иллюзии того, что российские аппетиты могут остановиться на Украине и Беларуси, не пойти дальше. Эту точку зрения не разделяют, скажем, страны Восточной Европы, та же Польша или Балтика, которые говорят о том, что на этом все не закончится. Вы должны сейчас нарабатывать действенные механизмы
механизмы не просто сдерживания, а в принципе демотивации России действовать таким путем. Иначе мы получим эту проблему уже выходящую за пределы Украины. Но то, что я вижу и наблюдаю по позиции ведущих стран Европейского Союза, Германии и Франции, я вам могу сказать, что, к сожалению, у них есть вот эта иллюзия, что Россия может ограничиться Украиной, и нас это дальше не коснется. Поэтому Украина — это отдельный вопрос, а Северный поток-2 — это очень интересная история, которая нам выгодна. И, кстати, есть же уже результаты вот этого давления России, ценового давления. Дания уже дала разрешение на сертификацию, необходимую для запуска Северного потока-2. И они здесь забывают о другой проблеме, которая существует, связанная с Балтийским морем. То, о чем украинская сторона говорила, но пока, к сожалению, не была услышана. А именно, гидроакустическое оборудование, которое было поставлено для мониторинга трубы, которая идет по дну Балтийского моря, это продукция, которая относится к разряду продукции двойного назначения. То есть она может быть использована как в мирных целях, так и как военная продукция. И тогда что России мешает? Ввести фактор того, что мы должны увеличить свое военное присутствие в Балтийском регионе для того, чтобы обеспечивать безопасность функционирования трубы Северного потока-2. Вот почему-то в этом направлении наши европейские партнеры сейчас не думают. А это о чем будет говорить? Это будет говорить о милитаризации Балтийского моря. Это будет говорить, и Россия будет на этом играть, потому что есть незавершенная история делимитации границы между Эстонией и Россией, как раз по Балтийскому морю. Поэтому те риски, которые Украина испытала уже на себе живой агрессии с 2014 года и которые проявляются в Черном море, все то же самое может возникнуть в скором времени в регионе Балтийского моря. И вот это вот непонимание у Запада, оно вызывает действительно большой вопросительный знак, точно так же, как вы задали мне этот вопрос. Я не понимаю, почему они не видят очевидных вещей на сегодняшний день. Еще один не менее важный вопрос, который я хочу успеть с вами обсудить, касающийся взаимоотношений Украины и Соединенных Штатов Америки. Опять же, глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сообщил о том, что заседание комиссии по вопросам стратегического партнерства Украины и США состоится в конце октября или первой половине ноября. Давайте послушаем эту цитату. Я думаю, що засідання комісії відбудеться орієнтовно наприкінці жовтня, у першій половині листопада. Нам треба перезавантажити цей орган, зробити його сильнішим, більш ефективним. Ми розробили своє бачення, як це зробити, і будемо обговорювати це з американцями. Лідери можуть зустрітися, домовитися, але якщо системи з обох сторін не почнуть крутити колеса, то ніхто нікуди не поїде. Стратегічна комісія – це місце, де обидві сторони крутять колеса для того, щоб великі політичні, економічні та гуманітарні домовленості готувалися і після ухвалення реализовывалися. Что нам действительно даст эта комиссия стратегического партнерства между Украиной и США, если мы говорим о создании какого-то статута этого стратегического партнерства, что он должен предусматривать? Во-первых, сложно не согласиться с цитатой министра иностранных дел. Действительно, возобновление работы этой комиссии стратегического партнерства, оно очень важно, потому что это дает операционный инструмент реализации двусторонних отношений. Это не политические декларации, которые сказали президенты. Это реальная конкретная работа каждого из ведомств, которые входят в эту комиссию, где решаются практические вопросы военного сотрудничества, военно-технического сотрудничества, там, ряда других вопросов, экономические, там, инвестиционные, что угодно, что касается двусторонних отношений, то, что требует прояснения и реальной работы на уровне инструментария. У нас эта комиссия работала с переменным успехом, особенно в последние годы, вот во время президентства господина Порошенко была попытка ее реанимировать, она собралась, по-моему, один раз всего. И тоже мы не видели очень активной работы по этому механизму. Сейчас есть надежда на то, что то рамочное соглашение о сотрудничестве в военно-политической сфере, в сфере безопасности и обороны, которое было подписано во время визита нашего президента в Вашингтон в августе, оно будет наполнено конкретными проектами. И я знаю, что
в рамках подготовки к этому заседанию комиссии стратегического партнерства происходит активная работа сейчас на уровне министерств и ведомств, обмен делегациями, визиты, переговоры, обсуждения, которые позволят наполнить это предметным содержанием. Я пока не готова анализировать ее эффективность, потому что мы не видим того предмета, который будет выноситься, будет обсуждаться и какие договоренности будут. Для того, чтобы потом вам сказать, действительно мы получили коэффициент полезного действия и дельту какую-то в наших двусторонних отношениях, или мы этого не получили. Но то, что это было инициировано, запущено. Более того, что еще украинская сторона предложила сделать, это отрабатывается, это обновление Хартии стратегического партнерства, которая была подписана между нашими странами в 2008 году и определенно требует обновления. Вот тогда мы можем с вами встретиться в студии уже после проведения этого заседания, можем поговорить по содержанию. И непременно. Вот если мы говорим о Соединенных Штатах Америки и о том, что США сейчас разыграли такую шахматную партию на мировой арене, мы можем сделать такой вывод, или я хочу поделиться своими наблюдениями и понять, права ли я или нет. Мы увидели, как Соединенные Штаты Америки вышли из Афганистана, за что получили очень жесткую критику со стороны своих западных партнеров, в частности Германии, которая обвинила их в том, что они сделали это спонтанно, резко, без предупреждения, без должной подготовки в вопросе эвакуации тех, кого нужно было эвакуировать. После чего мы увидели оборонное соглашение между Британией, США и Австралией, тем самым лишив контракта Франции с Австралией о производстве подводных лодок, за что тоже Французская Республика начала критиковать Соединенные Штаты Америки. И складывается такое впечатление, что США в вопросе противостояния с Китаем откидывает на второй, на третий, на четвертый даже план важнейших своих партнеров, в том числе из европейского континента, и слишком уж зацикливается на Китае и создает такие междурегиональные договоренности и свою дальнейшую международную политику планирует строить именно основываясь на это. Это так, либо я ошибаюсь? Да, вы очень важную тему подметили, потому что действительно мы сейчас говорим о тотальном кризисе доверия между союзниками в рамках НАТО, хотя публично это стараются не особо признавать, но в кулуарных беседах я слышу очень много разочарований, фрустрации поведением Соединенных Штатов. Но на мой вопрос провокационный, приведет ли это к абсолютному дистанцированию, или как вообще НАТО будет функционировать дальше? Я слышу циничный ответ: а что им остается делать? У них есть какой-то другой вариант, то есть все равно они вынуждены будут существовать в рамках НАТО. Но для Украины чем это показательно? Особенно ситуация с соглашением с Австралией и с Британией, когда был выброшен стратегический партнер по НАТО Франция, и Соединенные Штаты не сильно заморачивались здесь какими-то дипломатическими реверансами в сторону Франции, объяснили это тем, что это в наших национальных интересах. Так если Штаты готовы так поступить с Францией, своим партнером по альянсу, они поступят с нами? Как они поступят с нами или поступают? Потому что здесь я вам еще одну вещь скажу по поводу идеи фикс Соединенных Штатов о Китае как об угрозе. По одной из информаций, которая публично не высказывалась, но источник доверительный достаточно, лояльность Соединенных Штатов Северному потоку-2 была получена в обмен на согласие Германии принимать участие в военно-политической миссии Соединенных Штатов в регионе Индокитайского моря. То есть, если вы посмотрите, Германия давала свое согласие на присоединение своего военного корабля к этой миссии, которая ведется Соединенными Штатами. Вот. Но эта информация, она требует подтверждения. То есть я не могу сказать, что она соответствует, что это 100% я видела этот документ, но человек, который об этом говорил, он достаточно компетентен. Поэтому это вписывается в логику размена по приоритетным национальным интересам. То есть для Соединенных Штатов важнее поддержка союзников по альянсу в водах Южно-Китайского моря больше, чем Северный поток, который они понимают, что Россия однозначно будет использовать как оружие. Но это не бьет по НАТО?
По НАТО не бьет, потому что я вам сказала, что они понимают, что большого выхода нет, как бы ситуации. Да, была очень большая критика единоличному решению Соединенных Штатов. Более того, когда было заседание Большой Семерки 30-го, по-моему, или там за несколько дней до финального выхода Соединенных Штатов из Афганистана 31 числа, все страны Большой Семерки были настроены убеждать Соединенные Штаты, чтобы был отсрочка этого граничного срока, потому что никто не успевал забрать своих людей и тех, кто работал с их посольствами, работал на международные компании. И Соединенные Штаты не пошли на это. То есть внешняя картинка была представлена как то, что такое решение – это совместное решение. Но очень была жесткая критика потом внутри этих стран того способа, в который Соединенные Штаты просто навязали свое решение, не считаясь с интересами своих партнеров по альянсу НАТО. Поэтому проблема очень большая внутри. Просто она не так сильно сейчас видна наружу, поскольку им невыгодно показывать эти проблемы, ибо они, во-первых, несут репутационные риски, они ослабляют себя как альянс, особенно перед лицом таких могущественных игроков, как Китай или Россия, они не заинтересованы показывать эти разногласия внутри Союза. А не слишком ли США переоценивают Китай в сравнении с Россией? Понятно, что решение принимается на основании каких-то тенденций, прогнозов. Так вот, здесь они же ориентируются на какие факторы? Экономическая мощь и военно-политическая мощь страны в прогнозном измерении через 5-10 лет вперед. Так по этим параметрам Китай к 2030 году даже в экономическом смысле может превзойти Соединенные Штаты по своему экономическому потенциалу. Поэтому они ориентируются на то, что нужно блокировать развитие такого динамичного конкурента. Россия здесь по этим параметрам не будет составлять для Соединенных Штатов конкуренцию. Может быть, этим объясняется логика, которая идет. Но самое характерное, что когда победил Байден, до того, как он побеждал, мы были уверены, что изменение приоритетов будет. То есть, если так он сам говорил о том, что приоритетом во внешней политике для него будет Украина. Это прям цитата его. Да, то, что Украина будет приоритетом внешней политики, он это говорил. Но это говорил на самых ранних этапах своей избирательной кампании. А вот на что ориентировались аналитики, что традиционно для республиканцев угроза номер один — это Китай, особенно это проявлялось в политике Байдена, вернее, Трампа. А если придут к власти демократы, для которых Россия — это очень сильный раздражитель, и у них была более жесткая позиция по России всегда, то приоритеты или понимание угроз будет немножко смещено. То есть приоритетом номер один будет как раз Россия, а на втором месте будет Китай. Но мы увидели, что по политике Байдена этого не произошло. То есть от Трампа в этом контексте в этом плане ничем не отличается. Да. Ну и последнее, если мы говорим о том, что разыграна такая шахматная партия по Бжезинскому, где здесь Украина? Украина на своем месте. Главное, чтобы... Где на этой доске мы находимся? Ну, мы же находимся на доске там же, где и предписано находиться. Другой вопрос, как мы реализовываем это свое нахождение на шахматной доске и насколько целостная эта фигура. Не будет ли она с трещинами и не отвалится ли какие-то кусочки, чтобы потом можно было говорить о каких-то фрагментах государства. Вот этого сценария однозначно хотелось бы избежать. Дякую дуже. Çok sağ olun, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Дипломаты, эксперт международных пытаний Юлия Смоловська была с нами. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее мы продолжим информационно-аналитическую программу «Бугонь, правда» на крымско-татарском языке. Не переключайтесь. Коршкенче.
дегенімде юрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Denizinin tılsımı, ruhumnu sıylar, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın çün, dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men bundan. Bu menin toprağım. Menin Kırımım. Assalamu alaikum. Hayırlı akşamlar, saygılar. TR телеканалының телесерджилері бүгін информацион программасына сериетесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова Чалшам ве бұл программамыздың невбеттекі бөлігіні біз Қырым татар тілінде алып барамыз ве біздерінің мерақыландырған мұйым меселеріні музыкере етмектеміз. Кеченлері Қырым татар тілінің Кирилл уруфатындан латин уруфатына кечме меселесіні біз мемлекет штиракчымыз Синавера Кадыровнен лaf etmege башлаған едік ве ваде еткен едім ки біз бұл меселені девам еттірежекміз, зира техник проблемлер мейданға келген еді. Иште біз бұл хатаны түзелттік ве Синавер ағаны студиямызға давет еттік. Хош келдіңіз, Синавер аға. Ақатінде бұл
Kırım Tatar elifbesinin Kiril urufatından Latin urufatına geçmesi meselesi çok müzakere etilgen sonki vaxtlar meselesi sırasında. Çünkü bu böyle bizim tilimizin inkişafı ve kengleştirilüğü ile bağlı olgan, hem de siyasi cihetten de mühim olgan bir meseledir dep düşüneyim. Keliniz böyle biraz retrospektivaga dalayık ve 91. senesine kaytayık. O vakit toplaşkan 2. Kırım Tatarlarının kurultayı bu gibi kararını alimlerden de iştirak etkendi. Men bilgenime göre, okuganıma göre, sizden de yaxşı biledirsiniz elbette ki. Bu gibi kararını kabul ettiler ve fakat 30 yıl geçken son endi şimdi bir hareketler yapıldı. İşte o vakit bu gibi karar kabul edilgeni vakit nege esaslanılaydı? Mühimliği neyin anlatılaydı? Evet, o zaman iş grupası tüzülgen edi. Ben o iş gruppanın azası edim ve işlep çıkarılgan edi. Bu keçu meselesi ve onu isbatlamak delillerge esaslanıp durup ekseriyetten nege esaslangan edi kurultay? Birinciden assimilatif meselesini toxtatmaq. Çünkü biz o şeyge çok emniyet vermiyorduk. Evvelden Bergen'in özünde de ona çözmekin çaresi yok idi. Bu Sovet Birliği'nin nesinde vaxtında. Ama evet mümkün edi belki onun üstünde çalışmağa ve haysi bir seslerin yerine getirilmesine ve ilahir. Lakin neçindir çalışılmadı. Ve o zaman bu 91 senesi kurultayda vakti geldi deyip böyle bir karar alıngan edi. Birinci vazife o asimilasyon, bu birinci fonetik asimilasyasını toxtatmak ve aslında tilimizini yerine getirip durup onu temelini kurup durup yanından üstünden çalışıp ve inkişaf yoluna koymak maksadıydı. Bunun ile birlikte o vakit bu gibi kararının işe kirsetilmesi için galiba Reskomnadzor tahsil nazirligi ve medeniyet nazirligi uğraşması gerekirdi, doğru mu? Doğrusunu aytganda o zaman bizim deputatlarımız da var idi. Bu meseleni kotergen ediler. Yani kurultay kararlarına esaslanıp durup Kırım Muhtar Cumhuriyeti o zaman öyle bir karar algan idi. Bu kararga esas, kurultayının kararlarına esaslanıp durup ve ona devam ettirmek, evet bu Sovmin'in meselesiydi. Mutlak Reskomnadzor değil, asıl umumen Sovmin'de Marif Ministerliği var idi ve ilahiri. Lakin uğa birden başladılar ayak çalmağa. Elbette andaki bu şovinist grupları buğa karşı çıkmaya başladılar. Niçin degende onlar pek yaxşı anlaydı bu meselenin neticesinde Kırım Tatar halkı biraz yani inkişaf yoluna tura ve ekseriyetle aytayıq böyle assimilasyonu toxtatıp uzaklaşa bu Ruslardan biraz uzaklaşkan meseleydi. Ya nasıl siz bunu nasıl anlatasınız? Ayak çalma degen ekende işte Kiril urufatından Latin urufatına geçme hangi bir tehlikelerini asılda taşıydı? Yani nasıl tehlikelerini onlar koruydular ki bu sadece işte tilinin gayradan tıklanılı ve yönelişi değil mi? Nasıl neden ular biraz saknalar ve aslında ben bilmeyeyim kaysı bir problem çıkaralar. Kazakistan öz tilini yani Latin elbisine geçirilmek meselesi Rusya başlayıp patlamadı. Doğru mu?
Neden sebep? Neden sebep? Men Gene de bu asimilatif meselesinin bağlı olganını, bu Rus dünyasının kengleştirmesi ve onun hep o gesurmek meselesinde. Yani bu sırada Türkiye dünyanın... siyasi mesele. Bu siyasi mesele. Evet, siyasi mesele. O zaman da o siyasiydi. Unutmayın, bilirsin, biz 12% olganına, 12-13% olganına bakmadan nüfusumuza Kırım eyaletine bakanda mektep balalarının sayısı nüfusu 20%'ga kelgen edi. Yani ular bu rakamların göz önüne alıp durup geleceğe Kırım Tatarların bağlı olganını anlap durup ular hep bu meseleni toxtamazdan o gesurmeye tırışaydılar. Ekseriyetten Rus milleti bugün neden sebep çoğlaştı? Ekseriyetten bu doğu meselesinin bağlı değil de asimilasyon siyasetini al barğandan sebep ular çoğlaştı. Yani Rusya'nı alacak olsak herkes temiz Rus değildi ama herkes Rus dilini kullanan laf eti yazar ve o sebep. Bugünden bugün o tek laf etkenden de gayrı ular tamirlarına bakmadan özlerini Rus deyip çıkarlar ortağımında tek Rusların nesine. Çünkü bu bilirsin bu Uygor halklarının arasında çok darhalgan ular utanadırlar da belki özünün geçmişinden. Onun için özünü Rus deyip görsetmeye tırışarlar. Yani ben doğru mu anlayayım sizi? 1991 senesi alıngan bu kararının bu günge kadar ömürge geçirilmegeninin esas sebebi alayık bolayık 14 senesinden evvel ve sonra 14 senesine kadar alınmaganın sebebi hükümetinin yerli hükümetinin ayak çalması. Tek yerli değil. Kiyif'in de pozisyası. Tamam. Yani bundan emir keliyeden de. Yani bu emir olmaganın özünden ular ikisi de ayak çalaydılar. Bu yekeni bu sebep mi? Yani ne Kırım Tatar halkının asimilatif meselesi ben belirlesem Kiyif'in o günde de turaydı. O tek 2014 senesi biraz özlerine gele başladı. Niçin degende Rusya özünü öyle albargan sonra ve Kırım Tatar halkı biraz karşılık göstergenden sebep ve aslında Ukrayna'nın bölünmemesine ve işgalinin razı olmagandan sebep ben belirlesem bunda Ukrayna'da da biraz farklı başladılar bizlerge bakma. Ya mına şimdiki Latin urufatının kabul edilmesi meselelerini biz muhakkak geçecekmiz. Men biraz diğerlerinin de aydınlatılması için sizlerden rica etmek istedim. Anlatınız bizlerge aslında Latin urufatının son kere biz Elif B olarak ne vakit kullangan edik? Bakın 37 seneleri 37 eğer de bu Arap urfatından, Latin urfatından geçmek meselesi turganda o zaman konferensiyalar geçirilgen edi. Bu kaçıncı sene? 28-29 yanlışmasam. Yani bu Kırım ASSR'ı vakti. Evet. O zaman konferensiyalar geçirilgen edi, alimler iştirak etken edi bunun üstünde. Ama 30. seneleri, 37 seneleri bu aslında ne konferensiyalar, ne bir şey böyle çok netmeden karar alıngan Moskva'da ve o kararını amelge geçirmeye başladılar. Ve hatta aytam da bizde yani rahmetli babam okumaya başlayan edi Latin.
55'ine esaslanıp durup ama endi bu 37 senesi 38 senesi ular geçmeye başladılar bu Kirill'nesine. Onda da yaxşı menimsemeyen ediler. Cenk başladı ve Bu tili bu hattılık işaretlerinin yazılgan gazetalar. çok ama onun üstünde münasa çalışılmadı ve tek bilirsin bu endi 56 seneden sonra bu endi gazet çıkmaya başladı. Sonra da 68 senesi fakültet açılganda o zaman Kiril besin üstünde biraz çalışmalar alındı ama son derecede yok. Ben için bu sualını vereyim çünkü anlamaya tırışam. Asıl da Latin elifbesi üzerinde yeterlice ilmi faaliyetler yapıldı mı? Yok. İşte Latin. Anladı, yetiştirmediler. Yetiştirmediler. Niçin degende bu objektif Bekir meselesi. Çobanzadeler müddeti. Birinciden Bekir Çobanzade başında barıdı ve sonra o mecbur oldu Kırım'dan gitmeye. Azerbaycan'a. Kırım'da da bu meseleler ben bellesim tartışmalar çok hünküteydi. Onun üstünde çalışmak gerek. Niçin degende o zaman Kiril elbisini kırışmaya tırışkanlar vardı ve elbette bu fonetik meselesi üstünde çok çalışılmadı o zaman ve aytam da yetiştirilmedi. Cenk'ten onun sonunda 68 senesine yok da çalışacak adamlar ve lakin sonra da çok çalışıldı. Ya 90'cı senelerinden sonra yani kurultayının bu gibi alıngan kararı ve teşebbüslerinden sonra ilmi faaliyetler başlanıldı mı yapılmağa? Çünkü ben o vakitlara çok küçük edim 5 yaşında. O zaman karar alına 97 senesi Kırım Muhtar Cumhuriyeti'nin Верховный Совет o zaman işte yukarıda deseniz de olur, Ali Şura deseniz de olur. Ular kabul ettiler o kararını. Ve lakin onu amelge geçirmek için diğer adımlar yapmak gerekirdi. Sovmin, Kırım'daki Sovmin, Ukrayna Sovmin'e çıkıp bu kararını tasdiklamak gerekirdi bunda. Ve lakin o karar alınır alınmaz ardından yani bir iş grup kuruldu. Bu Graçlar bilmeyeyim daha brevleri onun peşinde çok çalıştılar. Hatta o gruppa bizim semeddeşimiz Aydar Mehmetov da kirgen edi ve ular öz kararının bu kurultayının kararına ve aslında bu endi Muhtar Cumhuriyeti'nin kararına karşı çıkıp bu işini toktatkan ediler. Şimdi sizin fikrinizce Ukrayna'nın Nazirler Şurası'nın bu gibi kararını tasdiklaması yani 2025 senesine kadar Latin rufatına geçme gerek olğanı ile böyle bir şart koşuldu. Vazife verildi. Bu da siyasi karar mı? Bilirsin, şimdi bizler o siyasi karar olğanına bakmadan karar alındı. Biz o kararını, o karar bizge elverişli ve bizge gerekli olğan karar ve ona amelge geçirmege. Bu nasıl geçeceğimizi da laf ederimiz ama alda sizin fikrinizce yani böyle hatalarını düzeltmege mi tırışalım? Belki anlağandırlar bizim meselemizin ne kadar terin o. Birinciden anlayık bu UNESCO tarafından da kotarılgan meseleydi. Aynı zaman bu grafik üstünde değil de ve lakin 20 senenin içerisinde bu Ukrayna'nın serbestlik devrinde Kırım Tatar tili gayip olgan tillerin sırasına geçkenini elbette o kimin habatı?
Meni habatım değil bizge bizim şarayımız yoktur. Şarayı doğrulmayı şarayını doğurmazdan bizlerge hep ayak çaldılar. Millet olarak yani inkişaf etmeyemizge. Ama millet olarak inkişaf etmeyemizin de sebebi bu tilimiz kayıp olganından sebep. Doğru mu? Evet. Onun için ben belirlesem öz hatalarını anlap durup men belirlesem yapılgan adım. Onu nasıl anlasanız anlayın. Siyasi mi? Ya da hakikaten de özün hatasını ve anlap durup hatalarını doğurtmak peşine yürgenler mi? Onun bizler için farkı yok. Karar alındı ve o kararını amelge geçirmeye bizler çalışmak gerekmiz ve yardımcı olmak gerekmiz Öyle olsa devletke. bu meselede keliniz tavsiyatlıca toxtayıq. Nasıl bir şekilde, hangi bir şekilde bu kararının amelge geçirilüvüne hareket yapmak mümkün. Deyler ki bu uzun bir müddet ve kolay olmagan bir müddet. Ogumuzda çok yapılması gerek olan hareketler var. Bu nedir? Yani zorluk nedir? O belki uzun müddettir, belki hakikaten de kolaylı olmagan iştir ve lakin onu yapmak gerek. Şüphesiz. Ve ben belirlesem bu kübük delillerin biz aslında bu gibi delillerge kulak asmamak Öyle olsa gerekmez. şöyle sorayım. Vazifeler nasıl ogumuzda şimdi? Mında men belirlesem, mında tilşinaslar özleri bileler. Birinciden şimdi fonetik kaydelerin işlep çıkarmasına ve sonra men belirlesem aslında sintaksis meselesini gene de tekrar bakıp çıkmalı değil ahire. Mında meseleler çoktur. Tilşinaslar özleri biledirler. Birinciden şimdi aytam da bu fonetik meselesi ve fonetik kaydeleri gibi meseleler tura ve onun esasında bu sözlükler yazıp çıkılacakım. Lügatlar değilsizim. Ne deseniz de böyle gibi neler işlep çıkarılacak, metodikalar işlenip çıkarılmak borçlu iş çok ve ben belirlesem. Bugünkü kadar peyda olgan, işlep çıkarılgan, bilmeyeyim, Kırım Tatar tilini tercüme etilgen çetel yazıcılarının eserleri, romanları, kitapları ve bularını hepsi deniştirmeli mi? Siz çok öyle kitaplarını bilesiniz. Ben çok bilmeyeyim. Ama okudum. Yok siz bağışlarsınız, okugandırsınız. Okugandırsınız, ben yok hiç demeyeyim. olmagandan Ben yok biraz demeyeyim, bakın. Yani siz deysiniz ki zaten çok değil mında zorluk yok. Şimdi dünya yazıcılarının romanlarını göz önüne almazdan addi dersliklerini alayıq, addi sözlüklerini alayıq. Siz bilesiniz, bizim fonetikamız üstünde daha çok çalışmak gerek. Ama neçindir biz hakikaten de biz onu gözüne almayı durup biz başka bir meselelerine. Men böyle bir derslikler, böyle bir nelerge rast gelgen edim. Zürafiyeni jirafiye deyip. Men de rast gelgen edim, şaşırgan edim. Ne için zürafiye, Şaşmak mümkün. Ama herhalde kimlerdir bar ballar, kimlerdir o nelerge esaslanıp durup o görendiler. Şimdi onlar jirafiye deyip otururlar. Ama böyle bir alimler de tapılır. Jirafiye sözü Rus tili vasıtasının Kırım Tatar tiline kirgen sözlerin sırasına gelecek. Niçin degende? Uteku degi vişne degen sözü. Aslında bizde vedre degen söz var. Yok. Vedre mında vedreni siz bağlaman. U şive. O şive ve ben sizge aytayım. Ama bu Rus sözü değil mi? Aslında o Rus dilinin özünde kelime sözdür. Yani Rus sözü değil.
Menimce Rus sözü de gel. Mında demek men yanlıştım öyle olsa kopmaz ne vedre degenlerden süvelerden bağışlanız Vedrene bağlaman. Niçin degende bazıları hakikaten de başlayırlar netmege. Yaştan sözü. Şimdi bana bakın. Vişne dep lügatta alalar. Aslında bizde öyle söz yok. Bilgenizge göre ve sesi bizde alınmaz ses. Ekseriyetin Arap dilinin vasıtasından kırdı. Vergül bilmem bir şey. Arap ve Fars sözlerinin vasıtasından. Bizde F var. Onun için daha böyle Latviya şeklinde ayetleri böyle P'de gösteririm. Yani F bizde vişnege uşne derler. Ne deyirler? Uşne. Uşne? Yani vişne teregne uşne terege. Uşne terege. Niçin degende siz bağışlarsınız vişne aslında meyvelerin çok sadıların belki Ruslar bizden algandır. İşte biz onlardan değil. Çünkü onlarda biraz o meseleler başkaca duraydı ve ilahri. Siz bilirsiniz, bizler öğrendik Simirenkan kitaplarını okup öğrendim, bizim kartlar yok. Aksine olup çıktı. Niçin degende ularını aşlamak meselesi ve ilahri Simirenka vasıtasından öğrendiler. Zaten Simirenka özü de onun memuarlarında yazar Kırım Tatarlarının. Aslında bizde adli köylü onu meseleni bilirdi. Bu eskiden aytam da asravcılık meselesine gelgende Rusya'da aslında bir şey yok. Oğa bakacak olsanız. Onun için ve onların aslında bu iktisadiyatı biraz başka şekilde esaslanaydı. Onlar dağdan cıygan yemiş cıyıp yaşayan halklar asramakla eskiden asramakla onların nesi yok idi. Avcılık ve cıyma meselesine. Aslında bu miraklı bir mesele çünkü ben bir müddet Simirenka'nı öğrengen edim işte onun yaşayışını, tercüme alını, faaliyetini ve onun memuarlarında yazar ki mahsus o vakitlara bile Rusya işte sanki dersin Kırım Tatarlar asravcılıkla uğraşmay, yüzülümcülük ne olganını bilmey, sanki dersin yüzüm terekleri hepsilerini getirgenler Kırım'a başka yerlerden ve Kırım Tatarlar hiçbir şey işlep çıkarmadı, bilmedi deyip ona bunu anlataykenler ve o her vakit buna karşılık gösterip öyle olmaganını getireydi. Bakın böyle ameliyattan 1783 seneden sonra Kırım'ı işgal etken son Rusya ne yapa? Kırım Tatarlardan topraklarını tutpala bilmeyim özara dağıtalar bilmeyim bir şey ve ne yapa? Bu Balkan topraklarından mında başlay Kırım'a getirmeye adamlarını olsun bu Yunanlarına getirmeye başlay ve sonra Bulgarlarını Bulgarya Bulgarlarını ve ilahire emiş ular kelip Kırım'ın iktisadiyatını götürecek. Çünkü ular bileler ne olganını onu yani bu aslında Karadeniz etrafındaki yaşayan halklar anda ular bilirler o meselelerini yaxşıca deyip ularını getirir ve ne içindir kimse götürüp olamadı Kırım'ın asravcılığı yıkılgan sonra kimse götürüp olamadı. Tek Kırım Tatarlar biraz hani bu 19. asırın ortalarında olup geçken Kırım cenginden sonra ve ilahiri biraz özlerine gelgen son
o meseleni yerine getirdiler ve bakın. Ki toprağın da olsun ne has hususiyetleri var. Evet, onu bilmek gerek ve aslında doğrusunu aytқанда o getirilgen insanlar halkımızga aslında halkımızın iç konkurent olup olamaz ediler ve olup olamadılar. Hatta bu sürgünlükte ularını da sürgün ettiler. Ve lakin neçündür kimse bu Orta Asya'da Kırım Tatarlarını hepsi bileydiler ne halk olgan ve aslında tırnekli ve asravcılıkka kelgende ularının konkurent pek az kim yapabilirdi. Bizlerden bilesem bazı bir konkurentlik bu yüzüm asravcılıkta Almanlar neçindir oldu bu sürgün olunan Almanlar. Hatta ne Yunanlılar, ne Bulgarlar birisi, ne Ermeniler birisi aslında bu taraftan özlerini gösterip olamadılar. Ve aslında bakın 20. seneleri Kırım Muhtar Cumhuriyeti kurulayı ve evet mümkün aytmağında komünistik bilmeyen bir şey ve lakin 10 yıl degende Kırım'ın aslında sravcılık nesi çok yüksek seviyeye götürüldü. Hatta 30. seneleri Lenin ordenini bergen ediler. Ya aslında o vaxtları benim bilgenime ve öğrengenime göre sadece asrafcılık sahasında değil de ilmi sahada da çok işler yapılıyor. Ben şimdi o tarafını almayayım. Ben aslında siz bakışlar Yunanların getirgende, Bulgarların getirgende ve ilahri ular nasıl anlataydı? Ularının aslında bu Kırım'a ait, Kırım Tatarlarına ait olgan tarihi programması bu baskıncı halkı yani ular tek baskıncılıkla yaşap gelgen halk ve ilahri. Böyle gibi aslında propagandası ve aslında onun alvarması öylelikle bağlıydı. Onun için ben şimdi bu ilmi tarafını almayayım ve aslında marif tarafını almayayım. Niçin degende bu ne kadar marif işleri yükseldi ve inkişaf etmeye başladı. Her bir yerde, her bir köyde mektepler, bilmem bir şey, balalar başladı. Hakikaten de okuma ve ben belirlesem bu 10 kaç senenin içinde olup gelgen denişmeler biraz menimce Moskva'nı korkuzdu. Onun için 37 senesi olganlarını gördük. Ve sadece 37 senesi değil. Senver ağa, biraz çetleştik esas meseleden, Latin Rufatı meselesinden uçdağımız qala yayınımızın yekünlenmesine. Sizin fikrinizce bu nasıl amelde yardım edecektir tilimizin gayradan tıklanılması, kengleştirilmesi ve öğrenilmesine? Belki de daha kolayca imkanlar yaratılacak. Belki de hakikaten elifbenin böyle bir değişmesi bizlerge telefuzda yardım edecek. Manda kolaylıkla ben aslında bir şey bağlamayım. Ben ekseriyetle neyle bağlayayım? Bizim fonetikamız saklanıp kalacak ve tilimiz oğa esaslanıp durup yani şimdi temel kurula. Bilesem bu 100 yıl evvelsi yapılacak iş bugün yapılacak ve o temel üstünde yani tilşinaslığımız başlayacak. Ben bilesem öznesine yolunu
inkişaf yoluna duracak ve ilahire ama bu gibi meseleler bu dünya yazıcıların eserlerine bilmem bir şey tercüme edilecek ama bugüne kadar tercüme edilgen sayıları transliterasya olunacak. Anda hiçbir ne olmayacak ama ende bu gözde aytıp geçilgen bu yanlışlıklarını doğrulatacak. Çok sağ olun Sinaverga. Büyük teşekkürler meraklı subjet için. Milli Hareket iştirakçımız Sinaver Kadırov stüdyamızın musafiri edi. Saygılar arkadaşlar, meni sizlerden sağlıklaşmayın. Biz şimdi 5 dakikalık teneffüske geçemiz. Sonra ATR telekanalının yayınını Ukrayn tilinde haberler zaman informasyon programması devam etti. Bizim haberlerimiz sizler için son ki ve en meraklı taze haberlerini hazırladı. Seyretmeyi unutmayın. Sonra biz bu stüdyaya kayıtacağımız ve bugün informasyon programımızga devam edeceğimiz. Görüşkence. Sağ olun. Kırım Tatarım, bu büyük bir gururumdur. Kırım Tatarım, katıram ecdadımdan miras olgan gayret. Kırım Tatarım, ah cesur kalkım, korgensin sen nice bela ve felaket. Kordun icret, akaretler ama yıkılmay. Baş egmey, erşige karşı turdun. Namusuna iftiralar töktüler. Lakin temiz ve paktır Kırım Tatar adım. Kırım Tatarım, yüreğim kuneştir. Bulut örtse bile sevem halkımızını. Korku bilmez, saf gönüllü, cesaretlisiz. Men temenna etem ogumuzda. Sorar ise menden biri, sen kimsin? Söyle halkın tertip nizam ve adetini. Aytırım. Bu büyük bir gururumdur. Şükür. Kırım Tatardır milletim. Kırım cennet değil dostlar. Berilse de Allah'dan, mında çoktan ne uriler, ne melekler kalmagan. Kırım cennet değil dostlar, siz cennetke kızmanız, allandırıp bağlandırıp, yalan resim sızmanız. O tek Karadeniz değil, sazlığı var, golü var, suvundan tuz damı kelgen, kavrap kalgan çölü var. Dülber olup korunse de, karağından dışından, Kasım ayı kırgenden son, can tomulur kışından. Kırım cennet değil dostlar, pek horlangan denişken, mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar mında ayak basmagan kalmagan, selbilerge torbalarını asmaganlar kalmagan. Nice yıllar yeşilada oğan kervan sarayı, yemiş bitken bağlarında, çöllerinde korayı.
Зәрләчсіз берекет жоқ, бақчасында, бағында, суф қалмаған қара суфда, салғыр деген ағымда. Келмешекнің әр бір сойы алайым деп тұрышқан, кентлер, көйлер боруқсызған, тұтынлерінен қырышқан. Қырым, Қырым, бір заманда бәлкім жәннет едің сен. Енді есе женімнің қапысына келдің сен. Қайтып келе саңа яңы жан бережек тамырын. Шу тамырын еле бағлы әр бұрғыдан, әр сырың. Қырым, сені құртарырмыз, сон мақсатқа етерміз, яда сендай таптауырда олуып сонып кетерміз. Қырым, бәлкім біреулерге сен бір жәннет мекенсің. Бізге ise жәннет дегіл. Қырым бізге ватансың. Тримають у спецблоці ще з одним арештантом. Адвокат Микола Полозов розповів про умови, у яких окупанти тримають першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Він сьогодні відвідав політбранця у Сімферопольському СІЗО. У камері досі немає холодильника та телевізора. До того ж, Джелялу не віддають листи від багатьох людей, які його підтримують. Вони йому пишуть через електронну систему «Зона Телеком», але тюремні цензори навмисно затримують перевірку, тому ніяких новин зовні Наріман не отримує, розповів адвокат. Но Нариман не теряет времени даром. Читает книги, которые есть в его распоряжении, и в основном это классическая литература. Настрой у Наримана хороший, бодрый. Он был очень рад узнать, что множество людей пришли к суду поддержать его во время апелляции. Просил еще раз передать, чтобы народ за него не беспокоился. Он голову склонять не собирается. И еще раз напомнил, что в такое время взаимная поддержка и внимание друг к другу очень важны. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла за ґратами окупанти тримають вже місяць. Його затримали разом з братами Асадом та Азізом Махтемовими. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. Де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще й масштабніші репресії проти кримських татар. 5 тисяч рублів штрафу присудив окупаційний Київський райсуд Сімферополя колишньому політв'язню Казіму Аметову. Його визнали винним у порушенні карантинних обмежень 4 вересня. Тоді він серед десятків інших людей прийшов під стіни окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про долю 5 викрадених співвітчизників. На відміну від десятка тотожних справ, цього разу дозволили викликати свідка, який на момент затримання перебував в автівці з Аметовим та свідчив на його захист. Втім, окупаційна суддя вирішила, що довіряти свідку немає підстав, оскільки його судять за тією ж статтею. Факт нахождения Казимага, Ибраима Чигиртмы и еще несколько людей в автомобиле, откуда они были принудительно доставлены в полицию, судья расценила как нарушение ими правил противоэпидемиологических, но они просто изредка заходили погреться в машину. Откуда судья взяла вообще такие основания думать, что они стояли где-то, заходили погреться, нам непонятно, потому что такие утверждения вообще не звучали ни в зале судебного заседания, ни тем более не содержались в материалах дела.
Таке ж покарання від окупантів отримав і Айдер Кадиров. 4 вересня біля будівлі ФСБ він, як громадянський журналіст, висвітлював збори кримських татар, а також фільмував масове затримання людей співробітниками ОМОНу та Росгвардії. Окупаційні силовики намагалися вихопити камеру Айдера Кадирова, а його серед інших кинули до автобуса та відвезли до окупаційного відділку поліції. Айдер Кадиров заявив, що перебував біля будівлі ФСБ за редакційним завданням, а також був у масці та дотримувався дистанції. Однак окупаційний суд це проігнорував. Кадиров та його захисник впевнені, що всі справи відбуваються по шаблону. Окупанти ігнорують доводи та змінюють лише суми штрафів. Судья вынес вот такое, как я считаю, доказал очередной раз, что данные административные дела являются политически заказными и что абсолютно никакие доводы данный суд не интересует. Стоит заранее цель признать людей, которые выполняли свои обязанности как журналиста, виновными. Суд выглядел глупо в этом отношении, потому что, как я ранее повторился, то, что я являлся журналистом, я полное право имел там работать, и как бы были соблюдены меры по коронавирусу, да, то есть была маска, было удостоверение журналиста, висело у меня на шее, на что они не обращали внимания, то есть и никакие доказательства им не интересны. У них есть стандартно накатанная схема, то есть всех штрафовать, пополнять казну. 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Всіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту в порушенні карантинних обмежень. На всіх склали адмінпротоколи, а десятки людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. В слідчому ізоляторі щонайменше до 11 січня наступного року. Окупаційний Ленінський райсуд Севастополя продовжив тримання під вартою Завура Абдулаєва, якого через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинувачують у тероризмі. Продовження арешту окупанти обґрунтували тим, що Абдулаєв нібито може погрожувати свідкам, знищити докази або ж втекти, бо є громадянином України. Також оголосили характеристику від дільничого. Никаких компрометирующих материалов в отношении моего подзащитного не имеется. Он не замечен в употреблении алкоголя, наркотиков. Он не замечен в общении с лицами, склонными к совершению преступления. Не привлекался ни к уголовной, ни к административной ответственности. Собственно, с такой характеристикой можно человека в космос запускать. Однако стандартно, если запрос на характеристику обвиняемого, то чтобы не было записано в теле характеристики, вывод участковый делает о том, что человек якобы характеризуется посредственно. 48-річного Завура Абдулаєва, хворого на цукровий діабет, окупанти затримали у серпні в Холмовці Бахчисарайського району після масових облав силовиків. Його, а також Рустема Мурасова, Рустема Таїрова, Раїфа Февзієва та Джебара Бікірова через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинуватили у тероризмі. Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини та мілітаризації тимчасово окупованого Криму. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільних заяв з президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом. Зеленський також подякував за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Ми вдячні Ізраїлю за принципову підтримку України, принципову підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Розраховуємо, що ця позиція буде зберігатися і надалі. Зокрема, в рамках ООН, де до кінця цього року Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму і мілітаризації окупованого півострова. Президента Ізраїлю Іцхака Герцога, який перебуває в Україні з державним візитом, Зеленський зустрів на подвір'ї біля Маріїнського палацу. Військовий оркестр виконав державні гімни Ізраїлю та України. Президенти обійшли стрій почесної варти. Відбулося представлення офіційних делегацій 2 держав. Після офіційної церемонії Володимир Зеленський та Іцхак Герцог розпочали зустріч у вузькому колі. Потім відбудуться переговори у розширеному форматі.
«Слуги народу» видалили зі своїх фракційних чатів. Про це заявив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Перед цим народні депутати за ініціативою фракції «Слуга народу» та двох парламентських груп відсторонили Дмитра Разумкова від ведення пленарних засідань на 2 дні. Збір підписів за відставку Разумкова з посади спікера 30 вересня ініціював голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він це пояснив регламентною війною, начебто розв'язаною Разумковим. Мова йде про те, що спікер відмовився підписувати закон про олігархів, які ухвалили депутати. Разумков заявив, що до апарату Ради проєкт закону дійшов не у тому вигляді, за який проголосували нардепи. Тоді спікер назвав це підлогом. Вже у четвер монобільшість може відправити Разумкова у відставку. Прошу голосувати. За 240 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, зараз 11:59, я оголошую перерву до 12:30. О 12:30 збираємося в залі. Дякую. Я так багато і не втрачу. Я не втрачу себе, і це головне. Як людина не втрачу. А втратити посаду, ну дивіться, я ж казав, що посади таке, приходять і йдуть. Не в посадах суть. Ворог вчинив 4 порушення тиші в лавах українського війська без втрат. В штабі Об'єднаних сил повідомляють про обстріли російських окупантів неподалік Лебединського та Новотошківського. Прицільний вогонь відкривали з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Також на Луганщині зафіксовано проліт російського безпілотника «Орлан-10». На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку 5 жовтня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Третій день поспіль рекордний ріст захворюваності на COVID-19 в окупованому Криму. За минулу добу 645 нових випадків, 441 хворий на ковід у Криму та 204 в окупованому Севастополі. Водночас на півострові померло 19 людей. 78 класів через коронавірус перевели на дистанційне навчання. Але незважаючи на 4-ту хвилю захворюваності, кримчани стали рідше вакцинуватись. Окупаційна влада до грудня продовжила режим підвищеної готовності, але окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що не має наміру вводити додаткові обмеження. Фейсбук, Інстаграм та WhatsApp знову запрацювали після майже 6-годинного відключення у понеділок. Фейсбук перепросив у користувачів. Водночас компанія спочатку не назвала причини збою, пізніше вона заявила, що проблема у неправильній зміні конфігурації на маршрутизаторах. Наші сервіси тепер знову під'єднані до мережі, і ми активно працюємо над тим, щоб повністю повернути їх до звичайної роботи. Генеральний директор Марк Цукерберг опублікував у Фейсбуці звернення: «Вибачте за сьогоднішній збій. Я знаю, як ви покладаєтеся на наші послуги, щоб бути на зв'язку з дорогими вам людьми». Відключення – це вже другий удар по Фейсбуку за кілька днів. У неділю колишня працівниця соцмережі оприлюднила внутрішню документацію компанії. Вона також звинуватила платформу в тому, що та більше цінує прибуток, ніж безпеку користувачів. Акції Фейсбуку подешевшили майже на 5%. Однак відновили близько половини відсотка вартості, коли платформа повернулася до роботи. Кілька працівників Фейсбуку, які не схотіли називатися, заявили, що на їхню думку відключення сталося через внутрішню помилку. Вона зв'язана з тим, як інтернет-трафік спрямовується до систем соцмережі. Експерти з безпеки також кажуть, що причиною збою могла бути ненавмисна помилка або саботаж працівників компанії. Щогодини відключення Фейсбук втрачав більше як $500 000 доходу від реклами в США. Загалом від збою Марк Цукерберг втратив майже $7 мільярдів. Водночас, поки Фейсбук, Інстаграм і WhatsApp не працювали, почали з'являтися кумедні дописи від інших інтернет-гігантів. Так, соцмережа Twitter опублікувала таке повідомлення: «Привіт» у буквальному розумінні слова всім. А особисто Інстаграму вона написала: «Привіт і гарного понеділка». На сторінці книги рекордів Гіннеса у Твіттері з'явився такий допис: «Можливо, вже побито рекорд з найбільшої кількості користувачів у Твіттері». А Starbucks додав: «Саме час пити каву».
Ні геноцидним іграм, скандують уйгури біля страхової компанії у Мюнхені. Півсотні протестувальників вимагають не спонсорувати зимову олімпіаду 2022 у Пекіні. Вони заявляють, що комуністична влада Китаю переслідує мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзянь, а також тибетців. Протестувальники називають це геноцидом. Країна, яка зневажає права людини і учиняє геноцид, не можна допускати до проведення Олімпіади. Великі міжнародні компанії не повинні спонсорувати Китай і підтримувати його. Інакше це означатиме, що західні демократичні країни або компанії з цих країн підтримують дії китайської влади. Китайських комуністів неодноразово звинувачували в репресіях етнічних та релігійних меншин. Переважно це уйгури, тибетці, парафіяни домашніх християнських церков і прихильники духовної практики Фалунь-Гун. Як повідомляють очевидці, влада помістила понад 1 мільйон уйгурів до так званих центрів професійного підготовлення, які по факту звичайні в'язниці. Людей безпричинно заарештовують, жінок насильно стерилізують, дітей розлучають із батьками, щоб дати їм китайську освіту. Ситуація гірша з кожним днем і з кожним роком. Зі слів правозахисників, компартія змушує уйгурів відмовитися від їхньої віри і культури. Пекін усі звинувачення відкидає. Уряди західних країн і ООН поки не можуть перевірити стан мусульман-уйгурів у Сіньцзяні, бо китайська влада не відкриває туди доступ. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Nasıl bir kunlarga qaldık qardaşlar. Bu uzun yollarda taldık qardaşlar. Aman bitip yandık qardaşlar. Kozimiz ogunda sabiyler ole. Dünya bizga baqib, bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Dunyoga nam bergan bir millat edik. Asrlar tubundan tirilib keldik. Vatanga ko'z tikib qurbonlar berdik. Bizni kene bo'lalar bir shina ile. Dunyo bizga baqib bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Qalmadi aramizda birlik kengashi. Shuning uchun qizdirmay vatan kuneshi. Shuning uchun yurishmi ey xalqim ishim. Shuning uchun bag'ringni xanjarlar tili. Dunyo bizga baqib bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Hepimiz xabardiq mingan qamirday, qarishib qalmayıq bir top çamurday. Kesilib başladı qurgan tamirday. Yaşaymiz bularni bile. Dünya bizga baqib bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Bizni kene birevler o'ynatmoq istay. Kene damsiz bir sho'rba qaynatmoq istay. Kenardan qo'shlanib bir baqmoq istay. Bar, oyna ko'z yoshingni silevesile. Dunyo bizga baqib, bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Sanki dushman oldik bir-birimizga. Hurmat yo'q ne o'lim ne tirimizga. Ne oldu qardaşlar? Ne oldu bizga? Kene dersin bir belalar bastırıp kele.
Dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Ey felek, işine akıllar yetmey, Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. А также не забывайте поддержать телеканал АТР, подписавшись на наш Patreon. Адрес периодически режиссеры выводят на экраны patreon.com. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки, стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студії Олександр Мусенко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас, ассаляму алейкум. Вітаю, добрий вечір. Сегодня прошла такая новость. Президент Украины Владимир Зеленский на совместном брифинге с президентом Израиля Ицхаком Герцогом заявил о том, что до конца 2021 года Украина внесет на рассмотрение Генассамблеи ООН обновленную резолюцию по Крыму. Цитирую: «Мы благодарны Израилю за принципиальную поддержку Украины, нашего суверенитета и территориальной целостности Украины. Рассчитываем, что эта позиция будет сохраняться и далее, в частности в рамках ООН, где до конца этого года Украина внесет на рассмотрение Генеральной Ассамблеи обновленную резолюцию по ситуации с правами человека в оккупированном Крыму, а также милитаризации полуострова». Это будет 5-я или 6-я резолюция по счету с момента оккупации Крыма. И что же на этот раз принципиально нового там может быть? Побачимо, вже від змісту будемо відштовхуватись. Я думаю, що в будь-якому випадку це важливо, тому що це на офіційному рівні, знову ж таки, привертає увагу до проблем, які є, і до проблем анексованого Криму. Я думаю, що мова буде йти про права людини. Це один блок. Другий блок – це безпекові питання. Зараз ми бачимо, що під час того, як відбувалися українські навчання, об'єднані зусилля, зокрема на полігонах на півдні української держави, Росія намагалась чинити перешкоди. Російські літаки фактично літали і перешкоджали стрільбам українських зенітно-ракетних комплексів відпрацьовувати нашим ракетчикам завдання. Але насправді вони не завадили. В принципі, спільно знати, ці навчання пройшли нормально і висока оцінка їм надана. Але це говорить про те, що там безпекові загрози також є. Я думаю, що цих два моменти, можливо, ситуація екологічна, гуманітарного характеру взагалі на півострові також буде, скажімо так, в цій резолюції відображена. Я думаю, що таких 3 питання ми там побачимо. Я так розумію, що президентові важливо наголосити на Кримській платформі, раз він про це говорив, виступаючи з трибуни Генасамблеї ООН. Наскільки це війде і наскільки це буде, побачимо. Як заклик приєднуватися, я думаю, це може бути. І воно може бути в цій резолюції. А як ви думаєте, целесообразно ли Кримську платформу припарковувати к ООН?
Ну, дивіться, це ж не те, що ми щось припарковуємо чи пришвартовуємо. Це мова йде про те, що ми закликаємо інші держави долучатися до механізмів. І знову ж таки, от ми говорили в цій студії про саму Кримську платформу, і начебто її, в принципі, програма діяльності цієї платформи передбачає, що вона має бути розділена на блоки. Да. Ну, відповідно, да, права людини, безпека, гуманітарні і таке інше. І відповідно в цих групах працювати експерти, зокрема міжнародні. Якщо ми отримуємо долучення широкої маси таких експертів, які будуть постійно напрацьовувати якісь рішення і привертати увагу до цих питань, я думаю, в цьому нічого поганого немає, це нормально. З іншого боку, чи дійсно, ну скажімо так, може Кримська платформа замінити собою, чи підмінити, чи бути, я не знаю, на рівні з ООН, да, там Генасамблеї і так далі, мабуть, ні. Але чи може з трибуни ООН і з резолюції закликати інші держави приєднуватися? Я думаю, що так. Но когда Зеленский говорит о том, что нужно каким-то образом оживить ООН, что он имеет в виду? Ну, розумієте, ці розмови ведуться давно. Реформи ООН – це така, ну, стара, добре відома тема вже кілька десятків років. Насправді, вже 20-30 останніх років про це йде мова. На сьогоднішній день, ну, президент, я так думаю, він має на увазі, що ООН має відігравати більш активнішу роль. Да, в тому, що в своєму призначенні, фактично, в тому, що передбачено статутом ООН, забезпечувати і підтримувати мир у світі. Це ключова мета існування цієї організації. Якщо вона цього не робить, відповідно, є проблеми. Або якщо вона це не може зробити, не протидії, є проблеми. Але не треба забувати, що ООН, Генасамблея і її потужності там, управління з питань біженців, управління з питань захисту прав людини, управління з питань контролю за озброєннями і багато інших, вони певні функції свої, ЮНЕСКО там і так далі, вони певні функції виконують. А є Рада безпеки ООН. От довкола точиться зараз дискусії, от мені здається, якби Україна вийшла з ініціативи, розумієте, коли виходиш на міжнародний майданчик, куди входить багато країн, при всій повазі, при всьому тому, що болить в першу чергу ваше питання, ви не можете сказати, що метою діяльності зараз цієї організації є тільки там, от я не знаю, єдине питання, де окупація Криму, да? Ну тому що вам скажуть, слухайте, а в нас по світу ще там, там от зараз Китай неспокійно, Південно-Китайське море, там інші країни, там Африка, там Афганістан, ну дадуть список цілий величезний. Ми маємо вийти і сказати, ми, наприклад, в контексті реформи ООН, Рада безпеки ООН, треба підіграти європейцям з Європейського Союзу. Вони давно хочуть, щоб Німеччина чи інша якась із держав була представлена фактично в Раді безпеки ООН. То есть европейский континент должна представлять какая-то страна, да? На тлі того, що Британія фактично вийшла з Європейського Союзу, а Британія була як представник, вона вже не може вважатися представником Європейського Союзу, я маю на увазі, є Франція. Франція відіграє, ми знаємо, яку позицію час від часу. І німці говорять про те, що має бути ще одна держава. Європа виросла, Європа зміцніла, наш голос має бути представлений і почутий. Це перший момент. Тут ми маємо активну роль і вимагати, щоб ще одна з держав була долучена. І другий момент – це долучення азійських країн. Індія або інші країни, ну там зараз ідуть у них суперечки, хто би це міг бути. Китай, звичайно, не хоче, щоб хтось був. Турция, кстати, говорит о том, что мир больше 5. От, бачите, і тут, якщо ми об'єднуємо якісь ініціативи і говоримо, що ми говоримо на теми, які важливі не тільки для нас, а які от Туреччина, от там Індія, там Німеччина, шукаємо точки дотику і випрацьовуємо якусь позицію і кажемо, от ми тут заодно. І тоді, звичайно, ми формуємо якийсь клуб держав, який діє спільно, напрацьовує ініціативи, ми себе вносимо і в міжнародний контекст. І ми вже не одинаки в цьому питанні. Це теж. А коли ми починаємо якийсь процес, це ж не обов'язково тільки, щоб членом Ради безпеки ООН хтось був. Ми можемо написати другий пункт, таке-то питання, третій пункт і так далі. Тоді це зрозуміло, тоді воно подається, тоді воно... Це якщо в контексті реформи. В контексті того, що президент говорить, що ООН має прокинутись, ну, давайте тоді запропонуємо, щоб прокинулось під приводом, наприклад, розміщення миротворчої місії на сході нашої держави, як елемент деокупації.
російської там. Можливо, і варіант. А кто принимает решение размещения миротворческой Радбез миссии? або Генасамблея. Є прецеденти, коли Генасамблея ухвалила рішення всупереч позиції Ради безпеки ООН. Так. Це резолюції по Кореї. Ну, це давно було, але такі випадки були. І тут суть в тому, що Росію потрібно поставити, значить, відповідну позицію. В якому сенсі? Бо саме Російська Федерація вносила проєкт резолюції по миротворцям на Донбасі. В 2016 году. Ні, це було трошки пізніше, але вони внесли. Ми не встигли, росіяни внесли, і потім американці сказали, ви допишіть там свої пропозиції, не вносьте окремий, а ми будемо відштовхуватись від цього. Но сам факт, що Росія внесла, вона своїми діями визнала, що вона допускає. Нехай їхній варіант, який нас абсолютно не влаштовує. Але його можна міняти, його можна перекреслювати, його можна виправляти. Є від чого відштовхуватися. Тому, давайте ми говоримо, давайте вже, щоб жив цей майданчик. От ми хочемо миротворчу місію з тимчасовою адміністрацією ООН на сході нашої держави як спосіб і елемент забезпечення миру. І тут нам є про що говорити, тому що і тут можна цілу полум'яну промову написати, бо Україна за роки незалежності дуже серйозно доклалася до підтримки миру у світі. Наші місії на Балканах, до речі, в силах Кейфор, зараз в Косово, там, де було таке політичне загострення, в Кейфор, зараз наші бійці там, а зараз наші бійці в Африці виконують завдання, продовжують виконувати. Наші бійці були і дуже успішно рятували людей на Балканах, зокрема в Боснії, тобто де врятували близько, там, за різними оцінками, від 10 до 15 тисяч людей, мирних громадян, яких могли фактично бути за релігійним, етнічним принципом зазнати серйозних розправ. Це серйозні речі. Це до того, що Україна... Подивіться зараз гуманітарні місії в Афганістані, які були. До речі, коли рятували не тільки за паспортом, що ви тільки громадянин України, значить, а й представників інших національностей так само рятували. Тобто тут нам є, і тут президент, коли говорив про Афганістан, це правильно, я би розширив, скільки ми доклались до миру. І тому, виходячи з цього, ми просимо вас прокинутись і давайте ухваліть рішення про миротворчий контингент. І почніть таку миротворчу операцію, і однією точкою на мапі, де миру стане більше в світі, стане краще всім. Я думаю, що в такому, тому що ми не... Все було, воно то начебто все правильно, але що ж ми пропонуємо? Ми закликаємо, ми маємо щось запропонувати, і причому таке, щоб об'єднало багатьох і торкнуло багатьох. Ось це важливо. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к ситуации вокруг третьего президента Грузии, гражданина Украины Михаила Саакашвили. Задержанный в Грузии Михаил Саакашвили заявил, что намерен прекратить голодовку только тогда, когда его и арестованных за него людей освободят из-под стражи. Об этом говорится в письме Саакашвили, обнародованном на его странице Facebook. Давайте послушаем квинтэссенцию этого письма. Я объявил голодовку и хочу, чтобы вы знали, я не остановлю ее ни при каких обстоятельствах, пока я и люди, арестованные за меня, не будут освобождены. Я люблю жизнь, но это голодание продлится до конца моей жизни. Я не хочу расстраивать мою семью и близких, но я заранее отказываюсь от медицинской помощи в случае потери сознания и любого медицинского вмешательства. Поскольку я фактически являюсь личным узником Путина, то очень высоко оцениваю вашу принципиальную позицию по защите Украины, всего региона и всех узников империи. В Госдепе США заявили, что следят за ситуацией вокруг задержания Михаила Саакашвили и призвали грузинские власти обеспечить справедливое обращение с ним. Об этом на пресс-брифинге сообщил представитель Госдепа Нед Прайс. Вот его цитата. Ми знаємо про затримання пана Саакашвілі і дуже уважно стежимо за розвитком подій. Ми закликаємо грузинську владу забезпечити справедливе поводження з Саакашвілі відповідно до законодавства Грузії та міжнародних зобов'язань та її зобов'язань щодо прав людини. Пане Олександре, давайте начнем с того, зачем Саакашвили поехал в Грузию? Це така серйозна, смілива політична авантюра. Треба розуміти, що... Чому авантюра? Тому що
Розумієте, Саакашвілі, він така людина, от в мене складається враження, він по життю авантюрист. І іноді досить часто, як показує його, скажімо так, біографія, да, його послужний список, це себе виправдовує. Тобто він, я думаю, на авантюризмі такому, в хорошому сенсі, в авантюризмі, коли він доцільний, в принципі, немає нічого поганого. Ну, в хорошому сенсі він так досягав багатьох результатів. Зараз, я думаю, так, стало дещо йому тут нудновато в Україні, бо політичної боротьби немає. Ну, тобто, він же ж теж двічі в одну річку не війдеш. Та ситуація, яка була з 5-м президентом Порошенком, коли вони були начебто в одній команді, він був головою обласної адміністрації Одещини, і потім фактично почав виступати проти президента, мітинги збирати. Там, ми пам'ятаємо ці затримання, виїзди, приїзди. Я думаю, що такого не сталося з Зеленським. Не знаю чому. Я не думаю, що той же Саакашвілі там повністю в захваті, да? На 100%. Він же ж виходив, говорив, там корупція там. Але з якихось причин не сталося. І він не пішов в опозицію, і знову ж таки, зараз Офіс простих рішень, Рада реформ, десь він там задіяний. Але зрозуміло амбіції, зрозуміло бажання бути в центрі уваги. Оцей драйв, в хорошому сенсі політичний, який не відпускає, тому що це ж вже, знаєте, як залежність. І від цього нікуди. І от він вирішив, що треба спробувати ризикнути, а раптом зараз буде такий розклад на виборах Грузії, що, в принципі, переможе фактично опозиція, яка мене підтримує, яка Саакашвілі підтримує. Він не буде сидіти в в'язниці, а ще й там отримає якусь посаду, буде в центрі уваги, в центрі подій. Тобто він, я думаю, поїхав в такому хорошому сенсі, мабуть, там робити якусь революційну ситуацію в Грузії. І за допомогою цієї революційної ситуації прийти знову до влади. Але... Тобто він розраховував на позитивні результати парламентських виборів для своєї партії? Він, я думаю, набагато, що він не тільки позитивні результати, а й на те, що суспільство вийде, сколихнеться. Тут уже питання ширше виборів. Оці ж акції протесту, які там починаються поступово, є думка, що вони можуть перерости. Тобто, дивіться, приїзд Саакашвілі – це те, що великі полум'яні революціонери, не буду згадувати, бо у нас же ж декомунізація, називали революційна ситуація. І оця революційна ситуація, коли настає, прогнозувати дуже важко, тому що розвиток подій може бути абсолютно різний. Тобто є які, скажімо так, є які плюс великий, позитив від того, що ти можеш досягти багато і взяти владу, так і великі ризики того, що ти дійсно можеш залишитись в в'язниці і надовго. І цей ризик, він, в принципі, нікуди не зникає. Хоча, з іншого боку, я думаю, є ймовірність, що пан Саакашвілі буде переданий в Україні як український громадянин, якщо він перетнув кордон за українським паспортом. Є, можливо. А можливо і ні. Тобто дуже багато нюансів. Так він же не відказався від грузинського паспорту? Так, але від перестановки слагаємих від суми. Правильно, важить те, за яким він перетнув кордон. Якщо він перетнув кордон за паспортом громадянина України, формально як громадянина Грузії його немає на територии Грузии. В таком случае, если он украинский политик и гражданин Украины, может, морально было бы правильно вообще не принимать никакого участия в політичній житті Грузії? А це вже відходить, розумієте, от зараз це відходить на другий план. Це будуть там говорити політологи, хтось там розумні люди, обговорювати правовий режим, юристи, сперечатися, як він в'їхав, а як його видати, не видати і так далі. На перший план виходить ось ця сама поява Саакашвілі, а в Грузії його знають як Саакашвілі. Вони ж не по паспорту, вони знають, що це Саакашвілі. Знають. Це президент Грузії, президент колишній, так? Все. Хтось пам'ятає його реформи, хтось його там любить, хтось ненавидить, хтось засуджує, але, я думаю, байдужих немає. І він дійсно додав драйву і сколихнув. А далі розрахунок такий, або дійсно буде тиск вулиці, на що він розраховує, бо Саакашвілі – це такий політик, який, він же ж, ви знаєте, у нього є така фраза: «Я не буду з вами більше дискутувати», він казав українським політикам, «я буду говорити з людьми безпосередньо і буду говорити з журналістами і доносити свою позицію». Зрозуміло, що йому, ви політики там, важливо, щоб цей лист, це почули люди,
щоб люди вийшли, щоб люди підтримали, і люди своїм тиском спровокували грузинську владу на те, а на що спровокувати? І отут грузинська влада теж починає А люди думати. вийдуть за Саакашвілі? Ну, я так думаю, в нього є розрахунок, що так. Ну, вже ж якийсь там почався рух. Нехай це там не супервеликі маніфестації, але по якісь акції протесту вони вже починаються. І зрозуміло, що на цей момент він і розраховує. Для нього важливі люди, вулиця, підтримка и все, що на це впливає в подальшому. А скажите, почему так сейчас на данном этапе так важны эти выборы в Грузии? И как они повлияют на тот политический кризис, который сейчас там происходит? Ну, Чем бачите, важны были именно эти выборы Саакашвили? Ну, він і на попередній намагався, здається, якщо я не помиляюсь, теж туди потрапити. Це ж не перший раз. До речі, багато хто це сприйняв, як тому що вже один раз було, коли пан Саакашвілі збирався до Грузії і писав, що я теж візьму квиток, але вже не поїхав. І тут багато хто зі скептиків казали, що це якийсь жарт, знову ж таки, аби привернути увагу, піар і так далі. Ну, я думаю, що просто можливо ж він знає більше і відчув оцей момент, що саме зараз це треба зробити. Хоча, ну, знову ж таки, якщо подивитися соціологічні дані, там і всі шанси на формування уряду, там майбутнє і все, то не можна сказати, що партія, яку підтримує пан Саакашвілі, здобуде фактично перемогу і буде формувати уряд і так далі. Все надзвичайно тонко і все надзвичайно невизначено. Я думаю, визначено тільки те, щоб сколихнути своєю появою, вивести людей, спричинити цю ситуацію і змусити або фактично мобілізувати прихильників, всіх мобілізувати, да, які там, можливо, і не хотіли голосувати, не хотіли. І задля того, аби показати, що я з'явився, є альтернатива, немає там якихось безальтернативних рішень. А далі, я думаю, він і сам не може до кінця передбачити, що може бути. В своем письме Михаил Саакашвили назвал себя узником Путина. Как это коррелируется вот с тем, что происходит сейчас в Грузии? Можно ли нынешнюю грузинскую власть сейчас, тем более после этих выборов, назвать сателлитом Москвы? Ну, Саакашвілі вже назвав. Ви ж бачите, він, ну, з точки зору, мабуть, там політичної, він робить правильно, він одразу каже, що є Путін, да, і все, і оце його команда тут. Тому навіть не може бути альтернативи. У нас теж щось подібне було на виборах, у нас не спрацювало це порівняння, да, ми пам'ятаємо прекрасно. А можливо, в Грузії ситуація трошечки по-іншій. Можливо, є відчуття, ну ми ж не знаємо, наприклад, як вони вивчали громадську думку. Я ж не думаю, що теж там було це, знаєте, спонтанне рішення, їду і все. Вони ж теж десь вивчали якусь громадську думку, проводили соціологію, заміряли, дивилися, наскільки є антиросійські настрої. Наскільки пов'язується діюча влада, діючий прем'єр-міністр із асоціаціями, що це Росія, що він проросійський, і таке інше, і таке інше. І після цього обиралася отака формула, що я от в'язень імперії, що Грузія під гнітом імперії через, там, як може сказати Саакашвілі, через людей, ставлеників, яких ви не обираєте на виборах, а яких нам нав'язали. А ми от справжня альтернатива, я там і партія, яку я прошу підтримати, ми справжня альтернатива, ми виведемо вас з ціні імперії, там приведемо до НАТО, до ЄС і таке інше. От приблизно на це є розрахунок. Ну, саме це, я думаю, що це дуже серйозна авантюра, в будь-якому випадку, попри те, що там планувалося і так далі, яка, я думаю, не до кінця сам пан Саакашвілі розуміє, чим вона може закінчитись. Бо прогнозувати дуже важко насправді. Хоча, хотілося б, щоб закінчилось добре для нього в сенсі здоров'я насправді, щоб дійсно це не призвело голодування до якихось тяжких наслідків. Как эта вся ситуация может отразиться на украино-грузинских отношениях? Как это все на нас це складна ситуація. Насправді ситуація у нас по справам Саакашвілі, вона складна, тому що, наскільки відомо, є запити грузинської сторони, і вони давно були до України. Ми знаємо про те, що вони хочуть, щоб ми видали громадянина Саакашвілі ще до того, як він поїхав, за тими звинуваченнями, якими йому інкримінує. Нехай там чи проросійська, там, чи імперська і так далі, але все-таки правоохоронний орган Грузії, який офіційно звертається до нас. І ми в цьому складні. Ви знаєте, що в нас то посол відкликався грузинський, то були різні ситуації.
І, звичайно, це, скажімо так, певні складнощі вносить. Я не скажу, що це було фатально. Було. Ми пам'ятаємо, що президент зустрічався, і керівництво Грузії приїздило до нас неодноразово, і прем'єр грузинський був, і вони зустрічались на різних полях самітів. І пам'ятаємо фактично ця ініціатива Україна, Молдова, Грузія. І фактично в Грузії, яку відвідував президент Зеленський. Тобто не можна сказати, що це катастрофічно позначається. Навчання, наприклад, які у нас заплановані, зокрема із залученням грузинських військових підрозділів, вони теж проводяться за планом в Чорному морі. Все нормально, абсолютно нормальне, доброзичливе ставлення до нас. І це взаємно, і до грузинської сторони так само. Не було жодних проблем, але зараз я думаю, що ми пройдемо через черговий виток кризи, ну інакше ніяк. Тому що і тут всі заручники ситуації. Грузинська влада не може сказати, що тепер, що заберіть Саакашвілі. І, до речі, невідомо, чи він захоче поїхати ще. Це ж теж таке. Хоча все може бути. Заберіть Саакашвілі, бо вони можуть продемонструвати себе зі слабкої сторони, це теж для політиків важливо. Україна не може, тому що це громадянин України, ми не можемо не сказати слова, да? Ми не можемо це проігнорувати в будь-якому випадку. І от у будь-якому разі ситуація, вона хочеш не хочеш, але будуть непрості, я думаю, дискусії з грузинською владою. Ну, у нас сейчас непростые дискуссии точатся и с венгерским руководством, в особенности после того, как они заключили новый долгосрочный контракт на 15 лет с концерном «Газпром», в результате чего газ с России будет поступать в Венгрию через турецкий поток в обход Украины. Для нас это было неожиданно, для українського руководства. Почему у нас така різка, критична, негативна реакція? Ми ж знали, що турецький потік, в принципі, гілки, які можуть іти, вони в тому числі можуть іти і на Болгарію, Румунію і Угорщину. В принципі, це ж і географічно було зрозуміло, і зрештою, що така... Сербію тільки. Так, Сербію, да. Такий потенціал є. В принципі, це ж зрозуміло ситуація. Просто, розумієте... Ну, а в чем вот основная сейчас претензия Украины? Я просто пытаюсь понять, потому что мы обратились сейчас в Европейскую комиссию, чтобы те дали оценку на этот контракт. Вот какая наша основная претензия сейчас? Наша претензія, що через наш газопровід мали йти, тому що Росія підписувала зобов'язання якраз через газопровід, який йде через територію України, транзитувати газ, зокрема для потреб і країни Угорщини, і далі Австрії і так далі. Це є наша основна. Ну, розумієте, в чому стратегічно ми програємо, на жаль? Там же ж об'єми, які Угорщина хоче взяти 3 мільярди кубів додатково з цього газопроводу. Насправді, і інші там вона задовольняти з інших хоче. З цього вона хоче 3 мільярди. Насправді, за великим рахунком, якби в Україні розвідувалися родовища газу, які є ще не розвідувані, наприклад, там і Слов'янське називають, і інші, які в нас є на території нашої держави, ми б могли наростити до 25 мільярдів кубів на рік. Це кажуть фахівці, і я неодноразово спілкувався. Значить, якщо нам достатньо, от кажуть ті ж експерти, 20 мільярдів на рік, це абсолютно достатньо для того, щоб покрити всі потреби населення по тій ціні, яку може встановлювати уряд, у нас в Україні. А оці 5-6 мільярдів, наскільки збільшимо, ми можемо, зокрема, експортувати за кордон, заробляти на них гроші. Теоретично ми б могли цих 3 мільярди передавати через українського газу в Угорщину. І що таким чином ми б отримали? По-перше, ми б отримали безконфліктні, фактично нормальні стосунки, без оцих хмар, які нависають. Друге, ми б отримали стимули для подальших розробок наших родовищ. Це теж економічно. І вкладали би в це. Третє, ми б отримали доходи в бюджет. Нехай не настільки там аж колосальні. І четверте, ми б мали фактично карту, яка є важливою в наших стосунках, тому що це певним чином ставить ту ж Угорщину в залежність від України. Це якщо думати стратегічно. Тепер, якщо думати так, що ми будемо йти в суди, так, давайте йти. Але знову ж таки,
Що кажуть угорці? Ну, ми суверенна держава, ми хочемо купити, нас Не вмішуйтесь в влаштовує. наші діла. Угу. Да, а це ж треба розуміти, що попри всі процеси, які глобалізаційні, і там підтримки і так далі, на тлі, коли виникають кризові явища, ми побачили, багато держав починають грати сама за себе. Коли пандемія почалась, хто міг уявити, що закриються кордони? І все, всередині ЄС. Блокпости будуть стояти там і так далі, що буде розподілено маски, як будуть ділити вакцини. Подивіться, який скандал був в ЄС, коли ці вакцини, значить, розподіл йшов, і наскільки там з Британії... определялась. Ну, це ж теж було помітно, так? Інші країни, тепер зараз газ. Зрозуміло, що коли так ціна росте, кожна країна починає думати, тому що в кожній країні є люди, ну, наприклад, Франції, які виходять, і подивіться, у французів вже дуже схоже стає з нашими риторика про те, що ну, або оплачувати комунальні платежі будуть думати, або там сходити, нагодувати дітей і так далі, і так далі. Це вже у Франції мітинги виходять з такими. Ясна річ, що робити французькій владі чи іншій владі, вони починають думати, а де ж нам взяти? І як тільки вони починають розуміти, що десь можна взяти дешевше, щоб потім платіжки у людей були дешевше, вони починають розмірковувати, шукати варіанти. Але на це накладається, в випадку Угорщини, все-таки, крім економіки, накладається політика. Бо без політичного фактора там нікуди. Там накладається ось це намагання продемонструвати себе інакшими. Всупереч Європейському Союзу, угорська влада знову ж таки заграє з Росією. Вони включають оцю свою платівку консервативності і пошуку консервативних цінностей саме на сході в Росії. Вони починають говорити про те, що треба зупиняти пропаганду Сороса і так далі, і так далі. Забороняють цих іноземних агентів, все роблять те, що Росія, і багато інших речей. Говорять про те, що ми сертифікуємо «Спутник» в Угорщині, вакцину російську, і багато інших речей, які безумовно свідчать про те, що там є політичний фактор. Ну, він присутній. НАТО блокують вопрос. Ну, да. Ну, тобто це є політичний фактор. Крім економіки, там дійсно присутній політичний фактор. То есть Венгрия подыгрывает России? Ну, по певним параметрам так. А скажите, как далеко мы можем зайти в конфликте в отношениях с Венгрией? Потому что у нас довольно они непростые. На протяжении последних лет у нас уже было очень много скандалов. Это и вопрос паспортизации жителей Закарпатья, это и вопрос образования, постоянное вето по переговорам Украина-НАТО. И сейчас этот контракт. Куда еще? Ну, я думаю, до війни не дійде. Це найважливіше, що можна сказати. Ну, воно все, розумієте, треба знову ж таки віддавати собі належне, що це такі реалії, в яких ми живемо. Ми б хотіли по-іншому, щоб було. Ну, складається так, як складається. Відповідно, двосторонні відносини будуть надалі непрості. Вони будуть пов'язані зі складнощами. І, безумовно, що ті питання, які є, і які дуже сильно хвилюють українську владу щодо там паспортизації, мовного питання, щодо зараз газового, можливо, військово-технічної співпраці Росії і Угорщини, вони будуть. Разом з тим, попри ці всі складнощі, є, в принципі, інші позитивні моменти, над якими можна працювати. Це і двостороння економічна співпраця. Це, наприклад, такі моменти, мало хто знає, можливо, але Угорщина брала на реабілітацію учасників Революції Гідності, які постраждали на Майдані. Угорщина допомагала з реабілітацією учасників бойових дій на Сході. Тобто не можна сказати, що угорці займають якусь 100% ворожу позицію по відношенню до України. У нас є потенціал для вироблення якихось стосунків і взаємодії. Все-таки ми сусіди і ми не в стані війни. Ну, складнощі у нас є, але можна певною мірою, скажімо так, це ж не означає, що ми повинні розривати, наприклад, економічну співпрацю. Тим більше враховуючи, що в нас спільний кордон. Звичайно, ні. Але будуть питання, які завжди будуть спірними і які будуть... До речі, Угорщина так само була представлена на Кримській платформі. Тобто вони не відмовилися, вони не сказали «ні». Попри те, що начебто проросійська правда там говорили і так далі. І їх то росіяни точно могли залякати там чи натиснути. Ні, вони ухвалили таке рішення, приїхали.
Тобто не можна сказати, що 100% до нас ставлення є вороже або якесь безповоротне. І я думаю, що намагання встановити діалог і контакти, він не вичерпаний, і над цим МЗС буде працювати. Попри те, що міністр закордонних справ зробив дуже таку жорстку заяву по відношенню до угорців. Ну, зрозуміло. Є за що, мабуть, це ж очевидні речі. Справедливо? Да, ну а як же ж? Ну, якщо нам щось не подобається і ми не задоволені, і ми вважаємо, що це не в принципах добросусідства, про це треба говорити однозначно. І тут позиція держави має бути. Але, знову ж таки, якщо ми будемо загострювати питання виключно на таких моментах, які, ну, скажімо так, викликають протиріччя, то ми нікуди ж не просунемось. А в світі зараз ми бачимо, що якщо так будуть події розвиватися, вочевидь, мабуть, 100% союзників країни, які будуть 100% по всьому згодні, 100% у них позиції сходитися, мабуть, що не буде. Якісь розбіжності все-таки виникатимуть, з цим треба жити. Ну, але попри це не значить, що Угорщина заслуговує на виправдання за такі свої дії, звичайно. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсалимо, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші вопроси. Олександр Мусенко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, самые актуальные новости вам расскажут наши корреспонденты. А после мы вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Коршкинч. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanni çok şeyden ayıra bile. Ama urar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baxtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanın olsun.
басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинглерже шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алида синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Юргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек олса оның үшін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ки? Бин жан кетсе феда олсын ona. Қиямет өлім ма? Бұ му фелекет? Асыл фелекет байрағымыздың ерде саврылмасыdır. Утаныңыз, эфенділер, егіңіз башларыңызны. Тітрейдір шымдалымызға бақып еждатларымыздың кеміклері. Кірді евімізге дұшман қува алмайық. Сесіміз жықмаз олды қорқуға далдық. Утаныңыз, эфенділер, ғайып болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағыны көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Тримають у спецблоці ще з одним арештантом. Адвокат Микола Полозов розповів про умови, у яких окупанти тримають першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Він сьогодні відвідав політбранця у Сімферопольському СІЗО. У камері досі немає холодильника та телевізора. До того ж, Джелялу не віддають листи від багатьох людей, які його підтримують. Вони йому пишуть через електронну систему «Зона Телеком», але тюремні цензори навмисно затримують перевірку, тому ніяких новин зовні Наріман не отримує, розповів адвокат. Но Нариман не теряет времени даром. Читает книги, которые есть в его распоряжении, и в основном это классическая литература. Настрой у Наримана хороший, бодрый. Он был очень рад узнать, что множество людей пришли к суду поддержать его во время апелляции. Просил еще раз передать, чтобы народ за него не беспокоился. Он голову склонять не собирается. И еще раз напомнил, что в такое время взаимная поддержка и внимание друг к другу очень важны. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла за ґратами окупанти тримають вже місяць. Його затримали разом з братами Асадом та Азізом Махтемовими. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. Де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. 5 тисяч рублів штрафу присудив окупаційний київський райсуд Сімферополя колишньому політв'язню Казіму Аметову. Його визнали винним у порушенні карантинних обмежень 4 вересня. Тоді він серед десятків інших людей прийшов під стіни окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про долю 5 викрадених співвітчизників. На відміну від десятка тотожних справ, цього разу дозволили викликати свідка, який на момент затримання перебував в автівці з Аметовим та свідчив на його захист. Втім, окупаційна суддя вирішила, що довіряти свідку немає підстав, оскільки його судять за тією ж статтею. Факт нахождения Казимага, Ибраима Чигиртмы и еще несколько людей в автомобиле, откуда они были принудительно доставлены в полицию, судья расценила как
нарушение ими правил противоэпидемиологических, но они просто изредка заходили погреться в машину. Откуда судья взяла вообще такие основания думать, что они стояли где-то, заходили погреться, нам непонятно, потому что такие утверждения вообще не звучали ни в зале судебного заседания, ни тем более не содержались в материалах дела. Таке ж покарання від окупантів отримав і Айдер Кадиров. 4 вересня біля будівлі ФСБ він, як громадянський журналіст, висвітлював збори кримських татар, а також фільмував масове затримання людей співробітниками ОМОНу та Росгвардії. Окупаційні силовики намагалися вихопити камеру Айдера Кадирова, а його серед інших кинули до автобуса та відвезли до окупаційного відділку поліції. Айдер Кадиров заявив, що перебував біля будівлі ФСБ за редакційним завданням, а також був у масці та дотримувався дистанції. Однак окупаційний суд це проігнорував. Кадиров та його захисник впевнені, що всі справи відбуваються по шаблону. Окупанти ігнорують доводи та змінюють лише суми штрафів. Судья вынес вот такое, как я считаю, доказал очередной раз, что данные административные дела являются политически заказными и что абсолютно никакие доводы данный суд не интересует. Стоит заранее цель признать людей, которые выполняли свои обязанности как журналиста, виновными. Суд выглядел глупо в этом отношении, потому что, как я ранее повторился, то, что я являлся журналистом, я полное право имел там работать, и как бы были соблюдены меры по коронавирусу, да, то есть была маска, было удостоверение журналиста, висело у меня на шее, на что они не обращали внимания, то есть и никакие доказательства им не интересны. У них есть стандартно накатанная схема, то есть всех штрафовать, пополнять казну. 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Всіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту в порушенні карантинних обмежень. На всіх склали адмінпротоколи, а десятки людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. В слідчому ізоляторі щонайменше до 11 січня наступного року. Окупаційний Ленінський райсуд Севастополя продовжив тримання під вартою Завура Абдулаєва, якого через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинувачують у тероризмі. Продовження арешту окупанти обґрунтували тим, що Абдулаєв нібито може погрожувати свідкам, знищити докази або ж втекти, бо є громадянином України. Також оголосили характеристику від дільничого. Никаких компрометирующих материалов в отношении моего подзащитного не имеется. Он не замечен в употреблении алкоголя, наркотиков. Он не замечен в общении лицами, склонными к совершению преступления. Не привлекался ни к уголовной, ни к административной ответственности. Собственно, с такой характеристикой можно человека в космос запускать. Однако стандартно, если запрос на характеристику обвиняемого, то чтобы не было записано в теле характеристики, вывод участковый делает о том, что человек якобы характеризуется посредственно. 48-річного Завура Абдулаєва, хворого на цукровий діабет, окупанти затримали у серпні в Холмовці Бахчисарайського району після масових облав силовиків. Його, а також Рустема Мурасова, Рустема Таїрова, Раїфа Февзієва та Джебара Бікірова через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинуватили у тероризмі. Незмінна роками посіпака окупантів тепер під слідством. У Євпаторії затримали окупаційну голову місцевої міськради Олесю Харитоненко. Зранку з обшуком до її кабінету навідалися силовики у справі про зловживання службовим становищем. Кримінальне провадження стосується зміни цільового призначення земельної ділянки в рекреаційній зоні під зведення житлового будинку. Втім, ані арешту, ані затримання щодо Харитоненко не було. Вона на волі. Одразу після окупації Криму у 2014 році Харитоненко долучилася до партії «Єдина Росія» та обійняла посаду голови окупаційної міськради Євпаторії. У 2017-му її обрали до Генеральної ради правлячої в Росії партії, а минулого року російським президентом Владимиром Путіним призначена членом Державної ради Росії. Силовики обшукали також оселю окупаційного голови адміністрації Євпаторії Романа Тиханчука. Він, за непідтвердженою інформацією, є свідком у справі про зловживання Харитоненко.
Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини та мілітаризації тимчасово окупованого Криму. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільних заяв з президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом. Зеленський також подякував за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Ми вдячні Ізраїлю за принципову підтримку України, принципову підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Розраховуємо, що ця позиція буде зберігатися і надалі. Зокрема, в рамках ООН, де до кінця цього року Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму і мілітаризації окупованого півострова. Президента Ізраїлю Іцхака Герцога, який перебуває в Україні з державним візитом, Зеленський зустрів на подвір'ї біля Маріїнського палацу. Військовий оркестр виконав державні гімни Ізраїлю та України. Президенти обійшли стрій почесної варти. Відбулося представлення офіційних делегацій двох держав. Після офіційної церемонії Володимир Зеленський та Іцхак Герцог розпочали зустріч у вузькому колі. Потім відбудуться переговори у розширеному форматі. «Слуги народу» видалили зі своїх фракційних чатів. Про це заявив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Перед цим народні депутати за ініціативою фракції «Слуга народу» та двох парламентських груп відсторонили Дмитра Разумкова від ведення пленарних засідань на 2 дні. Збір підписів за відставку Разумкова з посади спікера 30 вересня ініціював голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він це пояснив регламентною війною, начебто розв'язаною Разумковим. Мова йде про те, що спікер відмовився підписувати закон про олігархів, які ухвалили депутати. Разумков заявив, що до апарату Ради проєкт закону дійшов не у тому вигляді, за який проголосували нардепи. Тоді спікер назвав це підлогом. Вже у четвер монобільшість може відправити Разумкова у відставку. Прошу голосувати. За 240 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, зараз 11:59. Я оголошую перерву до 12:30. О 12:30 збираємося в залі. Дякую. Я так багато і не втрачу. Я не втрачу себе, і це головне. Як людина не втрачу. А втратити посаду, ну дивіться, я ж казав, що посади таке, приходять і йдуть. Не в посадах суть. Фрік покликаний відбілити російську окупацію Криму. Сімферополем блукав американець Патрік Ланкастер. Він називає себе незалежним журналістом, що мовить на західну аудиторію. На ролику він блукає будмайданчиком соборної мечеті, відкриття якої окупанти відкладають вже кілька років, витрачаючи мільярди рублів. Ланкастер називає довгобуд піклуванням про кримських татар, а сам корінний кримсько-татарський народ неодноразово кличе нечисельною місцевою меншиною. Ланкастер натхненно розповідає про нібито турботу Москви і додає, що Крим, мовляв, сам відколовся від України і тому, за його словами, Захід посварився з Росією. Бував блогер і на окупованому українському Донбасі. Там разом зі своїм другом Гремом Філіпсом множив російську пропаганду, розповідаючи про нібито звірство українського війська. Він же серед перших з'явився на згарищі збитого окупантами малайзійського Боїнга. Всього за кілька годин після катастрофи. Патрік Ланкастер всюди наголошує, що є незалежним і відтак просить грошової підтримки. Щоправда, на картку російського Сбербанка. Третій день поспіль рекордний ріст захворюваності на COVID-19 в окупованому Криму. За минулу добу 645 нових випадків, 441 хворий на COVID у Криму та 204 в окупованому Севастополі. Водночас на півострові померло 19 людей. 78 класів через коронавірус перевели на дистанційне навчання, але незважаючи на 4-ту хвилю захворюваності, кримчани стали рідше вакцинуватись. Окупаційна влада до грудня продовжила режим підвищеної готовності, але окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що не має наміру вводити додаткові обмеження. Фейсбук, Інстаграм та Ватсап знову запрацювали після майже 6-годинного відключення у понеділок. Фейсбук перепросив у користувачів. Водночас компанія спочатку не назвала причини збою, пізніше вона заявила, що проблема у неправильній зміні конфігурації на маршрутизаторах.
Наші сервіси тепер знову під'єднані до мережі, і ми активно працюємо над тим, щоб повністю повернути їх до звичайної роботи. Генеральний директор Марк Цукерберг опублікував у Фейсбуці звернення: «Вибачте за сьогоднішній збій. Я знаю, як ви покладаєтеся на наші послуги, щоб бути на зв'язку з дорогими вам людьми». Відключення – це вже другий удар по Фейсбуку за кілька днів. У неділю колишня працівниця соцмережі оприлюднила внутрішню документацію компанії. Вона також звинуватила платформу в тому, що та більше цінує прибуток, ніж безпеку користувачів. Акції Фейсбуку подешевшили майже на 5%. Однак відновили близько половини відсотка вартості, коли платформа повернулася до роботи. Кілька працівників Фейсбуку, які не схотіли називатися, заявили, що на їхню думку відключення сталося через внутрішню помилку. Вона зв'язана з тим, як інтернет-трафік спрямовується до систем соцмережі. Експерти з безпеки також кажуть, що причиною збою могла бути ненавмисна помилка або саботаж працівників компанії. Щогодини відключення Фейсбук втрачав більше як $500 000 доходу від реклами в США. Загалом від збою Марк Цукерберг втратив майже $7 мільярдів. Водночас, поки Фейсбук, Інстаграм і WhatsApp не працювали, почали з'являтися кумедні дописи від інших інтернет-гігантів. Так, соцмережа Twitter опублікувала таке повідомлення: «Привіт у буквальному розумінні слова всім». А особисто Інстаграму вона написала: «Привіт і гарного понеділка». На сторінці книги рекордів Гіннеса у Твіттері з'явився такий допис: «Можливо, вже побито рекорд з найбільшої кількості користувачів у Твіттері». А Starbucks додав: «Саме час пити каву». «Ні геноцидним іграм», скандують уйгури біля страхової компанії у Мюнхені. Півсотні протестувальників вимагають не спонсорувати зимову олімпіаду 2022 у Пекіні. Вони заявляють, що комуністична влада Китаю переслідує мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзянь, а також тибетців. Протестувальники називають це геноцидом. Країна, яка зневажає права людини і вчиняє геноцид, не можна допускати до проведення Олімпіади. Великі міжнародні компанії не повинні спонсорувати Китай і підтримувати його. Інакше це означатиме, що західні демократичні країни або компанії з цих країн підтримують дії китайської влади. Китайських комуністів неодноразово звинувачували в репресіях етнічних та релігійних меншин. Переважно це уйгури, тибетці, парафіяни домашніх християнських церков і прихильники духовної практики Фалунь-Гун. Як повідомляють очевидці, влада помістила понад 1 мільйон уйгурів до так званих центрів професійного підготовлення, які по факту звичайні в'язниці. Людей безпричинно заарештовують, жінок насильно стерилізують, дітей розлучають із батьками, щоб дати їм китайську освіту. Ситуація гірша з кожним днем і з кожним роком. Зі слів правозахисників, компартія змушує уйгурів відмовитися від їхньої віри і культури. Пекін усі звинувачення відкидає. Уряди західних країн і ООН поки не можуть перевірити стан мусульман-уйгурів у Сіньцзяні, бо китайська влада не відкриває туди доступ. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
ал боруны. Юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымче ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Türkiye devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp, Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke qarşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и не только. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, можете звонить по скайпу, atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работу на
информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Задержанный в Грузии бывший президент этой страны, а ныне гражданин Украины, Михаил Саакашвили заявил, что намерен прекратить голодовку лишь тогда, когда его и арестованных из-за него людей освободят из-под стражи. Об этом говорится в письме Саакашвили, обнародованном на его странице Facebook 5 октября, то есть сегодня. Кроме того, обнародовано его письмо в адрес президента Украины Владимира Зеленского. Я предлагаю послушать квинтэссенцию письма Саакашвили. Я объявил голодовку и хочу, чтобы вы знали, я не остановлю ее ни при каких обстоятельствах, пока я и люди, арестованные из-за меня, не будут освобождены. Я люблю жизнь, но это голодание продлится до конца моей жизни. Я не хочу расстраивать мою семью и близких, но я заранее отказываюсь от медицинской помощи в случае потери сознания и любого медицинского вмешательства. Поскольку я фактически являюсь личным узником Путина, то очень высоко оцениваю вашу принципиальную позицию по защите Украины, всего региона и всех узников империи. В Госдепартаменте США заявили, что следят за ситуацией вокруг задержания Михаила Саакашвили и призвали грузинские власти обеспечить справедливое обращение с ним. Об этом заявил на пресс-брифинге представитель Госдепа США Нед Прайс. Вот что он сказал. Ми знаємо про затримання пана Саакашвілі і дуже уважно стежимо за розвитком подій. Ми закликаємо грузинську владу забезпечити справедливе поводження з Саакашвілі відповідно до законодавства Грузії та міжнародних зобов'язань та її зобов'язань щодо прав людини. С нами сейчас на прямой связи политолог пан Володимир Фасенко. Пане Володимире, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Пане Володимире, зачем, на ваш взгляд, Саакашвили поехал в Грузию? Разве он не знал, что может быть задержан? Нет, он был уверен, что риск задержания и ареста, и, возможно, тюремного заключения очень высок. И, собственно, это видно из его видеообращения, которое он записал перед этой поездкой. Он очень четко осознавал этот риск. Но для него гораздо важнее было все-таки вернуться на родину. Хотя сейчас он гражданин Украины, но он никогда не забывал про Грузию. Мне кажется, что последние годы он разрывался между двумя странами, между Украиной и Грузией. И как только в Грузии происходили выборы или возникали конфликты между властью и оппозицией, он переключал свое внимание на Грузию. Надо понимать, что у Саакашвили темперамент революционера. Он не может жить спокойной политической жизнью. Ему нужна борьба, нужна схватка. Вот я думаю, что он понимал, что, наверное, в Украине у него все-таки нет какой-то большой политической перспективы, а вот в Грузии его товарищи оказались в сложной ситуации. Им надо было помочь, надо было взбудоражить политическую ситуацию. Поэтому он стоял перед выбором: тюрьма или революция. Сделал выбор в пользу революции. А вот сработает ли этот сценарий? Удастся ли партии Саакашвили поднять массовых протестов, в том числе за освобождение Саакашвили, вот это мы узнаем в ближайшие дни. Ну вот, кстати, по поводу революции. Что это за избирательный процесс сейчас в Грузии? Мы знаем, что там прошли местные выборы. И почему они так важны для партии, которую олицетворяет Михаил Саакашвили? Эти выборы были важны не только для партии Саакашвили, для всей грузинской оппозиции. То есть это не только противостояние Саакашвили и его партии с нынешней грузинской властью, это противостояние между нынешними грузинскими властями и оппозиционными силами различными. Хотя самой большой, самой влиятельной, самой популярной оппозиционной силой, конечно, является партия Саакашвили. Но вот почему эти выборы были так важны? Дело в том, что после парламентских выборов в Грузии была сложная политическая ситуация. Периодически возникали конфликты, очень острые конфликты между властью и оппозицией. И пришлось даже вмешиваться руководителям Евросоюза. Глава Европейского Союза, пан Мишель, был посредником в переговорах между властью и оппозицией. И были достигнуты такие договоренности, что если на местных выборах правящая партия наберет меньше 43%, то тогда должны состояться досрочные парламентские выборы. Правда, затем грузинские власти отказались от этих договоренностей.
сказали, что они не будут проводить досрочные выборы. Тем не менее, вот эти местные выборы рассматривались как шанс на досрочные парламентские выборы, рассматривались оппозицией. Да. К сожалению, для оппозиции им не хватило немножко, чтобы выйти вот на результат требуемый. Правящая партия получила около 46-47%. Но в любом случае тут не цифры важны. Сейчас вот речь будет идти о схватке на улице, противостоянии на улице. И многое будет зависеть от того, пойдет грузинская власть на какие-то уступки, на какие-то компромиссы или нет. Можем ли мы говорить, что Михаил Саакашвили остается этим важнейшим лидером той партии, которую он олицетворял, и что народ выйдет за Саакашвили и каким-то образом поспособствует его освобождению? Будем реалистами. В Грузии все-таки по-разному относятся к Саакашвили. Есть как его сторонники, так и его противники. В частности, было определенное разочарование после второго срока президентства Саакашвили. Именно поэтому его партия проиграла парламентские выборы. И вот к власти пришла грузинская мечта, патронируемая и тогда возглавляемая главным грузинским олигархом Иванишвили. Но все-таки Саакашвили остается самым известным, самым влиятельным и самым популярным оппозиционным политиком Грузии. Другое дело, что вот последние 8 лет, он фактически 7-8 лет, он больше был связан с Украиной. Он не был в Грузии 8 лет и больше был заметен именно в украинской политике. Кстати, отмечу уникальный факт. Я просто другой такой ситуации не знаю в современной европейской политике, когда бы один человек был влиятельной политической фигурой одновременно в двух странах, как Саакашвили, и в Украине, и в Грузии. И Саакашвили понимал, что сейчас оппозиция в Грузии переживает сложные времена, ей не хватает яркого, харизматичного лидера, и, возможно, поэтому она и проигрывала на выборах, и не только. Поэтому он сейчас попытался вернуться не просто в Грузию, в грузинскую политику, стать знаменем для оппозиции, символом борьбы, даже ценой потери свободы. Так что это такой отчаянный, но и очень ответственный поступок со стороны Саакашвили. И другое дело, что и риск огромный. Он может остаться в тюрьме, и нынешняя ситуация с Саакашвили мне чем-то напоминает историю, которая у нас была в свое время. Я имею в виду тюремное осуждение Юлии Тимошенко, Юрия Луценко. Вот мы такое переживали. Поэтому для Саакашвили, конечно, тоже существует такие риски. В своем письме, опубликованном на странице Facebook, Саакашвили написал о том, что он является узником Путина. Что это означает? И можем ли мы говорить о том, что нынешнее руководство Грузии, Иванишвили в том числе, это сателлиты Москвы? Это было бы явным преувеличением. Я думаю, что вот эта формула личный узник Путина — это определенная гипербола, такая публицистическая метафора, сознательное преувеличение. Мне кажется, что Саакашвили, это было ведь обращение к Зеленскому, он хотел провести параллель. Зеленский с первых месяцев своего президентства боролся за освобождение украинских политзаключенных, которые находились в тюрьмах Кремля, в том числе и крымских татар. Да. И не сразу, но эта борьба дала свой эффект. Был обмен, и удалось вернуть и наших моряков, и украинцев, и крымских татар, которые находились в российских тюрьмах, удалось вернуть в Украину. Вот я думаю, что Саакашвили намекает на эту параллель, что надо бороться за его освобождение. Но украинские власти сразу же, практически в первый день после его задержания, заявили, что они будут бороться за возвращение в Украину украинского гражданина Михаила Саакашвили. Здесь Зеленский проявляет принципиальность. Что касается грузинского руководства, понимаете, в чем тут парадокс? Грузинское руководство, нынешнее грузинское руководство, оно не отказалось от европейской интеграции, от курса на вступление в НАТО, но есть определенные авторитарные тенденции в ее деятельности. Есть конфликт с предыдущим руководством, вот с партией Саакашвили. И похоже, что
и для Иванишвили, и для нынешних грузинских руководителей Саакашвили главный враг. Такой, знаете, принципиальный враг, которого они хотят показательно, демонстративно наказать. И в этом главная проблема. И это, кстати, может осложнить ситуацию с европейской и евроатлантической интеграцией Грузии, потому что, конечно же, нынешний конфликт и с оппозицией, и вот задержание, и, возможно, конечно, создаст проблемы в отношениях между Западом и Грузией. А как это может отразиться на украино-грузинских отношениях, наших взаимоотношениях? Потому что у нас же есть все равно какие-то альянсы, в том числе и с Грузией, это ГУАМ и другие альянсы, которые мы планируем создавать с Грузией, с которой мы сотрудничаем в плане евроинтеграции, в североатлантической интеграции и так далее. Как это все может повлиять на эти все процессы? Действительно, здесь ситуация противоречивая. С одной стороны, не обращая внимания, даже принимая во внимание нынешние проблемы, связанные вот с задержанием Саакашвили, учитывая, что грузинские власти еще со времен Порошенко очень ревниво, очень критично реагировали на деятельность Саакашвили в Украине. Тем не менее, вот два наших народа очень много связывает, очень много. Есть совместные стратегические цели, геополитические интересы совместные. Нас объединяет стремление вступить в Евросоюз и НАТО. Оба народа и большинство политиков наших стран относятся очень положительно друг к другу. Вот это то, что нас объединяет. Я думаю, это нас будет объединять и дальше. Но вот в случае с Саакашвили, конечно, и вокруг Саакашвили, учитывая вот и нынешнюю ситуацию с его задержанием, конечно же, возникает напряжение в двусторонних отношениях. Это может привести, как показывал опыт предыдущий, к некоторому охлаждению. Я не думаю, что здесь будут какие-то острые конфликты. Но, естественно, это проблема в двусторонних отношениях и такое дополнительное напряжение. Еще одна проблема. Я боюсь, что это может несколько усложнить реализацию совместных внешнеполитических целей. Вот вы упомянули о том, что нас объединяет сотрудничество в ряде форматов. И это не только ГУАМ. Сейчас гораздо большее значение имеет ассоциированный трио. Три страны — Украина, Грузия и Молдова — имеют соглашение об ассоциации с Европейским Союзом. Да. В конце года должен быть саммит Европейского Восточного партнерства Союза. И три страны, конечно же, очень надеются, что они в конце концов получат согласие Европейского Союза на перспективу членства в ЕС. Ну а вот нынешняя ситуация вокруг Саакашвили, она может несколько усложнить вот эту ситуацию с восточным партнерством и несколько деформировать и подготовку к саммиту восточного партнерства, и вопросы, которые там будут обсуждать. Вместо того, чтобы совместно обсуждать, каким образом три страны будут дальше интегрироваться в Европейский Союз, я думаю, что будет скорее критика в адрес Грузии, и это может несколько деформировать повестку дня этого саммита. Но в любом случае, я думаю, что вопрос о Саакашвили — это маркер демократии, свободах, демократических правах и свободах в Грузии. А это очень важно для европейской интеграции Грузии. Вместе с этим у нас сейчас довольно непростые и напряженные взаимоотношения с еще одной страной Европейского Союза и страна-член Североатлантического альянса. Это Венгрия в связи с заключенным ею контрактом с «Газпромом» о транзите газа в обход Украины через турецкий поток. Пане Володимире, в данном случае, как вы думаете, руководствовалась ли Венгрия исключительно экономическими, энергетическими интересами, или же есть здесь превалируют, возможно, даже политические аспекты, и она в большей степени подыгрывала Кремлю, когда заключала это соглашение? Для ответа на ваш вопрос я проведу очень показательную параллель с Германией. Вот Германия, которая согласилась и на Северный поток-1, потом на Северный поток-2, прежде всего экономическими интересами. Германии было выгодно, немецкому бизнесу было выгодно покупать относительно дешевый российский газ, хотя даже в Германии много критики по поводу этого проекта.
У венгров, думаю, доминирует, вернее, даже не у венгров и не у Венгрии, а у правительства Орбана доминируют прежде всего политические интересы. С одной стороны, там есть, конечно, и экономическая выгода, но потому что Россия в таких проектах, она дает скидку своим партнерам. Это надо также принимать во внимание. Но почему все-таки доминирует политика? Потому что, во-первых, у Орбана свои особые отношения с Путиным. И Орбан уже давно показывает себя как одного из самых таких пропутинских политиков в Европейском Союзе, к сожалению. С другой стороны, есть игра, связанная с Украиной. Орбан пытается шантажировать Украину. Речь идет о получении некого особого статуса для венгерской общины в Закарпатье. Но мы уже обожглись с этой ситуацией. И мы не можем пойти на уступки Венгрии. Фактически то, что предлагает правительство Орбана, не прямо, косвенно, но это означает не просто особый статус венгерского меньшинства. По сути, это будет неофициальная автономия Венгрии. Но не просто автономия, а по сути Венгрия будет управлять меньшинством венгерским, которое проживает на территории Украины. Это ограничение украинского суверенитета, это для нас неприемлемо. Но шантаж такой происходит. И нас пытались шантажировать и по линии НАТО, блокируя проведение саммитов Украина-НАТО. И вот теперь новый элемент шантажа и давления на Украину, вот это газовая сделка. Но это не поможет Орбану. Наоборот, это, к сожалению, но только усложнит и обострит отношения между Украиной и Венгрией. Поэтому эта тактика очень контрпродуктивная, на мой взгляд. И, к сожалению, Венгрия стала слабым звеном в Европейском Союзе с точки зрения реализации именно путинской стратегии. Ну, в данном случае, как далеко можем мы зайти в конфликте с Венгрией и во что это все может вылиться? В вопросе вступления Украины в Североатлантический альянс у нас довольно и так непростые сейчас связи с НАТО, и так нет компромисса в вопросе предоставления нам ПДЧ. Если еще с Венгрией обостряется ситуация, то можем ли мы говорить о том, что вопрос вступления Украины в НАТО отдаляется еще? Понимаете, в чем тут проблема? Дело ведь не только в Венгрии. Если мы говорим о ПДЧ, то здесь гораздо сильнее влияет позиция Германии и Франции. Гораздо сильнее. Так что тут проблема не только в Венгрии. Проблема и напряжение в отношениях с Венгрией возникло не сейчас, а возникло еще несколько лет назад, еще в период президентства Порошенко. Здесь, ну, скажем так, катализатором стал закон об образовании, который был принят в Украине. Венгры на него очень обиделись. Хотя о чем шла речь? Не о запрете венгерского языка, не о каких-то ущемлениях. Нет. Норма о том, что надо изучать и проводить образование на украинском языке. Проблема венгерских районов в Закарпатье, там практически не используется государственный язык Украины. Это ненормально. Это, ну, если мы будем сравнивать с европейскими странами, нигде такого нет. Но Венгрия вот настойчиво настаивала, чтобы не было никаких изменений, чтобы фактически это был такой анклав, изолированный от всей остальной Украины. Это, естественно, неприемлемо для нашей страны. Но с тех пор вот уже около 5 лет есть напряжение. При президентстве Зеленского была попытка снять напряжение, найти разумные компромиссы, и дипломатические контакты между двумя странами интенсифицировались. Но, к сожалению, вот Орбан через свои особые отношения с Путиным опять решил пошантажировать Украину. Поэтому здесь проблема не в нас, а в Венгрии. И эту проблему должны решать не мы, а наши западные партнеры, в том числе в НАТО. Вот, кстати, про наших западных партнеров. Украина уже обратилась в Еврокомиссию, чтобы те дали оценку этому контракту. Как вы думаете, в данном случае насколько сыграет принцип солидарности Европейского Союза? Потому что прецедент уже был с опалом. Какова вероятность того, что Еврокомиссия станет на сторону Украины? Ну, вопрос открытый. Я бы здесь не делал каких-то однозначных прогнозов. Я приведу другой пример с Венгрией. Это уже не первая история, и дело ведь не только в нас. Венгрия уже давно головная боль для Брюсселя.
для Европейской комиссии, ну и для всех других институций Европейского Союза. Потому что Венгрия нарушает целый ряд стандартов Европейского Союза, периодически входит в конфликты с руководством Евросоюза по правилам и процедурам, а также принципам Европейского Союза. Это касается в том числе и демократических стандартов. Так что тут проблема не только в нас. Европейский Союз, я думаю, попытается повлиять на эту ситуацию. Однако, вот если мы говорим именно о ситуации в энергетике, то, к великому сожалению, и нынешний еврокомиссар по энергетике, и ряд других влиятельных фигур и влиятельных стран в Европейском Союзе по вопросам энергетики, а также учитывая нынешнее просто катастрофическое состояние на газовых рынках, там просто сейчас такая лихорадка. Да. И это просто кошмарный сон, а точнее кошмарная реальность для Европы. Цены уже там приближаются к $1500 за кубометр. Никогда такого не было. Это просто какой-то абсурдный ажиотаж. Но тем не менее это новая реальность. И, к сожалению, это будет сдерживать европейских чиновников и руководителей Евросоюза от каких-то жестких мер и жестких действий против Венгрии. Это надо понимать. Мы не можем, как и с Северным потоком, так вот и с этим проектом мы не можем его остановить. Но мы должны договариваться с Европейским Союзом о том, чтобы они принимали во внимание и наши интересы, и соблюдали собственные правила по энергетической политике. А будут ли какие-то все же меры в отношении России, которая искусственно создала этот дефицит газа на территории Европейского Союза? Вы действительно отметили, что сейчас за 1000 кубометров просто баснословные деньги, там чуть ли уже не $1500, а до этого, когда было заключено это соглашение между Германией и Соединенными Штатами, там было прописано то, что в случае, если Россия будет использовать газ как политическое оружие, те будут предпринимать какие-то действия. Ну, разве то, что происходит сейчас с искусственным созданием дефицита газа и этих цен, это не использование газа как политическое оружие? Ну, мы считаем это шантажом и использованием газа как политического оружия. Но, к сожалению, не все европейские политики так считают. Тем более Россия говорит, ну вот сейчас возникла такая ситуация, нам самим газа не хватает. То есть вот в чем тут проблема? Когда мы говорим вот об этом обещании, которое дали Меркель и Байден о санкциях, если в ответ на шантаж России, то сейчас очевидно, надо конкретизировать этот пункт. А что считать вот, газовой войной? Что считать поводом, что может стать поводом для санкций? Я думаю, вот эту ситуацию надо обязательно обговорить на ближайшем заседании, которое должно состояться уже в ближайшее время, комиссии по стратегическому партнерству между США и Украиной. Когда появится новое руководство Германии, новое правительство, новый канцлер, я думаю, что с ними тоже надо будет обсудить эту ситуацию. Но на сегодня, скорее всего, Европа будет реагировать не столько путем санкций, хотя кто знает, может быть и к этому они придут, но они, скорее всего, будут искать другие источники решения газовой проблемы. В том числе это закупки сжиженного газа из стран Ближнего Востока, из Соединенных Штатов. Надо будет строить терминалы для сжиженного газа, для его приема. Это уже сделали некоторые восточноевропейские страны, вот Польша, Литва. Я думаю, что надо двигаться этим путем для того, чтобы уменьшить влияние России. Ну и снижение будут так или иначе снижать потребление газа. Это, я думаю, что нынешняя ситуация только усилит эту тенденцию. Вы упомянули Германию. Как известно, там прошли парламентские выборы в Бундестаг, и пока непонятно, какая будет коалиция, к кому примкнут зеленые, либералы, демократы. Но, тем не менее, говорят о том, что высока вероятность того, что новым канцлером Германии станет лидер СДПН Олаф Шольц. Что это будет означать для Украины и с приходом нового канцлера в Германии? Будет ли изменен внешнеполитический курс Германии в отношении Украины или возможны какие-то тектонические изменения в нормандском формате? Нет, я не ожидаю каких-то кардинальных изменений.
внешнеполитического курса Германии. Вот что возможно и где может быть вызов для нас и определенная проблема? Это некоторая активизация на российском направлении. Социал-демократы склонны к такой активной, конструктивной, как они говорят, политике в отношениях с Россией. Вот здесь может быть определенная проблема. Но, вы правильно сказали, это будет коалиция. И если канцлером станет глава социал-демократической партии, то тогда с высокой вероятностью министром иностранных дел станет представитель партии «Зеленых». Потому что это вторая по численности партия в правительстве, ну и в коалиции. Правда, конечно, есть варианты, что, может быть, лидер «Зеленых» возьмет для себя другой пост. Там не министра иностранных дел, там, а министра финансов или вице-премьера. Но по практике очень велика вероятность, что вот как раз представитель второй партии коалиции может стать главой внешнеполитического ведомства. И во внешней политике, а это касается санкций, переговоров на Донбассе, по Донбассу, отношений с Украиной, с Россией, это должна быть совместная политика. Не будет проводить внешнюю политику нового правительства только канцлер. Это должна быть согласованная политика. Поэтому я думаю, что принципиальных изменений не произойдет. И «Зеленые», скорее всего, будут в коалиции, и они будут уравновешивать вот это стремление социал-демократов активизировать отношения с Россией. Про Украину не забудут, но и мы не должны забывать, не должны давать им забыть про наши интересы. Постоянно напоминать о ситуации, связанной с энергетикой, об обещаниях, которые давала Ангела Меркель, и о рисках, связанных с Россией. Поэтому мы не должны ждать, какой будет политика нового правительства. Активно работает сейчас в контактах с лидерами ведущих немецких партий для того, чтобы продвигать наши интересы в Германии. Дякую дуже, пане Володимире. Чувствовно, что нашли время и подключились к нам в эфир. Володимир Фасенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на прямому зв'язку. А тем временем Украина считает, что Северный поток-2 и военная безопасность Украины и ситуация на Донбассе – это непосредственно связанные вопросы, поэтому они должны непременно подниматься на встрече 4 лидеров в нормандском формате. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот его цитата. Зараз переговори в нормандському форматі ведуться виключно на рівні радників-лідерів. Після візитів Меркель в Москву і Київ відбулося 2 раунди консультацій, 2 відеоконференції. Тема газу на них не обговорювалася, але вона безпосередньо тисне зовні на учасників переговорів. Україна вважає, що Північний потік-2 і військова безпека України, ситуація на сході України – це безпосередньо пов'язані питання. Тому ми виступаємо за ув'язку цих питань і їх обговорення. Датское энергетическое агентство одобрило введение в эксплуатацию газопровода «Северный поток-2». Немецкий энергетический регулятор попросил швейцарскую компанию предоставить гарантии, что этот газопровод соответствует нормам Европейского Союза. Федеральне мережеве агентство сьогодні попросило Nord Stream 2 AG надати інформацію та у разі необхідності докази того, що всі нормативні вимоги будуть виконані в контексті експлуатації газопроводу. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо. Ассаляму алейкум. Витаю вас, алейкум ассалям. Пане Геннадию, все это время, пока строили Северный поток-2, прокладывали трубы под Балтийским морем, мы обсуждали и говорили о том, что будет, как будет, запустят, не запустят. Так вот, Северный поток-2 достроили, и более того, датское энергетическое агентство уже одобрило введение его в эксплуатацию, уже начинается сертификация, и вот вчера уже сказали, что даже начали пускать газ через Северный поток-2. Что дальше? Дальше будет по меньшей мере полгода сертификации. Это достаточно длительный процесс. Он осуществляется немецким регулятором. Затем немецкий регулятор должен будет передать выводы профильному министерству федеральному. А поскольку этот трубопровод, его сухопутное продолжение идет не только через Германию, но и через другие страны Европейского Союза, то профильное министерство должно будет согласовать свои выводы
с европейским регулятором, то есть Европейской комиссией в данном случае. И, скорее всего, Европейская комиссия запросит ряд дополнительных документов, поскольку польская сторона эти заявки на такие документы уже, насколько мне известно, предоставила. Следовательно, это 4 месяца сертификации немецкой, плюс 2 месяца сертификации профильным министерством, плюс еще наверняка где-то месяца, может быть и 2, все это дело будет находиться в Европейской комиссии. То есть формально Северный поток-2 запустится не ранее, чем через 6 месяцев. Но кроме этой формальности существуют еще так называемые тестовые испытания, которые сейчас уже начинаются и которые идут параллельно с этой сертификацией. И в рамках этих тестовых испытаний будет проверяться надежность, работоспособность трубопровода. И понятно, что в ходе этих тестовых испытаний определенные объемы газа будут поданы до потребителей, а поскольку эти тестовые испытания они предусматривают и полную загрузку трубы, и быстрое регулирование этой загрузки, то думаю, что до конца года европейские потребители получат несколько миллиардов кубометров газа в рамках вот этих самых тестовых испытаний при еще не запущенном официально Северном потоке-2. Что теперь завершение строительства Северного потока и его эксплуатация означает для Украины? Означает ли это, что после 2024 года транзит в Европу через украинскую ГТС полностью прекратится? Ну, полностью прекратится вряд ли. Поскольку есть заинтересованные потребители в Европе, которых устраивает украинский маршрут. Но для того, чтобы эту заинтересованность поддержать, следовало бы, на мой взгляд, привлечь к управлению газотранспортной системой Украины кого-то из больших европейских партнеров, больших энергетических компаний, которые непосредственно заинтересованы в сохранении транзита через Украину. Эти предложения звучали неоднократно. Пускай мы не называем это все консорциумом, а там совместным управлением или совместной эксплуатацией. Однако, на мой взгляд, без такого привлечения европейских партнеров у нас не удастся, Украине не удастся согласовать следующий контракт, особенно если учесть вот достаточно напряженные отношения не только Украины и России, но и руководителей «Нефтегаза» и «Газпрома». Вместе с этим глава НАК «Нафтогаз» Украины Юрий Витренко говорит о том, что остановка «Газпромом» транзита газа в Венгрию через Украину должна повлечь за собой санкции против Северного потока-2. Как вы оцениваете это заявление? Насколько это реально? Насколько мне известно, полной остановки транзита нет. Во всяком случае, показатели газокомпрессорной станции в Берегово, они ни разу не обнулялись. Хотя и представитель оператора газотранспортной системы Украины утверждает, что это некие реверсные потоки, некие потоки газа из подземных газовых хранилищ. Однако даже в договоре между Венгрией и, между венгерским оператором и российским «Газпромом» нет пункта о том, что транзит через Украину будет прекращен. Перераспределение объемов есть, но через Берегово сохраняются определенные объемы транзита. В каких объемах? Я не знаю сейчас. То есть это нужно следить за статистическими данными. Пока что эта статистика не указывает на полное прекращение транзита через территорию Украины. Что касается заявления господина Витренко, он имеет право делать такие заявления, хотя
чем дальше, тем больше руководителей и оператора газотранспортной системы, и НАК «Нефтегаз Украины» превращаются из менеджеров в политиков, что, на мой взгляд, недопустимо. Однако есть статья 274 Соглашения об ассоциации с ЕС, и в ней говорится, что любые изменения в поставках должны обсуждаться, то есть с украинской стороной должны консультироваться по этому вопросу. Насколько мне известно, с украинской стороной никто не консультировался в рамках этой статьи, поэтому есть полное право Министерства иностранных дел обратиться к европейским структурам ЕС с просьбой разъяснить, во-первых, соответствует ли контракт между венгерским и российским оператором нормам и правилам Европейского Союза и тем требованиям, которые выдвигаются директивой газовой. И второе, попросить, опять же, обратиться туда же с просьбой объяснить, почему не были соблюдены требования статьи 274 Соглашения об ассоциации Украины с ЕС. И, пане Геннадию, у нас буквально вот 1,5 минутки до завершения нашего эфира. Что Украина все же теряет от остановки транзита газа в Венгрию через Украину? Где здесь экономика? Если полностью будет прекращен этот транзит, что достаточно удивительно будет выглядеть, то потери должны составить где-то порядка 3,5 миллиардов кубометров в год. Это существенная сумма? И соответствующие поступления от транзита этих объемов. Насколько существенная сумма, тут нужно обращаться непосредственно к оператору газотранспортной системы Украины. Однако у нас между «Нефтегазом» и «Газпромом» существует контракт на условиях «качай или плати». Поэтому, если, допустим, эти 3,5 миллиарда кубометров не будут идти в Венгрию, то они должны идти к какому-то другому потребителю, иначе «Газпром» будет вынужден платить за несуществующий транзит. И вряд ли российский монополист на это пойдет, потому что доходы от экспорта энергоносителей — это почти половина федерального бюджета Российской Федерации. Дякую дуже, пане Геннадію. Чохсаглу, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Геннадій Рябцев був з нами на прямому зв'язку, експерт з енергетичних питань. А я, к сожалению, вынужден с вами попрощаться. Вы не переключайтесь, оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд эфир телеканала продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега в программе «Прайм» Айдер Муждабаев. А с вами мы завтра увидимся уже. Корушкенджи сайгла достлар, яран Аллах смети Корушкенджи. Да, Бармабуснен Берабер сезонан махсус блокында тұтыла. Адвокат Николай Полозов Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желял насыл шарайтлерде тұтылғанына тариф етті. Обугон Ахмеджет сезосында сияси мабусына зиярет еткен. Камерада аляда буздолап ве телевизор yok екен. Бұнен Берабер Желялға юлланылған мектуплеріні бермейлер. Инсан лораңа емкағыт емде зона телеком электрон системасы вастасынен мектуплер юллай. Ама сезонан теш құрулері пек яваш кечірілі. Оның үшін Желял сезон тұшында олған шейлер аққанда хабері пек аз, деді Полозов. Но Нариман не теряет времени даром. Читает книги, которые есть в его распоряжении. В основном это классическая литература. Настрой у Наримана хороший, бодрый. Он был очень рад узнать, что множество людей пришли к суду поддержать его во время апелляции.
Просил еще раз передать, чтобы народ за него не беспокоился. Он голову склонять не собирается. И еще раз напомнил, что в такое время взаимная поддержка и внимание друг к другу очень важны. Меджлис рейсінің бірінші муавині бір айдан зияде әпсханеде тұтыла. Оны аға қардаш Асан ве Азиз Сақтемовларнен берабер тұтылар. Оларны ичбір эсасыз Анғара койынды газ борусы патлатылмасында қабатладылар. Нариман Желялны башта диверсия япылмасына қызыштырғанында қабатладылар. Сонра есе Ақтемовларнен берабер диверсия япып қанунсыз патлайжы моделер сақламасында қабатладылар. Меджлисте қайдеткенлеріне көре бұл Киевде августың 23-інде кешірілген Қырым платформасы үшін интиқамдыр. Шу саммитте Нариман Желялда иштирак етіп, Қырымдаки вазиет ақында чықыш япқан еді. Меджлисте айтқанларына көре бөле шекілде Русия Меджлисна террористик тешкілят оларақ танымаға ве Қырым татарларға қаршы күтлеви репрессиялар башлатылмасына азырлана. Ешгалжілер махкемесі сабық сияси мабуз Казим Аметовқа 5000 рубле пара жазасына белгіледі. Оны да сентябрьнан 4-інде ФСБ бинасы янына шыққаны үшін карантин қайделері бұзылмасында қабатладылар. О күні обырчоқ Қырым татарларынан берабер қырсызланған ватандашларымыз не ерде олғанны білмеге келді. Махкемеже Казим Аметов тұлғаны бақыт онен берабер бір машинада отырған кішіні шат сыфатында сұрғыдан кечірмеге рұқсет берген. Ама оның шатлығыны көзігіне алмады, санкедерсін одайны қабатлав бойынша махкем етілмекте ve onun sözlerine hiçbir işanç yok деген. Факт нахождения Казимага, Ибраима Чигиртмы и еще несколько людей в автомобиле, откуда они были принудительно доставлены в полицию, судья расценила как нарушение ими правил противоэпидемиологических, но они просто изредка заходили погреться в машину. Откуда судья взяла вообще такие основания думать, что они стояли где-то, заходили погреться, нам непонятно, потому что такие утверждения вообще не звучали ни в зале судебного заседания, ни тем более не содержались в материалах дела. İşgalçiler tarafından aynı cüremeni Ayder Kadyrov da aldı. O sentyabrın 4'ünde cemaat jurnalisti olarak FSB binası yanında toplaşkan ve OMON xadimleri tarafından Kırım tatarlar tutulmasını videoga çıkaraydı. İşgalci kuvvetçiler onun kamerasını alıp koymağa tırıştı. Bundan son ona da herkesden beraber avtobuska yüklep polis bölüğüne alıp kettiler. Ayder Kadyrov FSB binası yanında redaksiyon vazifesi boyunca kelip maskada olup içtimai distansiyаны riayet etkenini kaydetken. Fakat işgal Жилер махкемесі бұны көзөгіне алмаған. Кадыров ve onun имайжысы айтқанына көре, бұдавалар бойынша шаблон қарарлар шығарыла тек жеза миқдары деңіштірілі ве инсанларының адлары. Судья вынес вот такое, как я считаю, доказал очередной раз, что данные административные дела являются политически заказными и что абсолютно никакие доводы данный суд не интересует. Стоит заранее цель признать людей, которые выполняли свои обязанности как журналиста, виновными. Суд выглядел глупо в этом отношении, потому что, как я ранее повторился, то, что я являлся журналистом, я полное право имел там работать, и как бы были соблюдены меры по коронавирусу, да, то есть была маска, было удостоверение журналиста, висело у меня на шее, на что они не обращали внимания, то есть и никакие доказательства им не интересны. У них есть стандартно накатанная схема, то есть всех штрафовать, пополнять казну. Сентябрь 4 күні işgalciler Ахмеджеттеки ФСБ binası yanında 58 insanı tuttu. Hepsini avtobuslarga yüklep polis bölüklerini alıp kettiler. Eki Kırım tatarına polis xadimlerinin buyruqlarını yerine getirmegeninde kalganlarını ise karantin sınırlamaları bozulmasında kabaatladılar. Eki kişi 10 gün devamında hapishanede bulundu. Kalganlarga nisbeten endi 5-ten 30 binге kadar para cezaları belgileniyor. Слідчому ізоляторі щонайменше до 11 січня наступного року. Окупаційний Ленінський райсуд Севастополя продовжив тримання під вартою Завура Абдулаєва, якого через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинувачують у тероризмі. Продовження арешту окупанти обґрунтували тим, що Абдулаєв нібито може погрожувати свідкам, знищити докази або ж втекти, бо є громадянином України. Також оголосили характеристику від дільничого. Никаких компрометирующих материалов в отношении моего подзащитного не имеется. Он не замечен в употреблении алкоголя, наркотиков.
он не замечен в общении с лицами, склонными к совершению преступления, не привлекался ни к уголовной, ни к административной ответственности. Собственно, с такой характеристикой можно человека в космос запускать. Однако стандартно, если запрос на характеристику обвиняемого, то чтобы не было записано в теле характеристики, вывод участковый делает о том, что человек якобы характеризуется посредственно. 48-річного Завура Абдулаєва, хворого на цукровий діабет, окупанти затримали у серпні в Холмовці Бахчисарайського району після масових облав силовиків. Його, а також Рустема Мурасова, Рустема Таїрова, Раїфа Февзієва та Джебара Бікірова через нібито причетність до Хизбут-Тахрир звинуватили у тероризмі. Чоқ йыллар ишгалжелерінен ярдымжысы олды. Шымды есе тақиқат алтында болуна. Кезлевде ерлі шер шурасынан ишгалжелер ел башысы Олеся Харитоненко тұтылды. Сабауының кабинетіне құветшілер келіп, хакимиетні өз менфаатында қолланмасында қабатлады. Сөз мескун евні құрмақ керек болған топрақның мақсады деңіштірілмесі аққында кете. Фақат Харитоненко Неапский алынды неде тұтылды. Қырым ишгал етілген сон 2014 сенесі Харитоненко Единая Россия фырқасына қошылып, Кезлев шер шурасынан ел башысы вазифесіне тайынленді. 2017 сенесі Русияда үкімдарлық еткен фырқа азасы олды. Кечкен сене Русия президенті Владимир Путин эмірінен Харитоненко Русия Девлет шурасынан азасы олды. Бұнен берабер құветшілер Кезлев мемриетінің ел башысы Роман Тиханчукны да тынтты. Отаздықланмаған мәліметқа көре Харитоненканың акимиетінің өз менфаатында қолланмасы давасында шааттыр. Украина Бірлескен Миллетлерінің Баш Ассамблеясына ишгал етілген Қырым арбилештірілмесі ве инсан ақларының бағлы вазиет бойынша яңы резолюцияны музакереге шығарajak. Бұны Украина президенті Володимир Зеленский, Израиль президенті Исхак Герцогнен көрішкен вақыт білдірді. Бұнен бәрабер Зеленский оңа Украина бұтынлығының дестекленмесі үшін мінедарлық білдірді. Ми вдячні Ізраїлю за принципову підтримку України, принципову підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Розраховуємо, що ця позиція буде зберігатися і надалі. Зокрема, в рамках ООН, де до кінця цього року Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму і мілітаризації окупованого півострова. Зеленский Израиль президентіні Маринский сарай азбарында қаршылап алды. Арби оркестр Израиль ве Украинаның милли маршларыны ижрайт. Президентлер Фахри Қарауылының сафы янынан кечті. Бұндан сон екі девлетнан eyet азалары тақдим етілді. Ресми мерасим кечірілген сон Володимир Зеленский ве Исхак Герцог музакерелер башлатты. Слуга народу фракциясынан чатларындан шығарылды. Бұны юқары шуранын ел башысы білдірді. Бұндан евел халқы депутатлары Слуга народу фракциясы ве екі парламент группасынан теклифінен екі күнге Дмитро Разумковны умми топлашуынан кечірілмесінден четлештірді. Сентябрінің 30-ында Слуга народу фракциясынан ел башысы Давид Арахамия Разумковнан спикер вазифесінден шығарылмасы үшін имзаларны топла башлады. Бұның себебі спикерінің депутатлар қабыл еткен олигархлар аққанда қанунны имзаламаға истемегенідір. Разумков оңа имза үшін берілген қанун лейхасы депутатлар рей берген қанундан пек фарқланғанны білдіріп, бұңа сақты қанун деп айтты. Жұма ақшамы күні Разумков вазифесінден бошатыла біле. Прошу голосувати. За 240 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, зараз 11:59, я оголошую перерву до 12:30. О 12:30 збираємося в залі. Дякую. Я так багато і не втрачу. Я не втрачу себе, і це головне. Як людина не втрачу. А втратити посаду, ну дивіться, я ж казав, що посади таке, приходять і йдуть. Не в посадах суть.
Душман шарқы жебеде 4 кере атешкес режиміні бозды. Украина арбелері арасында инсан ғайыплары yok. Бірлешкен Құбетлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре, рус ишгалжелері Лебединская ве Новоташковская қасабалары жеварында чешет гранат аты жетіртібатлары. Бұйық калибрлы құршын аты жетіртібатлары ве башқа селянин атеш açқан. Күнен верабер Луганск вилетінде Орлан-10 рус пилотсыз учуди алетнын учышы қайдетілген. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку 5 жовтня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Қырымның Русия тарафындан ишгалін ақламақ үшін чағырылған Нишарет Ахмеджетті америкалы Патрик Лакнас тіркезіп үре. О озыны ғарби аудиторияға яйынлаған мұстақыл журналист оларақ адыландыра. YouTube сайфесінде дерчетілген видеода о Ахмеджетте құрылған Жума жами құржылығында кезінтіде. Бұ жамин ишгалжилер аманыман 3 ел евелсі ішке түшірмеге шандырайды. Оңайынды баяғы парада масраф еттілер, ама ішлер еп бітмей. Ланкастер құржылығы бітірілмеген жамины Қырым татарлар үшін қайғыруф деп адыландыра. Қырым татарларына есе тамыр халық дегелде азғын иәлі деп адыландыра. Ланкастер Москва Қырымны қайғырғана аққанда ве Қырым өз істегінен Украинадан айырылды дей. Оның үшін ғарби мемлекетлер Русия еле давалашқан. Бұл блогер ишғал етілген Донбастада ола. О британиялы досты Грэм Филлипс еле Украина аскерлеріне қаршы Русия тешвиқатына тарқата. О Донбасс семасында Малайзия Боингі ұрып түшірілгені вақыт біріншілер сырасында қаза еріне етіп келді. Патрик Ланкастер ер вақыт о мұстақыл олған аққанда тариф ете, оның үшін мадди ярдымға мұқтаж екен. Ама Русияның банк картасына паралар топлай. Ученжі күн ишғал етілген Қырымда коронавирус хасталарының сайысы артмасы бойынша рекорд қайдетілі. Кечкен күндевамында чин вирусы 645 инсанда белгіленген. 204 хаста Ақярда қалған хасталар ярмаданын дигер шерлерінде. 19 евел хасталанған кіші хасталықны еңіп оламаған. Хасталарының сайысы артқаны үшін 78 сынып дистанцион оқуға кечірілген. Коронавирус пандемиясының 4-ші далғасы башлағанына бақмадан Қырым сакинлері ашыланмаға ашықмай. Ишғалжылар акиметі yüksek tehlikeli режимні декабрь айына қадар девам еттірді. Ләкин ишғалшылар елбашысы Сергей Аксенов қошма сыңырланулар көрсетмейжегіні білдірді. Геноцид ойынлары кечірілмесін деп, Мюнхендегі Сигорта шirketi янында уйғурлар топлашып наразылық акциясына кечіре. Onlar же инсан шirketіне 2022 сенесі қышта Пекин шерінде кечірілежек Олимпиада ойынларына спонсорлық етмемеге чағыра. Оларынан білдіргеніне көре Чиндегі коммунистик хакимиет Синьцзянь бөлгесінде yaşаған мұсылман азлығы уйғурларны ве тибетлеріні тақып ете. Наразылар бұна геноцидке бадыландыра. Країна, яка зневажає права людини і вчиняє геноцид, не можна допускати до проведення Олімпіади. Великі міжнародні компанії не повинні спонсорувати Китай і підтримувати його. Інакше це означатиме, що західні демократичні країни або компанії з цих країн підтримують дії китайської влади. Чин коммунистлері этник ве дини азғынлықларынан репрессияларында дефалар же қабатланған. Оларының арасында уйғур, тибетлі, христиан кілсесінің жематы ве фалюнгунь мезебінің тарафдарлары. Шатлар айтқанына көре акимет 1 миллиондан зеді уйғурны зенат азырлама мерkezlerінде тұта. Керчектен есе бұ апсханедір. Людей безпричинно заарештовують, жінок насильно стерилізують, дітей розлучають із батьками, щоб дати їм китайську освіту. Ситуація гіршає з кожним днем і з кожним роком. Ақ қорчылайжылар айтқанына көре Қытайның коммунистик фырқасы уйғурларны оларының діні ве медениетінден вазгечмеге мejbur ете. Пекин акиметі оңа қаршы бұтын қабатламаларны рет ете. Ғарби девлетлерінің үкіметлері ве бірлешкен миллетлер мұсылман олған уйғурлар Синьцзяньде насыл яшағанына тешкіріп оламай. Чүнки Чин акиметі анда ирышым бермей.
Бу ел Америка алимлері Дэвид Джулиус ве Ардем Патапутян физиология ве тибет бойынша Нобель мукафатын алacak. Нобель комитетінде қайдеткенлеріне көре, оларның тарафындан япылған тиме ве сижақлық сезіжілерінің араштырмасы оңғанлық олып яңы ирешмелерге yol açtı. Alimler sıcaklık ve timi tarafımızdaki muhitke uygunlaşmağa ve dünyanı idrak etmege yardım etken sınır impulslarına nasıl çevrilgen anlattı. Це важливе відкриття для фундаментального дослідження фізіології, і воно, безумовно, дуже актуальне для медицини. Наприклад, біль дуже тісно пов'язана з відчуттям температури і дотику. При цьому багато компаній розробляють болезаспокійливі засоби, які рятують від хронічного болю. Джулиус Патапутяннен япқан араштырма, виртуаль керчеклік ве робот құруcılığı кібі саларға да ярдым ете біле. Алимлер өз дuygularının пайлашты. Меселі Ардем Патапутянға 94 yaşındaki babası gece telefon açып, қуанчлы хабар аққанда айтқан. Дэвид Джулиус айтқанына көре оларының кешфияты аз инсан білген шейлерін аңлата. Я виріс в Лівані, який був охоплений війною. 18 років приїхав до США. Можна сказати, я біженець з Лівану. І при цьому я навчився не брати речі як належне. Дуже вдячний за все можливості, які мені надали в цій країні. Девід Джуліус каже, що їх відкриття торкається області, про яку мало хто замислюється. Воно допомагає зрозуміти речі, які більшість з нас вважає саме собою зрозумілими. Особливо це стосується дотиків. Коли ми торкаємося речей, то відчуваємо, гарячі вони або холодні. Коли їмо перець, чилі або ментол, відчуваємо смак, але мало хто замислюється, як це працює. Кечкен сene Тибет бойынша Нобель мукафаты екі америкалы векі британиялы вирусологқа гепатит С вирусынен бағылы кешфият yapılması үшін берілді. Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресіне yazып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТРге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ве электрон адрес аққанда мәліматыны толдырыңыз. Төлевлер насыл мұнтазам тарзда олажағыны қайдеті программаның шартларына қабыл етіп төлемек догмесіні басыңыз. Бұрынже ве екене Қырым-Татар телеканалы бұл Қырымда олған Керчекні көстерген телеканалдыр. Қырым-Татар халқы үшін есе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абоне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада işgalcilerden азат етілмесі үшін өз иссеңізні қоша білесіңіз. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и всего человечества темы и разговариваем с людьми, от которых можно много интересного узнать. Сегодня я посвящу этот Прайм, эти 55 минут почти эфира, событиям в Саакартвело. Я сознательно так буду называть Грузию. Если вдруг я сорвусь опять на Грузию, то поправьте меня, пожалуйста, да, вернее, я сам себя буду бить по щекам и поправляться, потому что называть надо страну так, как просит называть народ, который в ней живет. И если Саакартвело, то Саакартвело. Кстати, очень красиво. И мой гость сегодня Гела Васадзе, политолог из Тбилиси. Гела, скажи, первый вопрос тебе задам. Селям алейкум. А как грузины будут по вот, Саакартвело, Грузия, а грузины как? На самом-то деле Грузия — это же не русское слово, происходит, это русское слово Кюргизстан, Георгия, страна волков. Поэтому я ничего страшного в этом, честно говоря, не вижу. Но Саакартвело, конечно, приятно, когда называют. А как грузины? Вот Саакартвело — это Грузия, а грузин как будет? Как? Картвеле.
Так, все, нет, пока я не смысле, плоховато слышно. И, кстати, добавьте звука, пожалуйста, в студию. Я прошу режиссеров, и вообще как-то что-то меня настораживает качество звука. Но я надеюсь, что нам ничто не помешает обсудить события в Грузии. Почему Грузия? Почему, извините, Саакартвело? Почему я взял эту тему? Ну, может быть, потому что я чувствую, что даже я, человек, который был в Саакартвело еще при Саакашвили, и в общем, в целом не следил за ситуацией в этой стране, к моему стыду. И как-то мы в своих делах, понятно, тут в войне, вот, и, в общем, не очень интересовались. И снова вернулась в повестку дня в украинскую Саакартвело вот таким способом, через появление Михаила Саакашвили на своей родине. И тут мы выясняем, что мы ничего практически не знаем. Ни про состояние политическое, ни про что. И последнее, что вот я лично знаю про Грузию, это когда про Саакартвело, когда к вам каким-то образом пропустили власти Познера и всех вот этих главных пропагандистов оккупации же Грузии, да, тогда я понял, что что-то в моей любимой стране не так. И вот что конкретно так, что не так, к чему идет Грузия, Саакартвело, от чего уходит и что может быть дальше, мы как раз с Гелой обсудим. И вот, Гела, рассказывай, пожалуйста, так, как будто людям, которые ничего не знают. Вот реально мы потеряли нить вот этой сопричастности с один зодным, да, и поэтому я еще хочу напомнить нашим зрителям, что вот у вас на экранах есть телефоны, это и Viber, и Skype, можно подключаться, задавать вопросы. Мне самому очень интересно, что скажет Гела про ситуацию в Грузии. Ну и, наверное, как бы предоставим слово лектору вступительную часть, вот что главное, что ты хотел бы сказать для затравки разговора, а дальше будут вопросы и как пойдет. Ну, для затравки разговора я бы хотел сказать, что Грузия, Саакартвело и Украина — это страны, связанные общей исторической судьбой. Это страны, сейчас связанные общей исторической судьбой, общей повесткой дня. И поэтому понятно, что меня всегда очень интересуют события в Украине, ровно так же, как и я знаю, что практически всех моих украинских коллег очень интересуют события в Грузии. Так или иначе, по разным причинам. У нас до сих пор это недоразумение существует, и что у нас нет единой оборонной и внешней политики. А на самом-то деле она уже давным-давно должна быть, потому что вызовы национальной безопасности, национальные интересы вообще по очень многим пунктам, практически по всем сегодня у наших стран. Что из себя представляет на сегодняшний день моя страна? На сегодняшний день моя страна представляет то, что после бешеного периода реформ со всеми ошибками, со всеми минусами, со всеми, чем угодно, да? Но тем не менее, когда были построены современные западные государственные институты, эффективно работающие достаточно. Не скажу, что были построены демократические институты, нет, они не были построены, но, видимо, это было невозможно в условиях войны. Я хочу еще раз отметить, что и Грузия, и Украина сегодня находятся в состоянии войны. В Грузии это гибридная война, это война иными способами, нежели в Украине, но и мы в такой же войне, мы сейчас такие же объекты агрессии путинского режима, как и Украина. И вот после всего этого, в общем-то, был запрос на спокойствие и стабилизацию. Кстати, это часто бывает. Часто бывает, что люди просто перенапрягаются, люди просто устают. Но когда это спокойствие и стабилизационный период, он неизбежно наступает. Я бы сказал, что не были построены демократические институты, но одно очень важное веху для украинцев это непонятно, потому что у вас это обычно и обыденность. То есть смена власти для Украины это путем выборов это нормально. В Грузии это никогда не было нормальным. У нас первый президент страны был свергнут в результате военного переворота, организованного из Москвы. И была развязана гражданская война. Я хочу особо подчеркнуть, что, наверное, вот есть существует такая черная легенда, такое понятие,
Наверное, нет никого в истории Грузии, такой фигуры не существует, против которой настолько было бы вылито столько грязи, и такая черная легенда не была сложена именно в Москве, как против первого президента Грузии Звяда Комсомольца. Второй президент Грузии, несмотря на то, что он восстановил государственные институты, но восстановил как мог, то есть совсем государственный институт он восстановил, Шеварднадзе по-другому не мог, член Политбюро, со всеми вытекающими последствиями. Пришлось его убирать революцией рост, но опять-таки я думаю, что сам Шеварднадзе бы ушел бы и сам, но окружение ему не давало. А вот третий президент Грузии, проиграв выборы, под мощным давлением, конечно, но проиграв выборы, ушел сам и объявил о поражении своей политической силы и заявил о том, что она уходит в оппозицию. Кто пришел на его место? На его место пришла политическая сила одного человека, это Бедзина Иванишвили, это олигарх, сделавший свое состояние в России, бежавший от Путина в Грузию, где он укрылся, и долгое время, в общем-то, поддерживающий, в том числе своими финансами, грузинские реформы. До того, как существовала, скажем так, был противовес в виде Бадри Патапакашвили, еще одного олигарха, который сделал свое состояние в России. Это бизнес-партнер, друг Березовского. Как только Бадри Патапакашвили не стало, Иванишвили начал вести свою игру. Ну, практически это была операция по прихватизации страны. И операция прошла успешно, потому что навешали лапшу народу очень сильно. Навешали. Народ, во-первых, устал от того, что нужно хорошо понимать, что в Грузии даже при советской власти-то не очень законы соблюдались. Вернее, к концу советской власти вообще не соблюдались. Абсолютно. И при Шеварднадзе и при гражданской войне тем более, просто выросли целые поколения, которые достаточно, мягко говоря, скептически относились к законам. И тут грузин заставили соблюдать законы, заставили платить налоги, заставили очень многое делать, к чему мы не привыкли. И это было шоком для Грузии, да? Это было шоком, было очень много недовольных людей, было очень много людей, которые, в общем-то, не приняли реформы. В то же самое время тех, кто обижены, обида у них осталась навсегда, а тех, кто пользовался, большинство населения, которые пользовались благами, посчитали, что так оно и должно быть. Ну а что? В 21 веке разве не должны быть дороги? Разве не должен быть свет? Кстати, у нас электроэнергии не было при Шеварднадзе. Банальная причина, просто продавали в Турцию, потому что там было дороже. Значит, ну и так далее, в общем-то. В итоге мы получили стабилизационный период, но стабилизационный период, когда он затягивается, этот период превращается в болото. Отношение к Москве, к Кремлю, к войне, которая велась, она очень простая формула. Притвориться ветошью и не отсвечивать, не раздражать, не реагировать и так далее. У тебя ползущая оккупация, причем эта ползущая оккупация — это очень интересная вещь, это же пиар-акт. Что такое ползущая оккупация? Это когда у тебя отжимают, там, допустим, в неделю или в месяц по гектару земли на линии оккупации. Это все они могли бы сделать за 2 месяца. Но они специально растянули процесс, чтобы это был именно процесс, чтобы фактически это просто унижение Грузии как государства. Проходит. Ну, в общем, фактически выполняется какой-то минимум, какие-то ритуальные танцы, типа вот в ООН там заседание по поводу возвращения беженцев, там еще, ну, в общем, какие-то формальные процедуры. При всем при этом Запад это вполне устраивает. Ну а что, Грузия при Саакашвили — это Грузия, которая постоянно чего-то требовала. Требовала принять меры, требовала ответить. Я прошу прощения. Требовала ответить оккупанту и так далее. А эта Грузия, напротив, ни в чем не участвует, нигде не замечена, ничего не хочет. Потому что для Иванишвили, вот говорят часто, Иванишвили агент Кремля. Иванишвили не агент Кремля. Иванишвили хуже. Иванишвили человек, который полностью устраивает Кремль. Полностью, вот именно такая Грузия, которая не развивается, которая, где все идет самотеком, где все заболачивается. Нет, ну фундамент-то есть. Фундамент-то построен, и на этом фундаменте, да, кто-то приезжает, вкладывает деньги.
кто-то там что-то строится, это все есть. Но при всем при этом не развиваются государственные институты, подверженные эрозии. Сама идея того, что можно наши страны, такую страну, как наша, реформировать, она сейчас подверглась большому сомнению. Ну вот смотрите, ну что у грузин? Была книга Ларисы Бураковой «Почему в Грузии получилось?». Сейчас многие спрашивают, а что у Грузии получилось? Возвращаются, ну да, там получились дороги. Что в России? Тоже дороги есть. То, что свет в домах есть и интернет, ну и что? В России тоже все есть. Что у Грузии получилось? Вот этот вопрос задается. То есть задается сам по себе вопрос, возможно ли вестернизация постсовка? Да нет, ну смотрите, даже у грузин, где были реформы Саакашвили, ни черта не получилось. Сейчас у них все замолачивается. И это очень важно. Почему для Путина Саакашвили личный враг? Почему он его так ненавидит? Многие говорят там, это личная ненависть, еще что-то, еще что-то. Да нет. Саакашвили сделал самое страшное. Саакашвили показал, что в наших странах возможна другая модель. Со всеми минусами, со всеми, потому что никто инопланетян сюда не привозил. Ну, мы все, которые как-то там участвовали в реформах государственного управления, там строили там что-то и так далее, мы же все родились и выросли в совке, все из Советского Союза. Но при всем при этом было показано, что и главное, можно жить без России, оказывается. Ведь что получилось? Получился очень интересный феномен. На самом деле Путин был абсолютно уверен, что для того, чтобы Грузию поставить на колени, нужно, давайте вышлем всех грузин. У нас 1 миллион грузин в России. Это был мем. 1 миллион грузин в России. Нелегалов, и мы их всех вышлем, и они приедут туда и сметут этого Саакашвили, чертям собачьим. Ну и что? Искали по всей России, нашли 3500 этих несчастных. Запихнули их в самолеты грузовые, как сказать, там 2 человека погибло. В итоге ничего страшного в Грузии не произошло, если не считать судьбы этих несчастных людей, которые, кстати, сейчас выиграли суд в Страсбурге. Выиграли суд, и сейчас Россия будет им компенсировать вот то унижение, которое было. Дальше было следующее. Давайте прекратим торговлю с Грузией. Давайте объявим торговую блокаду, да они же без нас с голоду умрут. Результат – двузначный рост экономики, ВВП. Двузначный. Следующий этап. А давайте мы взорвем. Прекратить они не могли, они взорвали газопровод, и армяне тоже остались без газа. В течение 3 дней Грузия переориентировалась на Азербайджан. Азербайджанская компания «Сокар» предложили шикарные условия и сказали, ребята, вот у нас есть регионы, многие из которых не газифицированы, берите все регионы, газифицируйте и продавайте свой газ в розницу. Лишь бы у нас был газ постоянно. И мы отказались от российского газа. Мы забыли, что такое российский газ. 10% мы получали от транзита в Армению. Ну, как бы это положено. То же самое с электроэнергией. Сегодня мы продаем в Россию электроэнергию, а не закупаем. И оказалось, что... с вином была очень интересная картина. Вино, когда запретили, значит, там была следующая ситуация. Вино запретили, и вот крестьяне сейчас сбунтуются и так далее. И у нас появилось грузинское вино. Настоящее грузинское вино. Стали приходить инвесторы, стали строить заводы. Такого расцвета виноделия, какой был тогда, и сейчас, кстати, это продолжается. Не было никогда, по-моему, в истории Грузии, потому что столько брендов, столько всего. Я помню в свое время, в 2007 был год или 2006 год. В 2007 году, в марте, в МИПИМ была такая, не конференция, это была как бы форум девелоперов.
везли туда ящики с грузинским вином, вот физически везли. Но форум там девелоперов, развития городов, развития регионов, везли ящики, и все и чиновники, и бизнесмены, кто ехал за рубеж, все везли грузинское вино. Сегодня мы имеем высококлассный винный сектор. Пришла эта власть, и они сказали: о, ребята, да мы же восстановим торговые отношения с Россией, у нас будет все замечательно. Но восстановили они торговые отношения с Россией, и где этот двузначный рост ВВП? Его как не было. Вот сейчас они показали, после пандемии восстанавливается экономика, вот первый раз за всю эту историю, двузначный рост, а дальше рост был 3-5% всего ВВП при этой власти. Но в силу того, что в прошлом году в какие-то периоды был нулевой просто, вот мы имеем. Вот такие вот маленькие нюансы. Вот с такой страной фактически прихватизация произошла. Сейчас идет процесс выдавливания национальной буржуазии, национальных бизнесменов крупных и замещения их на грузин, в основном из России, которые приезжают и покупают тут активы. И которые, конечно же, зависят от Иванишвили. Вот и все. Вот и весь расклад на сегодняшний день Грузии. Вот. Я намеренно не касался политических раскладов. Я просто рассказал об общей экономической ситуации, об общей конвенции. Ой, Гела, огромное спасибо тебе за такое вступление. Смотрите, и вот тут уже нашим зрителям понятно, что эта программа не только про Саакартвело, это программа про Украину на самом деле. Это то, что нам угрожает. Это вот просто у них все произошло, в Грузии, в Саакартвело произошло на несколько лет раньше. И поэтому, не дай бог, чтобы мы показались в ситуации подобной, как там, у нас здесь, да, через такой же промежуток времени. А риск такой всегда есть. Потому что люди, правда, устают, люди хотят тишины, люди не хотят там исполнять законов, люди, ну, понятно, да, постсовок он постсовок, мы не Литва, к сожалению, и Грузия, и Саакартвело не Литва. И сейчас я буду задавать вопросы, уточняющих очень много, но и первое, даже еще не подошли к Саакашвили, к самому, подойдем. Вот меня насторожило, знаешь что, Гела, ну, после того, как вот я с историей с Познером, я понял, что раз таких людей, идеологов оккупации Грузии пускает погранслужба, что что-то не так с властью, да, что-то где-то договоренности какие-то работают с русскими, которых не знает народ, да, плюс вот этот олигархичный режим, наверное, чем-то напоминающий, я не хочу никого обидеть, наверное, азербайджанский, да, когда вот крупный бизнес весь под контролем. Нет, не напоминает, да? Абсолютно. В Азербайджане традиционный авторитарный режим, который учитывает интересы различных, скажем так, их можно назвать кланами, их можно назвать территориальными элиты. Азербайджан — это абсолютно иного рода. Ну хорошо, я не хочу трогать Азербайджан, просто я имею в виду, когда ты сказал, что национальный такой бизнес выдавливается, такое тоже происходило там. Мне рассказывали, грубо говоря, бизнесмены, которые уехали в Россию не от хорошей жизни, да, от того, что там ну, на них наседали, понятно, со стороны власти и так далее. Не будем это трогать. Нет, но там национальный бизнес выдавливался национальным. У нас национальный бизнес выдавливается российским не потому, что он агент Москвы, а потому, что у него связи в России. Абсолютно. Но вообще, Гел, вообще вот это ахиллесова пята всех постсоветских вот закавказских республик, то, что крупный бизнес, как армянский, так и азербайджанский, так и грузинский, очень много в России. И Путин этим манипулирует, шантажирует и так далее, и так далее. Но меня вот больше, знаешь, что насторожило? Когда недавно был опрос еще до выборов, и 37% опрошенных грузин ответили, что у них в стране нет демократии. Ну, знаешь, можно какие угодно опросы в Украине проводить и как угодно относиться к их точности, но точно 4 из 10 тут не скажут, что у нас нет демократии. А грузины сказали. Почему? А все очень просто. Я же сказал, что по сравнению с Украиной в Грузии только один раз произошел транзит власти путем выборов. То есть демократия, ну давай начнем с АЗОВ. Демократия — это когда власть можно сменить путем выборов. А сейчас по этому поводу большие сомнения опять. Да, власть Саакашвили можно было сменить путем выборов. Так или иначе, это доказано практикой. А вот власть Иванишвили путем выборов сменить, по крайней мере, в 2020 году не удалось, хотя тогда правящая партия проиграла на выборах и просто-напросто сфальсифицировала результаты. Фактически политический кризис
был связан именно с этим. То есть, правильно ли я понимаю, что в принципе эта политика похожа на политику Януковича в какой-то мере, да? И Януковича правда похожа. И смотри, и вот я опять, насколько я понимаю, эти выборы местные, они просто должны были замерить температуру в стране, да, и показать западным партнерам там что-то там. Не просто замерить температуру, это очень важный момент. Смотри, что произошло. В 2020 году власть, не сумев победить на выборах, просто-напросто натянула результат, переправив протоколы. И это оппозиция доказывала, но так как суда у нас независимого нет, доказать не удалось. Что произошло дальше? Оппозиция сказала, ну и черт с вами, тогда не пойдем мы в ваш парламент, сами сидите в нем одни. Понятно, что для власти это было довольно страшно, тем более, что там еще была пандемия, там это все. В общем, пойдем, не пойдем, они сумели выдернуть две партии с одним депутатом и с двумя депутатами, там что-то, но это не там 3 или 4 депутата обошло в этот парламент от оппозиции, но это не играло никакой роли. Тогда приехал Шарль Мишель, президент Европейского Союза, и сказал, камон, ребята, ну я все понимаю. Оппозиция кричала, давайте досрочные выборы. Нет, сначала кричала, давайте пересчитаем, потом, когда прошло 3 месяца и стало ясно, что пересчитывать уже нечего, потому что за 3 месяца можно все заменить. Тупо. Сказали, давайте досрочные выборы. И тогда договорились так. Проведем местные выборы, но местные выборы проведем как референдум. То есть 43%, если мечта набирает, тогда проводятся досрочные, и тогда не проводятся досрочные выборы. Если меньше 43%, то тогда проводятся. Откуда эта сакральная цифра 43%? Ну, вроде бы как, если референдум, 50% должно быть, правильно? Но это, я чувствую, очень сильно торговались. Вот даже на круглое, до 45 не смогли остановиться. Вот 43. В итоге на этих выборах мечта в общенациональном масштабе набрала 46%. Набрала ли? И есть ли сомнения насчет... Я не слышу тебя, да. Я говорю, набрала реально или есть сильные сомнения насчет честности? Ну вот смотри, что происходит на самом деле. На самом деле происходит очень интересная вещь. Что значит реально или нет? Мы привыкли к тому, что у нас административный ресурс, вот эти толстые тетки со списками, которые контролируют, кто из бюджетников пришел, кто не пришел. Мы к этому привыкли. Мы привыкли к тому, что шпана уличная стоит у избирательных участков. Это типа тетушек, да? Типа тетушек что-то, да, Гела? Да. Слушай, я тебя прошу, закрой окно, пожалуйста. По-моему, звуки идут посторонние, сильно мешает воспринимать. Я что-то телефон записал. Ага. Подождем секундочку, сейчас просто будет лучше слышно. Сейчас Гела там что-то сделает со звуком. Очень интересно, да? Очень показательно. И вот эту программу надо бы посмотреть вообще всем украинским политикам, к чему может привести страну вот такая толерация врага, да? Да, сейчас, надеюсь, все будет хорошо. Гела, продолжай, пожалуйста. Телефон забыли домашний, и в итоге вот это все шумело. Так, следующий момент. Вот смотри, тетки со списками избирателей мы сказали, тетушки мы сказали. Дальше. На некоторых избирательных участках неожиданно гас свет во время подсчета голосов. Вообще в Грузии перебоев с электроэнергией нет. Но вот именно в день выборов гаснет свет. Именно на участках. В Кудайсе вообще был очень смешной случай. Погас свет именно в той комнате, где считали голоса. Во всем остальном здании свет был. Ну, в общем, если мы вот это все, да, ну, конечно же, несопоставимые ресурсы. Вот американцы, европейцы, они же дали свой анализ. Ресурсы государства и партии абсолютно были соединены вместе. И денежные, и финансовые, и так далее. Грузинская мечта закупила на этих выборах все билборды. То есть билбордов
с оппозицией просто тупо не было. На некоторых разместили их красивые лица, не обезображенные печатью интеллектом, а на других разместили изображение Саакашвили и его сторонников, заляпанной кровью. И типа, ну, кровавые баннеры так называемые, никогда больше и так далее и тому подобное. Вот если мы вот это все возьмем вместе и отложим в сторону и скажем, ну а что, ну это такое бывает, тогда да, реально взяло 46%. Еще один момент, смотри, я тебе сейчас, я знаю, что ты, может быть, не очень хорошо знаешь Грузию, но тем не менее, кое-какие города грузинские ты слышал. Я тебе называю города Батуми, Кутаиси, Потин, Тбилиси, Рустави, Телав. В 3 городах я был из этих Ты можешь мне назвать еще какой-нибудь город в Грузии? Во всех этих городах вторые туры. В 4 из них лидирует национальное движение, оппозиция. Мало того, в 15 муниципалитетах вторые туры, самых крупных. А вот в глухих углах тотальная победа грузинской мечты. Но вот если мы все эти обстоятельства просто забудем, то да, 46% у грузинской мечты она набрала. Понятно, понятно. Ситуация, кстати, ну, такая, я бы сказал, что взрывоопасная. Мое мнение, со стороны смотрю. Вот как ты оцениваешь? Вот, тем более, тут уже мы плавно переходим к роли Саакашвили во всей этой истории, да? Он совершил, безусловно, поступок. Тут, как его оценивать, это другой вопрос. Тут в Украине есть и злорадствующие, есть всякие люди. Я, например, считаю его, как украинского политика, неуспешным, Саакашвили, но его поступок вернуться на родину и сесть в тюрьму и стать как бы вот тем, кем он сейчас является, это все равно серьезный поступок во имя своей страны, как он ее видит, да? Вот какова роль Михаила Саакашвили сейчас? Мы сейчас показываем кадры его задержания. Как ты думаешь, как он попал в страну? И стал ли он знаменем протеста? И может ли это привести, ну, условно, к Майдану? Да? Если так это, как это у вас называется, я не знаю. Ну, у нас это называлось революцией роз, у нас до этого называлось это военным переворотом. У нас это все было как бы еще до 2 Майданов. Я скажу так, я вообще не считаю, вот если он когда-нибудь посмотрит эту передачу, то пусть не обижается, но я вообще не считаю Михаила Саакашвили украинским политиком. Он никогда и не был украинским политиком, он почему-то поверил в то, что ему удастся в Украине, в отдельно взятой области, сделать то же самое, что в Грузии. Но это до тех пор, пока у них было личное доверие с Порошенко, как только это рухнуло, и все, собственно. Да, тут просто хорошо понимать, что там речь шла не о личном доверии, речь шла о ресурсном обеспечении и о возможности делать то, что реформы проводятся авторитарными методами. И я тогда сразу же сказал, что невозможно провести реформу в Одесской области. И я тогда сразу же сказал, что Украине нужен украинский Саакашвили. А этот может только советовать, может только делиться опытом. Ровно так же, как и я бы мог бы делиться опытом с мэром Одессы с большим удовольствием. Но несмотря на то, что я родился в Одессе, я точно бы не пошел бы в мэра Одессы. Точно бы не пошел. Потому что, да, город, в котором я родился, но это не мой город. Ну, город, понятно. Гела, давай вернемся все-таки в Саакартвело. Да. Сейчас, в данный момент, что происходит. Значит, я считаю ошибкой Михаила Саакашвили, что он уехал в 2013 году. Я тогда это откровенно говорил. Сейчас это говорить не тяжелее гораздо, потому что он сейчас в тюрьме. Но я погрешу против истины, если я об этом не скажу. Это то, чего от него ждал Иванишвили. Если бы Михаил Саакашвили тогда сел в тюрьму, я абсолютно уверен, но история не терпит сослагательного наклонения, что он бы уже давно бы не просто вышел, а уже давно бы не было бы грузинской мечты. Но опять-таки мы можем просто об этом рассуждать.
Что мы имеем на данный момент? На данный момент мы имеем следующую вещь. Вот я уже рассказал о важности этих выборов, так? Выборы действительно были важны, но на этом фоне то ли из-за отсутствия ресурсов, то ли из-за отсутствия мотивации, то ли из-за внутрипартийной борьбы внутри партии. Вообще все эти выборы мне напоминали, я это из эфира в эфир говорю, да простят меня те, кто это уже слышали, мне напоминали состязания на Олимпийских играх, где участвует один здоровый спортсмен, атлет, а все остальные, это грузинская мечта, со своими ресурсами, со своим бэк-офисом, со своим черным пиаром, со всем, что возможно, а остальные паралимпийцы. Просто инвалиды, без ног, без рук, без головы не бывает. Ну, понятно, простят меня паралимпийцы, но можно себе представить такое состязание. Но смысл понятен, силы неравные абсолютно, да? Силы не просто неравные. Партия нацдвижения, единственная оппозиционная партия, реальная такая сила, она практически не вела. Ну, еще тут, конечно же, то, что все эти выкупили, большую часть телевизионного времени выкупили, все билборды выкупили и так далее. Она практически не вела предвыборную кампанию. Предвыборная кампания велась на 3 оппозиционных каналах, которые существуют. Это «Первый», «Товар» и «Формула». Все. На улице их не было, их просто не было видно. И Саакашвили это прекрасно понимал. И лучшего времени, вот сейчас вы как раз таки у вас на экране было, значит, это офис нацдвижения, а до этого у вас на экране был кровавый билборд. То есть Саакашвили и его... Кстати, там даже 2 директора телевидения есть. Билборд, заляпанных кровью. Так вот, лучшего момента для возвращения в политику для Саакашвили себе трудно было представить. Хотя я уверен, что если бы он приехал бы в 2016 году, в 2018 году, в 2020 году, было бы еще лучше. Но сейчас это уже был край. Все. Партия потерпела бы поражение разгромное, и мечта бы просто сказала: ну, ребята, ну вы же видите. Тем же европейцам, вообще обществу сказала бы: вы же видите. А ведь что такое предвыборная кампания? Любая. Это способность взять за руку своего избирателя, просто за руку взять, и привести к избирательной урне. Вот так взять и привести к избирательной урне. Кстати, у вас сейчас показали пару раз плакат с билборд с Ника Эмилия. Я просто хочу, чтобы зрители поняли. Ну, я только что сказал, что билбордов с оппозицией не было, а тут Ник Эмилия билборд. Это билборд, который висит на офисе национального движения. Кахетинское шоссе. Вот там был билборд, они на свой офис повесили. То есть можно себе представить, что это такое. Да, на офисах нацдвижения были билборды, правда. Так вот, и что в итоге мы имеем? Саакашвили в очередной раз заявил, что он приезжает, и в это никто не верил. Хотя многие эксперты, многие те, которые люди в курсе, говорили: а ты знаешь, Гел, ну 50 на 50. На что я всегда говорил: или приедет, или не приедет. И то, как он появился, это было действительно шоком для мечты. Ну, нужно было видеть их лица. Нужно было видеть лицо Бизына Иванишвили, когда он голосовал. Я как раз вспомнил Эдуарда Шеварднадзе. Так вот, после 2 покушений на Эдуарда Шеварднадзе, во-первых, у него не было столько охраны. Вообще-то на него было совершено 5 покушений. 3 покушения во времена советской власти и 2 покушения вот уже из Москвы были заказаны, когда он был президентом Грузии. Но у него не было такого лица, как у Иванишвили. У них лица были стерты просто. Они не понимали, что происходит. Саакашвили сдался сам. Его арестовали, он сам сдался. Более того, как говорит депутат от нацдвижения, которая была в тюрьме у Саакашвили, она моя хорошая знакомая, мы были вместе, работали в Аджаре, это Херхеулидзе, она с ним разговаривала. Саакашвили сказал, и у меня нет особых оснований ему не верить, хотя тут уже вопрос веры, что ему лично звонил Бизына Иванишвили и требовал, чтобы он покинул Грузию. А так теперь они не могут от него избавиться, даже сидящего в тюрьме. То есть, во время ареста, но у них нет сейчас хороших вариантов. Саакашвили в тюрьме – это плохо. Причем первые дни там было что?
Там была следующая ситуация, что Саакашвили в тюрьме и никакой реакции Запада. И были рады этому. То есть, Саакашвили уже не интересен. Но все дело в том, что проходили выборы, и Запад готовил абсолютно разгромные, и США, и абсолютно разгромные отчеты по этим выборам. На самом деле, если честно, я сейчас скажу такую вещь, что по отношению к грузинской мечте это несправедливо. По сравнению с тем, что они творили в 2020 году, с зашкаливающим уровнем насилия, на этих выборах они были няшками. В 2020 году Запад все проглотил и сказал, ребята, да, в общем, конкурентные, свободные, но с недостатками. А эти выборы просто разгромные отчеты. Но уже сегодня было заявление пресс-секретаря Госдепа США. Сейчас потихоньку будут мобилизовываться те друзья Михаила Саакашвили, которые в Европарламенте, в Конгрессе, и они будут давить на свое правительство. Да, это будет. И один момент, на который я хочу обратить внимание. Тем, кто злорадствует в Украине. Ребят, всегда оценивайте свои чувства по сравнению с тем, что творится в Москве. Когда вы злорадствуете вместе со Скобеевой и Соловьевым, значит, с вами что-то не так. Абсолютно. Ты просто гениальную фразу сказал. Я бы ее выбил тут в граните просто. Потому что действительно это выглядит ужасно. Как бы вы ни относились. Я еще раз говорю, я плохо отношусь к Саакашвили как к украинскому политику. Но это абсолютно ничего не значит. Потому что это Грузия, хотя он сейчас формально гражданин только Украины, да, вот, но фактически мы понимаем, что он грузинский гражданин, хотя его лишили гражданства. И его сейчас, как я понимаю, хотят запихнуть в самолет и отправить, в идеале бы отправить в Украину, но как-то... Не получится. Да? Не получится. Запихнут его, допустим, в самолет и отправят в Украину, но он же опять вернется. Ну да, это Ходорковский не вернется никогда, его отправили и все. А тут, мне кажется, да. А он вернется, потому что он понял, он почувствовал тот драйв, который, на самом деле, я думаю, что он почувствовал ту ошибку, которую он совершил. Он всегда был грузинским политиком. Он, будучи в Украине, в Вашингтоне, на Северном полюсе, он бы оставался бы грузинским политиком. Это позиция на поле. Вокруг него строится оппозиция. Ведь в чем дело? У нас два политических игрока на самом-то деле. Даже не две партии, а два политических игрока. Это Иванишвили и Саакашвили. Все, точка. Все остальные партии... Жаловались мне мои знакомые политики из третьих партий вот этих. Я всегда делю наш спектр, значит, политический на следующей части. Есть красные, это националы. Есть синие, это грузинская мечта. Есть отколовшиеся от националов розовые, и отколовшийся от мечты Гахари от голубых. Вот весь спектр. Так вот, розовых и голубых просто смыло. Гахари, это как новая партия, он получил свои 6 или 7%, остальные получили 1-2. Но это о чем говорит? Это говорит именно о том, что реально две силы. И если вы не хотите национальное движение, то вы будете жить с грузинской мечтой. Гела. Выбор сейчас такой. Или же вы построите такую партию, чтобы за нее голосовали, но не голосуют за нее. Но у них нет, даже дело не в финансовых ресурсах. У них нет центра притяжения, вот этого центра силы. Иванишвили все скрепляет деньгами и административным ресурсом. Он, в отличие от Саакашвили, вот я сейчас просто вспоминаю, он обидел очень мало людей. Саакашвили огромное количество, просто запредельное. 5 до 10% населения Грузии его люто ненавидит. Люто. Кстати, такое же количество, от 5 до 10% населения Грузии является его фанатами в религиозном смысле этого слова. Когда я говорю о том, что более 30% населения Грузии поддерживает его и нацдвижение, фанаты туда тоже входят. Но фанаты, что бы Саакашвили не сделал бы, они скажут, он прав.
Что бы он ни сделал. Так вот, когда я говорю более 30%, мне говорят, ну вот видишь, более 30%, это же не половина. Но, ребят, со всем своим административным ресурсом мечта показывает 46%. Административным ресурсом мы подпасем. Реально гораздо больше. Поэтому говорить о том, что что у них их больше поддерживает, чем... Еще один момент, чтобы ты понимал, просто чтобы наши зрители понимали еще мотивационная составляющая вот этих двух партий. И у той, и у другой партии есть административный ресурс. Я уже сказал про фанатов и ненавистников. Причем, заметь, это все вокруг фигуры Саакашвили. К Иванишвили у него есть ненавистники, но они такие вяленькие. Ну, Иванишвили просто как доктор Злота. Да? Но вот таких лютых ненавистников у него нет. И у него нет никаких фанатов. Вообще никаких. То есть не фанатов, ну, может быть, есть пара семей, которые фанатеют, но это не понятно, Гела. Давай чуть-чуть сожмемся, потому что у нас осталось 8 минут. Я хочу, чтобы ты проговорил четко вот по Михаилу. Смотри, вот говорят, в одну реку нельзя войти дважды, да? Но я твоему чутью, я доверяю. Вот у него, вот есть ли у него шансы действительно снова стать не президентом, но у вас другая система уже, да? Есть ли шанс на революцию, не в смысле даже физическом, вот как это будет выглядеть. Я не знаю, как это может выглядеть в Грузии. Но все похоже, очень похоже на партию регионов, похоже по настроению, похоже и так далее. И по тетушкам, и по всему этому. Но вот эта пассионарность людей, которые проголосовали за партию Саакашвили, она достаточна для того, чтобы вот именно произошла революция в любом виде, в каком бы она ни могла произойти. Ну, я скажу так, я не знаю, революцию прогнозировать очень сложно. Пассионарность есть, она никуда не делается. Все зависит от того, какие люди окружают лидера. Тем более, что сейчас Саакашвили — это абсолютно новая реальность, которую мы еще не... Какая она... Я всегда говорил, что самая лучшая для власти, самый лучший выход. У нее нет хороших вариантов, но лучшее из худшего сейчас просто выпустить Саакашвили, амнистировать его и дать ему заниматься политикой. Этим они сразу же сбросят градус пассионарности и сразу же, во-первых, они себе напишут очень много очков. Но на это они никогда не пойдут. Это понятно. Как будет меняться власть в Грузии, я не знаю. Будет ли Саакашвили претендовать на власть в Грузии, это тоже очень важно. Большой вопрос. Вполне возможно, что после того, как власть сменится, он скажет, я больше ничего не хочу. Мы не знаем. Прогнозы — вещь вообще неблагодарная. Смотри, еще, Гела, такой вопрос, тоже нам трудно судить. И тоже тут хейтеры появились в Украине, когда Елизавета Ясько, народный депутат, довольно медийный человек, вот они вот этот ролик сняли, и тут начали говорить, он типа женатый, ну, появились моралисты, появились такие, сякие, да. Вот как ты оцениваешь вот эту составляющую? И просто мы не смогли с ней связаться, это весь день сегодня ей пишу, но, видимо, не до нас, конечно, Ясько, она сейчас в Тбилиси находится. Может быть, ты ее видел там, да, общался. Короче, вопрос даже не в этом. Вопрос в том, какую роль сыграла вот эта составляющая, скажем, романтическая составляющая всей этой революционной истории. В плюс, в минус, все-таки Грузия достаточно, Саакашвили, как мне кажется, в меру консервативное общество, да, там это все-таки, ну, ты понимаешь, о чем я говорю. Плюс это или минус? И как это может повлиять, вот эта частная, приватная история, повлиять на ход событий, по твоему мнению? Ну, давай я начну с того, что Сандра Руловс является, ну, ее просто тупо любят, очень любят. И все сторонники Саакашвили, и даже не сторонники Саакашвили ее любят. И, скажу честно, расстроились все, и даже я расстроился. Но мы все, с другой стороны, мы все знали, что там брака уже нет давно. Ну да, это просто тайна Полишинеля такая была, да, и в Украине, и для вас. Об этом. И скажу так, что касается личной жизни, вот моему сыну 27 лет, я в его личную жизнь не лезу. Что уж говорить про Саакашвили. И всем
У нас есть хорошая поговорка в Грузии. Она грубая. Пускай каждый смотрит за своей гулящей теткой и не лезет в жизнь других. Возможно, вот эта романтическая история, она была тоже импульсом. Импульсом к тому, что была импульсом, что ж, прекрасно. Это более романтично, еще более интересно. Это прямо кино какое-то. Это получается Лиза Ясько. Получается, что вполне возможно, она стала такой, как бы, ну, как это называется, гением революции, или как вот это сказать, человеком, который зажигает, то есть стимулом революции, что ли, в каком-то смысле. Ведь он же тоже, да, он именно вернулся в бой. Так бывает, когда у мужчины появляется соратница, да, которая дает ему сил, там, придает уверенности в себе. Мы никогда не узнаем, что там на самом деле, вот как это все было, но впечатление такое, в принципе. Но я хочу сказать, что Сандра тоже была очень верным ему соратником. Сандра останется в Грузии и в общественном поле Грузии, может быть, даже в политическом поле Грузии навсегда, потому что ее тоже ненавидят из-за Саакашвили, ненавистники Саакашвили. Но любит ее гораздо больше народа, даже больше, чем самого Михаила, потому что она зарекомендовала себя с великолепной стороны. Я, к сожалению, Лизу не знаю, с ней не знаком. Наверное, она замечательный человек тоже. А если это любовь, любовь оправдывает все. Ну, по крайней мере, мы этим точно не управляем, и заниматься по этому поводу хейтом, усмешками и прочим, это просто глупо и не культурно, поскольку это жизнь других людей. У нас 3 минуты осталось, Гела. Я вот, ты видишь, минимально просто тебя даже и не хотел останавливать твой рассказ. Что самое важное ты хотел бы сказать за эти 3 минуты украинской аудитории? Самое важное, наверное, то, что у нас общая судьба, у нас общие задачи, надо это помнить. Надо помнить, что в Грузии очень любят Украину, независимо от Саакашвили, Иванишвили и так далее. Я уверен, что даже сторонники грузинской мечты любят Украину и поддерживают ее, потому что невозможно Украину не любить. И очень бы хотелось, чтобы иногда за деревьями не замечают лес, чтобы всегда замечали лес, всегда выделяли главное, потому что в жизни нужно выделять главное. Если путаешь главные вещи со второстепенными, тогда беда. Ну и, конечно, я хочу пожелать Грузии удачи, грузинскому народу свободы, потому что то, что ты рассказал, это, конечно, производит удручающее впечатление по сравнению с той Грузией, которую я застал свой единственный туда приезд, и с теми глазами людей, как они смотрели. Ну, кстати, уже предчувствовали победу Иванишвили, и многие были настроены скептически. И, в общем, весь скепсис абсолютно оправдался. И то, что русские чувствуют себя в Грузии чуть не хозяевами жизни, ноги на ноги задирают в кафе, и как они себя там ведут, мне тоже рассказывали. Вот. И, конечно, это не может быть всегда. Я желаю самым мирным способом, чтобы это все разрешилось, чтобы Саакашвили был, конечно же, на свободе. Там его место, это его страна, где, безусловно, будут ему памятники когда-то ставить, и проклинать тоже будут, как всегда бывало со всякими великими реформаторами. Но факт есть факт. Действительно, это из песни слова не выкинешь. И Саакашвили — это Грузия. Он там просто вот на своем абсолютном месте. Ну что, я не знаю, что сказать. Будем с тобой на связи. Вот, любим Грузию, любим Саакартвело. Любим Саакартвело. Вот. Будем бороться и переможем. Обязательно. Я вспомнил, знаешь, Гела, впервые слово «Саакартвело» услышал в стихотворении. Я любил читать стихи в детстве. В переводное, видимо, стихотворение Расула Гамзатова. Там было, называется «Саакартвело, мама родину свою». Да? Я понял, что это Грузия тогда еще. Вот, спасибо, что вернулись к этому названию. Надо украинским журналистам перестраиваться, всем и правительству тоже. Потому что достоинство народа — это самое главное, что у него есть. Отнять можно все, но этого отнять нельзя. Спасибо за то, что включился. С нами был прекрасный Гела Васадзе, честный, порядочный, объективный человек. Вот таких бы журналистов нам, аналитиков, побольше в нашей стране, и тогда бы, наверное, у нас
Ситуация не такая, слава богу, как в Грузии. И надеюсь, что такое она и не станет, хотя все может быть. Смотрите АТР, спасибо за то, что нас поддерживаете. Подписывайтесь, пожалуйста, на Patreon нашей телекомпании, потому что это наше общее дело. И Русский Рейх не может быть разрушен сам, а только нашими общими усилиями. И любой взнос в наше общее дело, он вам зачтется, ну, как минимум там. Вот. А за сим я остаюсь искренне ваш, Айдар Муждабаев. Смотрите канал АТР. До новых встреч в эфире. Мы вас никогда не предадим. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. В Україні починає діяти процедура визнання особою без громадянства. Кого стосується процедура? Із заявою про визнання особою без громадянства зможе звернутись людина, яка не може отримати національний паспорт, оскільки не є громадянином жодної з держав. Наприклад, той, хто не має жодного документа, що посвідчує особу – паспорта чи ідентифікаційної картки та інших документів. Можливо, держава попереднього проживання чи громадянства відмовляє видати паспорт? Або неможливо підтвердити належність до громадянства України? Розгляд заяв покладено на Державну міграційну службу. Никак. Никак. Ой, все, не хочу про це говорити. Добрий день, друзі! З вами я, Гульнара Покотова, і моя програма «Персона Культ». Сьогодні моєю гостю буде українська акторка театру і кіно, продюсерка, громадська діячка, заслужена артистка України, лауреатка премії «Жінка України» Ірма Вітовська. Вітаю вас, Вітаю Ірма. вас.
Дякую вам за те, що зараз ви тут. Ви одна з самих найбільш свідомих особистостей в українському культурному просторі. Ви дуже гарно... Притомних. Так, ви добре знаєте історію України. Ви розумієте процеси, які відбуваються в державі. Ви маєте дуже чіткі моральні орієнтири, але ви не народилися такою. Яким був ваш шлях до усвідомлення таких важких і важливих речей? Так, я трішки тут поговорю. Я не знаю, мабуть, глядачі вашого каналу не знають всієї предісторії, але я зайду так дуже далеко. У 74-й рік, коли моя мама була, просто ця легенда, чому в мене такий наскрізний шлях, мабуть, бере початок із такої дуже смішної, а мабуть, і маючи місце легенди. Ну, легенди чи там предісторії. Коли моя мама була на 3-му місяці триместра, це така сімейна наша таємниця, чому Ірма Григорівна має такі, власне, тяжіє до такого аналітичного розбору всього, що відбувається навколо. Отже, моя мама, коли на 3-му триместрі була вагітною, вони з батьком знімали кімнату, де треба було палити вуглем. Всі пам'ятають ці радянські часи, за якими дуже багато чомусь ностальгують і забувають, скільки було проблем, що треба було скільки стояти в чергах на квартиру, скільки треба було в черзі на машинку, на холодильник. Тобто всі згадують просто якусь там романтизовану екранну своє життя, яке більше було. Кіношно, я б казала, так. Отже, вони палили вуглем, і щоб зекономити на цьому вуглі, мама ходила в суд. В суд, дивитися судові процеси. Ну, тобто вона сідала, брала пиріжки, щоб розігріти, ну просто щоб не платити. Вона проводила там цілими днями. Відповідно, через плаценту, видно, я там усвідомила, що де ви були з 11 до 12, де ви були з 1 до 2. Всі казали, що народиться суддя або адвокат, хтось правник якийсь-небудь, тому що, ну, я справді, коли почала говорити, перші мої слова, це було, що це таке колихається, це вітер, що таке вітер, звідки він. Мама вже не знала, де відповідати. Просто я заводила в тупік першопричини. І так по всьому. От це моя якась і, мабуть, внутрішня часом я дратую цим людей, бо я хочу, ну навіщо так далеко копаєш, мені кажуть режисер. Ти вже ніхто не побачить. А я от, ну це вже органіка, розумієте, органічно зайти, от саме перша причина. Так, власне, як я змінювалася, це, мабуть, оця ця здатність, яка йде, ну я не можу зараз, ми пожартували там, а хто його знає, можливо, з вагітності оцієї мами, ця здатність з маленького віку мені шукати, як працюють очі в пупсика, розібрати цього пупсика, чому вони відкриваються. Тобто все дойти до точки початку, і, мабуть, дало оцей пошук. Особливо, коли я захопилася історією, а так як історія якраз це теж предмет, який, власне, досліджує, звідки все починається, не могла від нього відійти, ну, не міг цей предмет пройти повз мене. І коли я дуже серйозно, я мріяла стати археологом, хотіла бути істориком, хотіла в архівах сидіти, читати це перше, хотіла щось відрити, те, що потім це перше я це зроблю. Я почала задавати питання, тому що в мене були прекрасні, дуже хороші перспективи бути в радянський час, скластися істориком. Якби радянський час продовжився, бо я дуже добре знала радянську історію світу, але в якийсь момент в мене почали поставати питання, що стосується власне історії України, і де були цілі куски викинуті. Там, наприклад, нічого немає про Велике князівство Литовське, яке не один десяток сторіч проіснувало тут, і не одне покоління в ньому сформувалося, адже в поколінні формуються 3 покоління в 100 років і 1 перехідний хвостик. Так, ми знаємо, там 3-4 покоління, 4-й – це як перехід. Ці 3 покоління завжди різні. 3 покоління завжди в конфронтації одне до одному або в романтизації одне одного, особливо через одне. Це такий закон цивілізації, якщо придивитися історію, так і є. Ваша бабуся відрізняється від вашої мами, а ваша прабабуся від бабусі. І ви теж відрізняєтесь. І так ваш син буде чи дочка відрізнятися. І, власне, знаючи цю людину в часі, вихоплюючи покоління в часі, ви вже знаєте його звички, гумор, як він реагував на ті чи інші, яке відношення до природи, до тварини, до старих людей, до молодих, які анекдоти, як на що жартували, що не можна було, які червоні маркери. Вони змінювалися, і які впливи світоглядні, еволюційні, релігійні, інтелектуальні,
зовнішні, внутрішні. Коли ви це відчуваєте, мені цікава стала людина в часі, і я почала це вивчати. І, звичайно, що в акторстві, мабуть, коли мене Господь повів цю історію, вони мені дуже знадобляються. Я коли творю якісь персонажі, які мають початок десь в якомусь періоді хвилі, я не плутаю покоління з наступним поколінням. Я точно знаю, про яке покоління я зараз говорю і що воно несе в собі, які воно несе оці фантомні певні чи болі, чи здобутки, чи пам'ять, чи щось, чим воно вже на сьогодні склалося. Це дуже цікавий предмет, історія. Власне, він і зробив, мабуть, шлях мене в цю громадську таку активну, коли ти розумієш правду, або накреслив цю правду, хочеш дати цьому широкого дискусу, і підтвердити свої підозри, свої знання більше фаховими людьми, авторитетними в цих науках, для того, щоб допомогти громадянам, які не так, скажімо, звертають увагу на цей предмет, а їй не треба, тому що кожен має своє предназначення, для того, щоб вилікувати цю історичну амнезію, не дати повторити шлях оцих, нашу національну традицію граблі, так зване, не наставати, для того, щоб, власне, бо минуле формує майбутнє, повірте. Знаючи минуле, різне, навіть те, яке тобі не подобається, навіть те, в якому ти був геть-геть нечемний, воно формує майбутнє. Ну, до цієї фрази відносяться більш як до шаблонної такі, не дуже вкладають якусь глибинну таку думку, що майбутнє формується минулим. Ну так, то є тоді шанс повторити, тому що це вже люди не міняються, людство не змінюється. Людство, як ми колись говорили з одним знайомим, він є поляк, дуже такий відомий поляк в наукових колах, філософ. Ми говорили, йому сподобалась моя така визначеність, яку я ще визначила десь там років 15 до 20 тому. Я дуже любила в якісь філософії вдаватися, то я за цивілізаційний шлях людства вибрала 3 постаті людини і все. Немає 4-ї, 5-ї. У мене є людина чітко, людина-творець, людина-руйнівник, людина-споживач. І останній найнебезпечніший, тому що його час найдовший, він застійний, він абсолютно перетворюється в ніщо. Ми зараз це переходимо, ми зараз існуємо в цьому часі. Тоді, коли цінності починають підмиватися, лінія, комфорт, все тільки заради власного якогось такого купання в сметані, знаєте, вареника, щоб це не припинялося, від цього лінощі, внутрішні, інтелектуальні, покладатися, щоб тобі вже давали не те, що готові предмети і ти міг там одяг придбати, а вже інформацію ти придбаєш, щоб її не перетравлювати самому. Тобто переформатована, хоп, заковтнули і так легше, отаке болотиться. І, власне, руйнівник і творець краще, тому що це динаміка і рух. Руйнівник – страшний рух, забираючи за собою велику кількість людей, але після руйнівника завжди приходить творець. Ніколи не приходить споживач, тільки творець. Але після споживача ніколи не приходить творець. Ніколи. На жаль, так існує весь, якщо подивитися історичний, спочатку історичного там життя, так воно і є. Так воно люди не змінюються. Не можна нав'язати якусь утопічну модель, чому там комунізм, я не вірю, тому що людина сама по собі, вона не є досконала. Це не можна. От демократія, як правильно сказав, це дуже неприємна історія, ну краще неї немає. Зараз ми перебуваємо в часі споживача. Так. Наступний ми заходимо в руйнівника по логіці. Ну, я його відчуваю. Я думаю, що цей світ уже переоцінки, пошук, він же дається ламано. Ви подивіться, скільки за останні буквально 10 років відбувається процесів по всій планеті. Причому це зачіпляються не тільки територіальні претензії, не тільки претензії війна за ідентичність, що, наприклад, в Україні. Що? В Україні відбувається чисто війна за ідентичність. Це демографічний абсолютно чинник підкріплений, тобто перебудувати, переформатувати. Це світоглядна війна, це світоглядне розуміння, якою бути цій території, в якій держава для людини чи людина для держави. Отже,
Що стосується дуже багато де, вони будуються на релігійній. Це теж страшно, те, що ми бачимо в Афганістані, світоглядно конфлікт в релігійному баченні країни, в традиції так званій, чи бути там. Бачимо, що відбувається популізм, який в Європі підмін. Тобто вже зайшли свободами в якісь певні перегравання червоних, там якихось вже все абсолютно руйнується, будь-які сталі форми, а нові, які приходять, вони як експерименти, вони тільки дезорієнтують оце. Мені здається, що плюс клімат. Те, що ми створили з планетою. А клімат – це... Я вважаю, що це люди створили з планетою певно, тобто прискорили оцей процес всіх відбуваючихся процесів, що танення лідників, північ-південь, що фауна, флора, ці всі пожежі, все це... Я переконана. Ви так накреслили не дуже такі гарні і добрі часи в майбутньому. Ну, а що я можу сказати? Нас чекають кульки, торти, прекрасне. Хай це той, хто розтліває споживача далі і на цьому заробляють гроші. Хай вони це розказують. Від цього багато на телебаченні. Можна побачити шоу, всі танцюємо, співаємо, все красиво. Ніхто не б'є в набат про те, що треба переорієнтовуватися, сортувати сміття, ставити інтелектуал, креатив, інтелект вперше, кидати в науку, досліджувати землю, рятувати фауну, змінюватися самому, рости, читати, відвідувати форуми книжкові, читати стільки-то літератури на рік, заохочувати молодь стати сильнішими, придумувати, вивчати віртуальні всі ці технології не з точки зору геймів, ігор тільки, а власне дивитися виставку в онлайні можна, яка відбувається у всьому світі. Ірма, саме тобто це інші орієнтири. Що я можу сказати? Там є кому розказувати інші історії. Саме тому ви не приймаєте участь в таких шоу великих телевізійних? Я приймала участь в шоу «Мозгоон», дитячих переважно. Це «Малюк зможе», «Маленькі гіганти» на плюсах. І там була така складова, або розкрити якісь таланти молоді, або, наприклад, «Малюк зможе» мав собі... Це іноземні формати, звісно, що вони там переадаптовані. Мені подобалося в «Малюк зможе» це, що батьки закладають для дитини певну велику суму на початок для навчання. Це стимулює, що вони оцю суму кладуть на навчальний, коли дитина виросте, тобто на депозит, так? Оце є речі, в які можна дозвільний контент змішувати з чимось, що він принесе. Саме що в «Мозгоон» кожен переможець перераховував певну велику суму коштів на той адресат, який вважав за потрібне. В мене отримала Івано-Франківська онкогематологія. Так? Тобто, коли оце не просто ми розважаємося, а я розумію, що дозвілля, контент потрібен. Я зараз зайду в контент, який тільки на дозвілля працює. І я працюю не тільки в контенті, який щось вас навчає, провокує, виходить за зони комфортно, ставить якісь питання, чи це батьківські, чи це сімейні, чи то якісь про історію, чи якісь. Але і дозвілля теж потрібне. Мається на увазі, що не тільки воно. Отут оце, коли тільки воно, коли воно стає культовим, залишаючи узбіччі освітні, просвітні, мистецькі проекти, оце починається, оце називається те, що я небезпечна. Дозвілля має бути, ви не можете весь час працювати, ви весь час хочете розслабитись, просто провести час. Але коли ви тільки розслабляєтесь проводити час, не ростете. Коли наступне покоління, вибачте, має нещастя стати дурнішим за попереднє, це катастрофа, це шлях в нікуди. Такий фільм був «Ідіократія», знаєте, на початку 90-х. Я всім раджу подивитися, американський. До чого може прийти швидке, непереформатована власна особистісний досвід, прожитий, бачення світу, ріст у всіх духовних своїх скрижалях, там, інтелектуальних. До чого може призвести, коли все стає тим, що хтось обробить, хтось покладе, хтось це. Ну, це просто, це смішний фільм, звичайно, але це страшно. Це комедія? Я б сказала, це фантастика. Фантастика, комедійна весь. Але вона справді тролить. Це десь така сатиристична історія. Ірма, для вас існує поняття «брудні гроші»? Ну так, існують. Що це таке?
коли я свідомо йду на брудні гроші. Наприклад, питання порушення внутрішньої, я назвала це моральної гігієни. А якщо ці гроші потрібні на волонтерство, на якесь хороше діло? Ну, скажімо так, дивіться, наприклад, можна як порівняти. Да? У мене був проєкт, вже був Майдан. Вже чітко визначені були ниточки, звідки все починається, наскільки все закручено, і що це система не хоче відпускати, що цей спрут, він не довалився. І Україна, яка піде в вільне плавання, стає небезпечним, перш за все, для процесів, які можуть початися і далі на схід. Мається на увазі переоцінки демократії, рух до цивілізації такої, власне. І в 2014 році ми почали один проєкт, який щоб виникати, бо до війни в мене були проєкти переважно російськомовного контенту. Вони вироблені в Україні, але вони якби, ясно, що це був так званий спільний ринок, який свідомо був створений в 94-му році. Я більше можу сказати, що я підозрюю, що це з 94-го року почалося отак от системно інформаційний простір підминатися, тому що і після помаранчевої революції, якщо, наприклад, там через якісь серйозні новинні чи якісь, то на дозвіллі він дуже розцвів, особливо шоу-бізнес і розважальний контент. Він абсолютно був, тому що це велика як це, зброя на маси, будувати нову спільну ідентичність, розмивати кордони власної національної якоїсь етнічності, власної національної причетності, власної державності. Адже тоді якби не постає питання свій-чужий. Я не люблю свій-чужий, ідеально було б свій сусід, да? Я сусід, це було б прекрасно. Але в даному моменті, до чого ми дійшли, це зараз свій-чужий. Тобто, і це питання не в національності, це питання в гідності, це питання в якійсь розумінні, що таке свобода і не свобода. І людей, які прихильні до свободи, і людей, яких влаштовує не свобода, і вони хочуть нав'язати її для всіх. Отже, це не криється в питаннях там розборок народів. Це скриється в розборок світоглядних режимів. Тобто світоглядних систем. Куди вони? І тут дуже все, дуже так можна сказати. Я знаю дуже багато, наприклад, росіян, які переїжджають або приїхали, або переїхали в різні країни Східної Європи, або до України навіть, або там, які залишаються відданими якимось правилам гідності, так, цим. І мені часом іноді хочеться помінятися з ними, з деякими нашими представниками моїми, співгромадянами, які залишаються непритомними. І от тяжі до тоталітарної моделі в силу якоїсь неспроможності там стати, зрозуміти, що таке свобода, зрозуміти цінності, зрозуміти, можливо, невігластва, можливо, незнання, можливо, оцей амнезії, хто я, де я живу, в який історичний час я живу. Це справда. Зараз для мене поділяються люди адеквати і адепти різних течій. Знаєте, це так і в цьому є якась певна драма цього, що відбувається. Але, скажімо, я тоді співпрацювала, і, слава Богу, в мене щастило на притомних колег, які приїжджали звідти. І, слава Богу, на притомних. То в 2014 році, коли ми зайшли вже працювати, і ще не настав у мене це питання якоїсь відсікання, якоїсь спільних там проведених знімальних періодів, так, якогось бачення. Вже взяли Крим, так, березень, квітень, ми знімали цей проєкт. Правда, це українська група всі межі, але почалася якась дисонувати всередині неприємна штука, особливо, а от коли було Зеленопілля Волноваха, і от в мене почався такий шлях через особистісний контакт, знайомства, проведення часу в Київському госпіталі,
коли війна прийшла в моє життя, і я, в принципі, ніколи не думала, що я буду розбиратися в якихось термінах. Ніколи не думала, що я буду розбиратися в термінах, що я буду абсолютно щитувати якісь такі. От тоді в мене відбулася, і Іловайська, в мене відбулася якась така всередині, така якась, я не можу сказати, що це. Це якась відбувся такий процес. Я пам'ятаю, що я тримала гроші російські, і в цей процес я відчула, що в мене якось дисонує мої пацани, яких я там без ніг, без бачила, і оце. І ще раз повторюю, я не маю якогось негативу до тих росіян, з якими, от я просто знаю причину, як їх створили, так? У мене скоріше така якась жалість, така неможливість прорвати цю інформаційну штуку. Але от до системи, яка зараз винна і кидає їх на якусь міфологізовану війну проти моїх, які просто боронять свою територію, оця злість на от тих людей, хто це витворяє, от вона якось і створила в мені оцю штуку, коли я абсолютно розставила акценти свій-чужий. В питанні, по який я бік. Я по бік правди, тому що ми рятуємо свою визначену територію, яка не ми прийшли кудись і нічого не оттяпали там, не ми нічого там не створюємо, якихось, не ми маємо якесь презирливе ставлення, як завжди чомусь це качається в анекдотах, то чурки, то прибалти тупі, то хахли, то ще чомусь це качається, ця зонівська побудова от такого суспільства, де треба когось принизити, щоб возвиситися. Вони між собою так от, жартують, так? І це є породження такої якоїсь системи, де людина ніщо. Де зґвалтовані народи настільки позбавлені, що там подивитися, так там же ж абсолютно можна, це лоскутне одіяло, як кажуть росіяни. Там просто кожна республіка має право на свою пам'ять, на свою ментальну правду, на ментальну органіку. Вони Кавказ і буддистських неможливо навіть тобто це взагалі різні народи. Там же це все так різно, так різно. І от, власне, мені дуже жаль, що така інертність до питання власної пам'яті і власних предків. Я сподіваюся, що Бог на горі має свою історію, і от те, що я змалювала на початку, такий страшний нам перехід, він, звичайно, може щось і зробити в цьому плані, в тому, що ми не знаємо, як буде переформатовуватися взагалі планета завдяки цьому. От я такий, даруйте, десь фаталіст, або реаліст, або навпаки намагаюся всіх трошки знаєте, що таке митець? Мені кажуть, чому ти не пішла в політику? Відповідаю. Ви хотіли це задати? Я хотіла сказати, що я десь читала, що якщо Ірма приходить на передачу, ведуча не потрібна. Не ви потрібні, я з кимось маю говорити. Тому ви задаєте себе запитання, самі відповідаєте. Так, але ж я спробую вклінитися. Пропаганда чи добре, чи погана це? Пропаганда. От зараз ми говоримо. Коли у військових діях країни пропаганда потрібна? Потрібна. Мотивація, консолідація суспільства. Навколо чого, звичайно, пропаганда? Ясно, що вона має піднімати найзвитяжчі сторінки своєї історії, приклади своїх, навколо чого вона будується. І мотивація, чому, власне, ми повинні триматися разом і що для нас ця країна. Тоді чим мистецтво відрізняється від пропаганди? Відрізняється.
Ну, мистецтво можливо це може поєднати. використовуватися як в якихось продуктах пропаганди мистецтво десь докладається. Я не вірю, що митець може бути поза політикою. Взагалі за це фразу, яку хтось кинув в українському суспільству поза політикою, треба дати комусь нокаутом в голову. От знаєте, тому що це фраза, яку експлуатують. Що означає поза політикою? Я поза політикою, я не є діючий політик. Ви поза політикою. Ще там, отут всі сидять поза, всі не політики. Що означає фраза поза політикою? Якщо так, то ми всі поза політикою, але ми не поза державою. І ми не поза паспортом цієї держави. І ми не поза громадянством. І ми не поза своєю батьківщиною. З якого ви містечка, з якого села ви, що ви поза політикою? Ви зараз, по суті, відрікаєтеся від питання якоїсь родової ідентичності, родової обов'язку вашому встати в цю ланку і мертвих, і живих, і ненароджених, говорячи цю дурнувату фразу, яку хтось кинув, і всі як пошесть понеслося. Та політики не за політикою. Всі решта поза політикою, але не поза громадянством, і не поза державою, і не поза своєю армією, своїх лікарів. Ви можете сказати, що хтось поза лікарів? Ну не лікуйтесь, сидіть там. Ви поза армією, захищайте себе самі. Ну ви поза двірників, ну прибирайте все, ви поза. Ну як можна? Так, ви не є політиком. Ви поза політикою, якщо вузько казати, ну ви не поза державою. І от це мене просто дивує, що начуються, зрозумієте, всякі там сучасні, вибачте, Проні Прокоповних, яких наплодилося, там нічого не знаю, нічого. Це головне накачати губи. Таке враження, що во рту взорвалась граната і винесла весь мозк нафіг просто. І от пердять оце поза політика, я поза політикою. І думаєш, господи, ну це просто інтелектуальне зубожіння. Я хочу подивитися на їх батьків, з їх родинами познайомитися. Там українська мова не престижна. Де це береться? Це все йде звідти, оця меншовартість, незнання, абсолютно не відкриття для себе мови. Ви думаєте, що вони Шевченка, вони там Лесю читали? Ніфіга вони не читали. Я вже мовчу про 20-те сторіччя. Ну, це ж не даремно цей сміх був, коли спитали, а ви Жадана читаєте? Я читаю тільки українських авторів. Про що можна говорити? Це депутат йде першого ешелону. Про що можна говорити? Ой, все, не хочу про це говорити. Про книги. Да, пропаганда потрібна, коли війна. Да. Так, добре, зрозуміло. Про книги. Я наведу вам декілька цифр з офіційних джерел. На поповнення бібліотечних фондів книжками в 2018 році державним бюджетом було виділено 121 мільйон гривень. У 2019 році 87 мільйонів. У 2020-му 48. У 2021-му 50. Чому така тенденція? Я тут не можу сказати, тому що... Чи запотрібні книги зараз? Книги? Я маю на увазі століття такої загальної інтернетизації. Гугла, Фейсбука. Ну так, аудіокниг. Ні, я теж люблю аудіокниги. Це дуже зручно, коли ти йдеш зранку на роботу і якийсь там хтось тобі прочитає. Розумієте, що дає книга? Це ваша абсолютно ваш досвід через ваші сторінки, відкриття. Все-таки те, що я вам начитаю, я вам дала вже свою модель бачення. Навіть голосом. Навіть голосом, так. Те, що ви подивитеся зафільмовано, це наша модель, яку ми вам дали. Те, що придумав режисер і команда. Тільки книгу, коли читаєте ви перший раз, це ваше власне уявлення про світ і ваше власне спостереження. Вмикається уява, вмикається фантазія, вмикається зона співчуття, вмикається зона аналізу. Ви не втрачаєте, тобто це... як це? Можна сказати, що людина, яка виграє Олімпіаду, не ходячи на постійні тренування чи в тренажерний зал, може це зробити? Ні. Чи можете ви, власне, щось досягти в житті, не читаючи? Ні. Ви можете бути на обслузі, ви на когось будете працювати. Тобто ви будете завжди керований кимось. Той, хто читає. Що читає ваш син?
Мій син зараз читає і комікси, і нарешті, слава тобі, Господи, ми повернулися знов до книг. Бувають період. 10 років. Був період занепаду від книги. Коли перший, другий клас він хотів, потім цей час ігри. Ми не без цього, абсолютно. Не без цього. Поради батьків. Зараз він Теслу прочитав. Кого? Чого? Теслу. Теслу прочитав? Да. І сам вибрав. Молодець. Зараз хоче Маска. Йому цікаві люди, які здійснилися. Я взагалі дивлюсь, що у нас непоганий йде і смак на музику, яку він слухає, відкриває. І він теж пройшов оцю ютубівську атаку там всіма російськими цими, як ми називаємо, Мангерштернами і цим. Пройшов, і я з ним довго мала бесіду, кажу, ти знаєш, у нас хлопці гинуть, а ти взагалі... Ну, ви розумієте, що це якесь... Отже, нам в Україні потрібні свої такі фріки. Нам потрібна така музика різна. Ми трошки зайнялися дуже концептуальним мистецтвом, серйозними якимись змістовними речами і загубили геть таке дозвілля, яке має зайти в будь-де, в будь-яку шафку, будь-кудись. Треба підтримувати, навіть якщо ми жахаємося з вами від цього. Якщо ми зараз втратимо свідомість, коли почуємо, що хтось там заспіває, український автор якусь, будемо казати, це жах, це потрібний якийсь період віковий, потребує сміття. Підлітковий потребує. Я теж пам'ятаю, що мені хотілося якоїсь протестної, те, що буде дуже дратувати моїх батьків, те, що буде дуже дратувати людей на вулицях. Хотілося, це нормально, виявляється, якась є потреба в якихось впадіннях, в якомусь там, я не знаю в чомусь, потреба в якомусь пошуку десь, колупання в якомусь в нечистотах. Мабуть, це якась, ну вибачте, це потім ти розумієш, але воно потрібно, воно теж, можливо, щось їх там формує, в них якусь стійкість, закалку якусь. Ну, я не можу сказати. Ну, треба пройти зараз образила, розумієте, цілий пласт фанів. Чого? Ми були самі такі. Я теж слухала, їх згадаю, думаю, боже, що я слухала? Це жах просто. Як це? Це ж не тексти, це просто не тексти. Це що бачу, то співаю, називається. Це просто, але, ну, мабуть, це теж для кожного покоління є якась історія. Мене більше вражає, знаєте, коли люди для себе не відкрили якихось речей, про що ми зараз говоримо, вони якби для мене зрозуміло, хочеться швидше їх там якось направити, щоб вони повідкрили. Самі страшніше ті, хто знають. Що знають? От знають якісь речі, оці маркери, ті, хто знають, що відбувається, і просто закриваються від цього, не хочуть в цьому приймати. Оце саме страшне. Оця зрада, от про те, що ви спитали. Що вони повинні? Ну, більш можливо заражати тих, хто навколо. Якщо тобі дано говорити про це хоча б, навчати цьому хоча б. Приєднуватися до тих, хто відверто тягне цю країну, хто допомагає. Коли сліпий, не знаючи, не є грішником. Грішником є той, хто знає, кому правда відкрилася. Він не хоче нічого робити або так зручно йому. Або легше молитися золотому тільцю і цю правду ховати десь за алкоголем ввечері. Це страшно. Тому що мені здається, що отут, якщо ти вже відкрив якийсь секрет, то ти не можеш вже просто сидіти з цим секретом в кишені. Ірма, ви часто кажете про те, що на відміну російської, в Росії, в українському інформаційному просторі культури ніяк не підтримуються. Що я маю на увазі? Не анонсуються мистецькі події, немає кіно або театральних оглядів, інформації про художні вистави тощо. Ну, галереї. Ну, це таке загальне уявлення, так? Чи варто взагалі очікувати такої активності від ефірного телебачення? Це все справа, мабуть, навіщо культура олігархам? От, власне, для чого, мабуть, піднімати це? Мені здається, що якби наші олігархи, що казати, от якби мали якийсь певний договір, можливо, з суспільством, ну скільки ще можна, там, пакуватися? От скоро планета «Стоп, Земля» буде там, стоп.
А от війти і вкластися на якусь наукову, якусь славу, вкластися в якусь історичну дію для того, щоб продлити цій планеті, цьому суспільству, цю країну зробити вітриною, вкластися в якусь чистолюбиву. От це, що стосується слави, оце по пам'яті, яка піде. Договір, не знаю, суспільний договір якийсь з людьми, у яких є оцей моральний стержень, у людей, які власне активні, і завдяки їм ще ця країна рухається, поставити так званий на авангард, так? Я думаю, я вірю, що може за пару років зробити тут чудо-сад, правда. І от, власне, що стосується, це ж орієнтири, це ж якби планки, які би задавали їх канали, наприклад. Тому що Російська імперія, як би там не було, нам можна просто повчитися її культурної експансії, як вона лобіює себе. Інша справа, ми не будемо говорити про те, що там вона ручна вже на рычагах, що можна, що не можна в більшості. Є, звичайно, ще поодинокі якісь. Але те, що вона не була в стагнації, як українська мова чи культура, вона не була, вона завжди розвивалася і за рахунок тих сусідніх всіх народів, і за рахунок українського теж. Але, в принципі, якщо ви за кордоном зупинитеся в будь-якому готелі, де є російський Україн, ви одразу побачите різницю. От йде, ви дивитеся канал, просто будь-який там із перших російських каналів, і завжди йде якась перерва і оголошують, де вийшла книга, де який балет, де відбулася вистава. І це на день вони забирають там 3-9 хвилин часу ефірного. Тобто держава у цих каналів або викупає, або ці канали самі працюють на державну, або це таке квотування обов'язкове. Я не знаю російської моделі телебачення і не хочу знати, в принципі. Мені подобається, що це відбувається у них. У нас нічого подібного. У нас, я думаю, що про це треба трубити, тому що це підняття, по-перше, самоповаги громадян. Що ми не лузери, що ми не малороси, що ми не такі бідненькі, що ми можемо, що ми вміємо. Не тільки на парадах, святах незалежності. Це має кожного дня відбуватися. Виграли там чемпіонат, наші юніори, наші олімпійці, наші параолімпійці, наші молоді науковці в всесвітніх олімпіадах, наше мистецтво, не тільки там, які там топові фестивалі. Наші митці, музиканти, класичні, художники, що де, які там здобутки, які говорять про наших людей, люди там, які там статті. Це має бути для піднесення, для того, щоб в українців було відчуття, що у нас все виходить. А я вам скажу, що все виходить. Незважаючи на війну, незважаючи на пандемію, чому я теж, можливо, на книжки можу зараз скинути все-таки, і ця пандемія, вона теж нас кусає, плюс війна, і я не можу зараз сказати, що це там умисна диверсія не випускати книг. Я не впроваджена в точні знання тих, чому так. Це скоріше треба до книговидавців звертатися, бо вони, я думаю, досліджують цей процес. Але, власне, що от про ці успіхи робити, і ми повинні вже було давно. І особливо з початком і війни, і раніше. Та й взагалі гуманітарна вся мала бути, гуманітарна політика з 90-х років мала б бути інакше. Ми б уникнули цієї війни, цих смертей, не втратили би Крим, якби ми чітко не боялися, вибудовували свій інформаційний простір, лікували цю історичну амнезію широким дискусом, не політиків на шоу, присвячені 9 травня, а істориків, архівістів з документами, щоб люди вивчали цю історію від людей-фахівців. А не експлуатувати оце далі, ці кістки, схід-захід. Це ж умисно далі. Вже ж не було цієї історії, що там, я пам'ятаю, приїжджала в Донець до бабусі, я не пам'ятаю, щоб мене в 80-х на початку там Бандеровка якусь там ненавиділа. Навпаки, навіть якщо звучало це слово, воно мало якийсь позитивний, якесь таке, можливо, там би якби прийшли в драбли визначення свій-чужий, можливо, там були би якісь інциденти. Але воно вже затухло, переворушилося, всі розчарувалися в радянській системі. Інакше б не голосував Донбас за незалежність, розумієте, на початку 90-х. А от потім його витягнули, оці старі міфи,
і почали гарно відмивати, і знову викидати, і знову далі, а люди збіднівші, які, скажімо, не такий креативний регіон, там всі, що виїхали, більше там це робітничий регіон, який в роботях, і це дуже легко наївним людям всунути те, на чому просто побудувати цілу цю протистояння. Тому це те ж саме зробили з Кримом. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Легко ж пережовану жуйку взяти, відчистити, там приснуть на неї тими сиропами і вдати, зсунути назад. Та, вона швидко знову зрозуміє, що це була капкан, що це наживка, вона нічого не принесла тільки ще гірше. Але ж це зроблено було. Оце питання. Тому... Хто ці злочинники? Хто ці злочинники? Ну що, ми їх весь світ знаємо і будемо називати, хто ці злочинники. Ці злочинники в 21 сторіччі думають методом 19-го. Це тупік. Так, згодна. Про глядача. Чому фільм молодого і дуже талановитого режисера Антонія Лукіча «Мої думки тихі», де ви зіграли головну роль, вважаєте тестом для глядача? Чи треба виховувати глядача? Я так не люблю мистецтво-вихователь. От я точно, театр, кіно – це не вихователь, це провокатор. Провокатор, який витягує людину в зони комфорту оцієї споживацької такої бульбашки і змушує її напрягати свій мозок, уяву, відкривати свою чакру співчуття, серце, хоч як. Те, що ми говорили з поляком, я не договорила, що він назвав Платона, нагадав. Людина розум, людина серце, людина шлунок. Коли людина розум ставить на людину шлунок, це катастрофа. Коли людина розум ставить на людину серце, це є відродження, всі ці ренесанс, всі кращі людські піднесення, наука, мистецтво, еліта, економіка, все росте, це ж все пов'язано. Тупа, інтелектуально без смаку людина не може побудувати якісну, вибачте, не може зробити, якісну ковбасу. Розумієте? Тому що вона буде думати кількістю і будь-чим якось наживитися. Вона не буде думати, як би її подати, як її продати, а що туди додати, так, щоб це сподобалось, щоб це справді до нього ще прийшли. Це щас, тут і сейчас. От лиш би мільйон, тут і а завтра хоч потоп. Оце, власне, проблема. Чому глядача виховувати, я не думаю. Я думаю, що просто треба глядачу давати альтернативу. У нас же ж дуже часто ця, власне, культ дозвілля дійшов до того, що справді наш глядач часом не сприймає складні змісти. І це питання і поколінь, тому що я можу сказати, що дуже багато людей похилого віку треба скинути на той час, в який вони формувалися. Але давайте чесно, я можу вам 100% сказати, і це кожен підтвердить, що такі бібліотеки були практично в кожній хрущовці. Так. Я пам'ятаю, читалося з них тільки 3 книги. Так. Якби такі бібліотеки були вичитані, у нас було б друге суспільство. У нас би рухнув совок ще в 60-х, коли була відлига хрущовська. Розумієте, в чому питання? Оцієї якоїсь театра такого якогось, такого якогось. І це в кожному місті всього радянського бувшого Союзу, кожному. Отака бібліотека. Я до кого не зайшла, така бібліотека. Ви думаєте, що там ці люди щось читали звідти? Це більше стояло для мебелі. Ні, це гроші, це було дуже не до, як то кажуть, хрусталь і книги, і коври. І коври. О, так, це ознаки радянського. Значить, ти состоялась. І люстра. Люстра, ковер, книги і хрусталь. Ти состоялась. Це правда. Це, якщо ви поїдете від Владивостока до з Ужгорода, це от так є просто. Но саме інвестиції оці, вони нічого звідти не читалися. Якщо в хрусталі хоча б олів'є і шубу подавали, то ці не витягались, вони, по-моєму, там вже так і приліпли були. Але було так красиво. Зато, да, і ще халат з драконами або бархатний одіть, і кава. Власне, от вам І от ці покоління, на жаль, вони мої думки тихі, не всі прочитали. Тому що там же ж ніби простий фільм. Дуже
простою мовою, за маленький бюджет, де немає екшена, немає динаміки, який там абсолютно проста історія. А скільки там підтекстів? Скільки там підтекстів, які треба вміти читати? Чому перо і закінчується пером? Що таке поразка в болоті кинути і втікти з поля боя і куди заведе далі? Що таке пуповина ріжеться, коли батьківська? Пуповина з батьківщиною, з мамою, своїм дитинством. 3 зміста в одному, сцена в машині. Те, що ми казали, покоління проти покоління, я не монополія, я тепер самостійний, поїхати, скластися, надія більшості молоді, покинути цю територію, яка ніяк не може з турбулентності вискочити і знайти собі псевдо там синю птицю, в нашому випадку крижня якогось. Тобто стільки змістів не здатно прочитати дуже багато людей, які подивились цей фільм. На жаль, це багато і молодих людей, так званих, я називаю фанатів Інстаграма, які крім Інстаграма більше нічого не читають. І я їх бачу. Я їх бачу одразу по смаку. Я бачу, що вони дивляться погані вистави, їм воно заходить. Я бачу, що вони слухають поганому, їм це заходить. Вони не витримують довгих складних діалогів. Ти стаєш для них нецікавим, нудним, страшним, дратуючим. І мені дуже шкода, що це дуже багато молоді, власне, бо ставка завжди на молодь. Якщо ці покоління мої і пізніше можна сказати, що це вже ми відходимо, і я навіть відходжу, то тут страшно стає. Хоча серед тої молоді є дуже яскраві харизмати і індивідуалісти, які хочеться на них поставити ставку, щоб вони потягнули країну, а не ті інші. На жаль, без всілякої там агресії, але так і є. Тому що якщо ті інші, то ми точно в ідіократію підемо. Власне, хто б був не прийняв цю картину? Або от, власне, ті, які не читають змістів, позбавлені почуття асоціативного, а тому що немає досвіду розуміння, про що говорить автор і картина. Ті, хто люблять екшени і от такі дозвілля, і не хочуть вкладатися. Ну, тобто, їм от тільки Марвели, от десь таке. Я думаю, що вони і Дюну не підуть дивитися, да, те, що зараз вийшло. То, власне, і третє – це відверті українофоби, яких теж дуже багато, яких все українське, навіть якщо це знято, не знаю, просто шедевр, і вся планета скаже, це шедевр, і вище це, і Оскарів 8 ми привеземо, і всі нагороди, вони скажуть, це гівно, тому що це українське. От, власне, є такий теж контингент, який заточений на яскраве українофобство. І це якась, він сам в цьому мучиться і не може визнатися, якась така, як пороблено, знаєте, людина просто не любить, тому що не люблю. Вона не пробувала ні цей торт, не знає ні що це, ні крем на смак, нічого. Ну вона вже ненавидить оце. Такий нігілізм, так? Да? Це такий просто якийсь, навіть був такий, я навіть не можу. Отрицання всього. Всього, да, десь так. От Базаров, да, такий. Але, бачите, ми знаємо російську літературу дуже добре. Я, до речі, російськомовну школу закінчила, і література в мене була, я могла і філологом стати, російською, і українською теж. Але факт то, що воно справді десь туди, от просто відрікання. І це якесь таке визнати, що воно існує, це заперечити весь свій шлях, який був установлений, і в ньому було комфортно перебувати. Це, мабуть, десь те, що дратує Путіна переводу України, що вона існує. Вона не може існувати ніяк. Ніяк. Тобто, тому що якщо вона існує, отже, значить, починається історія вся, яку так скрижально будувалася сторіччями, оця міфолізована імперія, вона починає тріщати по швах. Ви про що? А про те, що навіть цього року наш президент сказав, Русь, Україна, почали ми тепер відкривати рот. Ми відкрили рот, говорячи, під сумнів ставлять. Я про історію, яку жартом я називаю «Тато поїхав в командировку». Розкажіть, про Юрія Долгорукова. Розкажіть, будь ласка, Ірма. Всі знають, що Юрій Долгорукий – засновник Москви. Так. Він же не приїхав на пустелю. Він не приїхав на пустелю. Там жили певні племена. У них був це певний цивілізаційний свій уклад. У них були певні взаємини з навколишніми. У них це, можна сказати, такий народ уже якийсь, можливо. Це якась цивілізація була, там певна, інша. За законами середньовіччя, на жаль, жорстко. І це не тільки там, це і в Європі відбувалося завжди. Юрій Долгоруков
Вони там, треба визнати, ми там зробили от цього Їхав на Боголюбського. білому коні. На білому не один з армії, да. Матушка Кураж ще не була, не їздила за обозом з проститутками, щоб всі приїхали, хлопці такі, там жінки красиві, а другі, інші. Все, порізали, все все там почалось. чоловіче населення практично, да. І от він одружився на одній з цих красивих східних красунь, з якої і створив нашого оцього Андрія Боголюбського, з якого все почалося потім трабли. Я називаю це тато поїхав в командировку. Всі відносини Києва з Москвою. І далі це почалося, ну, він приїхав в Київ, побиття Боголюбським Києва, знамените в 1150, не буду брехати, дивіться історію, там цей факт є. І він приїхав і сказав, що це його законна квартира. Ну от якби от, да? Тато поїхав в командировку. Дуже на щось схоже. Абсолютно, абсолютно. Я думаю, Крим мене розуміє, кримський татар. Дуже на щось схоже. Так от в Україні воно почалось набагато раніше. Потім воно починалося так періодично по Східній Європі всюди. Але, на жаль, що маємо, то маємо. І тому Оксана Стефанівна десь сказала Забушка, ми вас породили, ми вас і от співаємо. Це така фраза, яка була дуже в гуморі сказана, але в цьому щось є. Тому що питання ж не в народах, які там населяють, питання в системі, яка збудувалася. І це є абсолютно мильна бульбашка, до якої причетні українці. І давайте Прокоповича нашого пам'ятати, і докладалося дуже багато шляхти нашої, яка мімікрувала в російське так зване дворянство, коли впала Гетьманщина. То вони мікрували там в польське. Не можу нічого сказати. Після смерті Ярослава Мудрого все почало хворіти на якусь таку пристосуванство, виживаємось там. Потім Данило Галицький якісь ще там робив якісь речі. Але це і наша вина. Не треба казати, що ми такі от не мали держави, тому що нас так всі. Ми самі продавали цю державу, торгували цією державою, мірялися пісюнами між лівим і правим берегом. Не треба з себе скидати. І Юрій Долгорукий один із продуктів того, що ми вже, чим ми хворіли. Це питання, власне, питання солідарності. Питання солідарності. Я можу, за приклад сказати, для мене приклад солідарності – це Ізраїль. Так. Знаєте чому? Тому що вони тримають одне одного і свого дурака ніколи не приведуть наверх. Вони завжди будуть розумних підтягувати до одного. Вони оці мали такий довгий шлях без державності ще більше, ніж. То я просто хочу сказати, що я розумію, що в кожному народі є якісь певні вади і є певні плюси, так як в людині. І ми свої плюси абсолютно не взрощуємо. От український народ дуже швидко робить динамічне рішення. Ми Майдан нам зібрати. Ми не боїмося пролити, покропити кров'ю. Ми не боїмося вигравати війни. Ми не боїмося брати ті. Ну ми не можемо втримати. Це питання десь інфантильності в тому, що цей досвід бездержав'я раз, і от кожне покоління, яке ми не втримували, чому я кажу, що той, хто знає правду, не може бути байдужим. Бабуся не може оберігати внука, щоб він прожив спокійне життя, знаючи правду. Вона забере це як гріх на той світ, вона повинна йому дати. Кожне покоління піднімало голову, щоб здобути цю державу за всі сторіччя, краще відсікалися, причому при мовчанні пасивної більшості. І в якій в цій більшості теж ці знання були. Вони просто не мали в собі духу пристати на цю активну меншість. Це і є наша відповідь, чому у нас не виходить. Долучатися треба і робити людину розумну і провідників. Еліту не з багатої людини, яка накопичила, можливо, це багатство абсолютно нечесним шляхом часто, бо зараз є багато бізнесу, який розумний, я не хочу сказати.
а з розумною людиною, з тою, яка не боїться покласти все своє життя на те, щоб вирвати цю країну і зробити вашим нащадкам добре. Долучатися, скільки можна, як можна. Бо це пасивне, воно робить далі, заганяє в ту саму історію повторити. І так по кільцю. Це були помилки Першої республіки, коли не всі пішли в війська в Української Народної Республіки. Почалося оця між собою Скоропадський, Грушевський, Петлюра, Винничен, бачення іншої моделі, тім червоної України, які справді романтизовано на ліві ідеї пристали, потім були репресовані, ми знаємо, що збулося з Скрипником, що відбувалося з Хвильовим, Тобто це питання якоїсь домовленості, що є речі, які не стоять на обговорення. Якою бути Україні? Мається на увазі бути Україні, крапка. А якої, хай це менеджери і професіонали, та ваше забезпечення – це бути. Бо всі ви вирішують, що вони всі спеці по всіх питаннях. Ірма, ви перейшли українською мовою з 19-го року. З 19 років. З 19 років. Де коли я навчалася у Львові. Так. Я перейшла 2 місяці тому. У вас прекрасно виходить. Дякую. Як зберегти мову кримських татар? Ваші поради? Ой-ой-ой, боляче, так страшно, тому що Бог уже так допоміг вам, тому що я вважаю, що Крим належить в великій мірі кримським татарам, мабуть, найбільше, тому що як етнос народ сформувався на цій території. Як етнос. Тобто немає іншого аеродрому. Як в українців немає іншого аеродрому. Хто для нас буде виробляти контент? Там росіяни мають свою